Всім привіт, вітаю вас на каналі Ігор. Ми з вами сьогодні продовжуємо проходити ігру під назвою Mass Effect 3 легендарне видання. Сьогодні ми з вами, по-перше, допоможемо в цій ігрі Кроганам, це є така раса в ігрі, допоможемо їм вилікувати генофаг. Цим ми прямо зараз на початку стріму і займемося. Продовжимо виконання минулого квесту, який почали на минулому стрімі. І зараз цей квест доведемо до кінця. Ну і плюс, який я обіцяв вчора, почнемо виконувати, проходити одне із DLC. В цій ігрі у нас декілька DLC є. Якщо я не помиляюсь, їх 3 штуки всього-навсього. Ось. І, власне кажучи, перший з них ми пройдемо сьогодні. Це одне із самих немасштабних DLC. Два інших вони більш масштабні. І їх потрібно буде проходити не один стрім, напевно, навіть більше. Я не знаю, чи вистачить мені часу, щоб пройти це DLC сьогодні. Насправді буде видно вже десь плюс-мінус, коли ми почнемо його проходити. Я приблизно не пам'ятаю, ну... Можу сказати, що воно не саме довге, ну, не знаю, вистачить нам сьогодні часу чи не вистачить, ну, можливо, до 12 встигнемо пройти. Так, власне, хто дивиться стрім в прямому ефірі, я вас запрошую до мене в чат, залітайте, поспілкуємось, поговоримо. Люди, які дивляться цей стрім запису, я передаю вам привіт, залишайте свої коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на ваші коментарі відповім. Так, прибираємо фон, і, в принципі, вже можна стартувати. Зараз тільки деякі моменти перевірю, і ми з вами будемо вже починати грати. Так. Олександр, привіт! Привіт, мої вітання. Да, вітаю тебе з тим, що попав на стрім, радий бачити, приєднуйся, зараз уже стартуємо. Через 2 хвилини буквально. Привіт, Віталій, мої вітання, радий бачити. Фон я вже прибрав зі стріма, так що вже можемо і, власне кажучи, починати грати. Тільки майте на увазі, народ, на Ютубі затримка дуже велика, так що, якщо що, будьте в курсі. Не одразу відповідь на ваші запитання приходить. Віталя, привіт, привіт другому Віталі. Радий тебе бачити, другий Віталя, радий бачити. Привіт всім, всіх вітаю, всіх радий бачити, всі приєднуйтесь до мене в чат, спілкуємося, радий буду з кожним із вас поспілкуватися. Так, починаємо вже одразу з таких прям штурмових дій. Мене майже убили з самого початку стріму, це не добре, це не є добре. Так, зараз я візьму гвинтівку штурмову і, можливо, вона мені краще допоможе впоратися. Обережніше. Давай, погнали. Потихеньку будемо проходити далі. Віталій, у мене все топово, у мене все шикарно. А у вас як справи? Так, у нас 2 Віталі на стрімі, можна, власне кажучи, загадувати бажання. О, цей пістолет фаланга, напевно, хороший, але я його використовувати не буду. Ні, не сьогодні. Не сьогодні. Так, поки що так, погнали. У мене, в принципі, Віталь, все добре. Так що все нормально. Мій пістолет краще набагато. От чорт. Прям по нам попав майже. Ну, нам повезло, що він своїм промінем у нас не попав. Так, а цю тварь нам треба вбити. Тільки не попади по мені, будь ласка. Чорт, яка діч. Треба в нього ховатись, напевно. Ох, йо-моє. Він майже поцілив майже по мені. Йо-моє. Жестяк. У мене також все офігенно, Віталій. О, туріанці прилетіли. Отлично. Хоча навряд чи вони з ним впораються, типу. О, хоч якісь відволікаючі маневри зроблять. Це вже добре, і це вже плюс невеличкий. Чорт, просто тікає, Там тварь, їтіть, він прям біля мене топнув, чуть не попав по мені. Жестяк. Так, я туди, бляха! Мінус щити, чорт, він прям ногою на мене наступив. Їдріть ти коряк, блін, чортов. Так, б'ємо в молот, отлично. Так, не надо, не топай тут, не топай, обережніше. Обережніше, мать твою. Я похилюсь, бо ще одного такого топа я не переживу. Треба тварю вбивати, треба вбивати тварі. Убивайте цю фігню, убивайте його, розстрілюйте, убийте його, убийте як-небудь його. Хилюсь. Не трогай. Фу, я його вбив, нормально. І в тебе все нормально, Віталій. Це ж взагалі офігенно, Віталій. Так, відбука я звідси, бо він тепер по мені почав поставити. Війну. Лови. Карду. Так, ще мінус один тварь. Давайте його зараз суміннями нашими завалим. Скілами чисто. Давай. Мінус 3 тварі. За один момент. Отлично просто. Ще одна прийшла. Одна пофіг. Ігноримо її. Йдемо далі. Їх дофіга. Їх занадто дофіга. Йо-моє, скільки їх тут.
Не наступи на мене тільки. Блін, наступив, чортяка лисий. Оп, активуємо. Ні, ну, офігенно ж. О, зараз взагалі епічний момент буде. Це Калорос. Ну, ось він вже поспішає нам на допомогу. Викликали пробака. Залишилось, щоб пробак розібрався з цим чортовим жнецем. Та, зараз буде один із найепічніших моментів. Він уже почався. Це реально епічний момент. Я цей момент більш всього обожнюю в цій грі. Хребет поламав. Ні, от відоси тут в цій грі, вони зняті просто на вищому рівні. Ну, в принципі, як і сама ігра зроблена на вищому рівні. Капу його, давай. Хорош, красавчик, попав. Мінус жнець. От таким чином хробак закопує під землю жнеця. Ну це не звичайний хробак, це король усіх хробаків, це Карлос. Як ніяк. Так, ну а тепер будемо вирішувати, що робити з завісою, власне кажучи. І що робити з Кроганом. Вирішальний момент, власне кажучи, зараз буде. Morton, is the cure ready? Yes, loaded for dispersal in 2 minutes. Procedure traumatic for Eve, but not lethal. Malin's research invaluable. She's okay? Headed to safety now. Her survival fortunate. Will stabilize new government should Rex get any ideas. Good match. Promising future for Krogan. Down! Control room at top of Shroud Tower. Must take elevator up. You're going up there? Yes, manual access required. Have to counteract STG sabotage. Ensure cure dispersed properly. Morton, this whole thing is coming apart. There's gotta be another way. Remote bypass impossible. STG countermeasures in place. No time to adjust cure for temperature variance. No, no other option. Not coming back. Suggest you get clear. Explosion likely to be problematic. Morton, no! Shepard, please. Need to do this. My project, my work, my cure. My responsibility. Would have liked to run tests on the seashells. Чудесна робота. You're crazy, Morton. But you're a hell of a scientist. Glad you realize it. Why I had to be here. Someone else might have gotten it wrong. А зараз буде один із самих сумних моментів Mass Effect'а. Да, дуже. Дуже. Хоч і гра, але вона такими моментами якось зачіпає, все ж таки зачіпає. Якось на це реагуєш, знаєте. Як ніби це не просто програма, як ніби це щось більше. Ось і все, генофаг можна вважати вилікуваний. Ліки у нас було розпилено в атмосферу. Але, на жаль, для Мордіна це кінець.
Та є таке, є таке, є таке. Добре підмічено, Олександр. A long time ago, my father betrayed me in this place. His own son Нам це Рекс розповідав в першій tried to частині. kill me, so I had to kill him. Right over there. That's what the Genophage reduced us to. Animals. But you changed that today, Shepard. Now we'll fight for our children, not against them. It's just a pity Morden had to die. Він був гарним товаришем. He wouldn't have had it any other way. And I'm sure wherever he is, he's putting in a good word for us. We'll name one of the kids after him. Maybe a girl. But you, Commander, we can thank you in person. Tell the Turians I'll be deploying troops to Palaven immediately. And when you're ready to kick the Reapers off Earth, you let me know. The Krogan are back in business. Goodbye, Commander. What will you do now? Spread the hope you've given us. Even now, there are clans gathering in the Kelphic Valley. I'll go speak to them and make sure this gift isn't squandered. Thank you for all that you've done. And know that Erdnot Bakara calls you a friend. До речі, вона назвала своє ім'я щойно. Ми до цього її імені не знали. От зараз якраз таки розкрився нам цей невеличкий секрет. Хоча це прям не такий секрет, але невеличка така от загадка була стосовно її імені. Hell of a thing you just pulled off, Commander. Curing the Genophage? I never thought I'd see the day. Rex has agreed to help the Turians, Admiral. We should get their full support. I take it that leaves the Solarians out of the equation. The cost of their support was too high, sir. Well, I'll defer to your judgment on that, Commander. Let's hope we don't need them. Hackett, out. Commander, Erdnot Rex has begun sending troops to Palaven. You kept your end of the bargain, and now I'll keep mine. The Turian hierarchy will stand with humanity against the Reapers. Дякую вам. I'm glad we can help each other out. It's the only way we're going to defeat the Reapers. That much is certain. To that end, several dry dock ships are ready to help build the Crucible. Garrus will coordinate them. Yes, sir. Олександр, як And when справи? the time comes to deploy it, the full measure of our fleet will be there for Earth. May the spirits watch over us all. I'll start managing Turian support right away, Shepard. You must be exhausted. Morden dying, it can't be easy. I'll sleep when I'm dead. We both know you need a clear head to win a war. There's no room for mistakes here. You should catch some shut-eye. I'll make sure Joker doesn't launch any suicide missions. Anything happens, you let me know. Так, Шепард у нас пішов на відпочинок. Ой, знову йому сниться цей сон. З хлопцем. Ну да, з хлопцем. Той хлопчина, якого, власне кажучи, він не зміг врятувати на самому початку цієї гри. А вон якраз таки пацан сидить за лавкою. І ми бачимо тіні, людські тіні, силуети. Чуємо голос Мордіна, здається. Так, ну я так розумію, нам зараз за ним і треба продовжувати йти. Як і минулого разу ми за ним бігли. А куди ж він зник тут? А вон він сидить. Да, ми чуємо голос Мордіна. Там якраз субтитри нам озвучують. Перекладають, точніше. А зараз ми також чуємо, власне кажучи, голос Кайдена, пам'ятаєте, з першої частини? Взірвався на Вермаєрі. Да, жорстко йому, звісно, психологічно давить на нього. Ці всі події на нього дуже сильно давлять психологічно. І морально. Щось знайоме, Астар. Привіт. Да, Кайден. Чуємо Кайдена. Привіт, Астар, мої вітання.
Капець, співчуваю, Олександр. Ну, у мене нормально все, я пройшов ідеально, у мене все чітко було. Ні, там, щоб все класно пройти, треба квесті було виконати цілу кучу. Ну, ми їх виконали, до речі. Пройшли все класно. It's open. Поспав, виспався. Shepard, there's something you need to hear. All right. Is this a bad time? А згадую тих, кого вже немає. Thinking of some friends who aren't around thanks to this war. That's thanks to the Reapers, not you. Are you thinking about anyone in particular? Кайден? Не вистачає Кайдена. Caden, back on Vermeer. He died buying us time to defeat Sovereign. Seeing what we're up against now, you might think his sacrifice was in vain. You know Caden would never think that. Yeah. That's one more reason I miss him. Didn't you have something for me? The Solarian Counselor has an urgent matter. Let me guess. She called the comm room? The Council must be taking the Crucible seriously. I'll see you downstairs. Розумію, Олександр, розумію. Commander. Can I help you, Counselor? Shepard, I want you to understand that I owe my position to you, and it's not something that I take lightly. Were it not for you, that weak-minded Counselor Valorn would still be alive, leading the Solarians down the sewage pipe. But now I'm forced to champion a cure for the genophage. It's like saying we need a hurricane to put out a wildfire. Поясніть всім, навіщо це було зроблено. It's not a wildfire. It's the death of the galaxy. Drum that into your people's heads. They'll follow you. A short-term solution, but the short term may be all we have. Has a ring to it. But that is not the only reason I contacted you. The other regards humanity's counselor Udina. We need to talk about his activities. The less than legal ones. Come see me next time you're on the Citadel. Ishil out. Так, треба буде до неї на цитадель злітати обов'язково. 2 відступника отримав за що? Ну ти негідник, Астар, негідник. Як ти міг? Commander Shepard, something you need to talk Так, about? чи готова галактика? What's our state of readiness, Admiral? I won't lie, Shepard. We're bogged down. Things aren't looking good in most sectors. We need to increase the tempo and chalk up some wins, otherwise this won't end well for the human race. Or any race. Так, що там союзні сили What наші? about the extra help we picked up along the way? The Krogan and Turians have obviously been a big help. Erdnot Rex running the show is a bonus for us. And that female Krogan you rescued is rallying more support from the other clans. I'm glad you disabled that mom in Tuchanka. We could have lost a lot of Krogan support. As it is, we picked up some Turian troops. Good to hear. Так, що там Рахні? What about the Rachni? I wouldn't have believed it, but the Rachni are helping us build the Crucible. You're kidding. Turns out they have a knack for weapons of mass destruction. In hindsight, I guess they'd know a thing or two about waging a galactic war. No problems with them then? Other than scaring the hell out of our engineers, no. Not a lot of small talk going on Стосовно there. помічників Арії. What about Arya's mercenaries? Arya Talok, there's someone I never thought we'd be in bed with. The blood pack will be useful and violent. Mostly Vorchai here. We'll put the Blue Suns to good use. Intel says Narner Vosk is bringing his men and that they're gunning for a fight. The Eclipse are providing troops and mechs. When we find a Reaper soft spot, they'll help us hit it. Don't want to know how you got Arya's cooperation, but whatever you did, it was worth Що стосовно соларіанців, вони How приймають about the участь? Solarians? Interesting wrinkle. We've been getting back channel commitments from the strike teams within STG. They're promising to щось. back us. Even after I cured the genophage? Our intel suggests there are cracks developing between the military and the politicians. These STG guys know the score. They're not going to jeopardize the entire Solarian Union just because some Delatras didn't get our way. Розумію. А що стосовно жнеців? Do you know how the other races are doing against the Reapers? Believe it or not, the Turians and Krogan actually seem to be getting along.
Or not, Rex has deployed troops, and they're giving the Reapers a moment of pause. The Solarians are still hanging on to Serkesh, but the Reapers are starting to breathe down their necks too. Дурні What соларіанці. about the Asari? They have to be feeling the heat. The Reapers are moving fast with the obvious intent of пец. taking Thessia. Да, гаряче. Interestingly, the Reapers are leaving Parnak alone. It's the Yag Ха, homeworld. ягів. Can't say that I blame them. Yag have teeth. Та да, яги за себе Well, if поставити we можуть. lose this war, it might be them running the next cycle. It's easy to forget the Reapers don't destroy every species. Можна і так сказати, Астар. Just the ones who can threaten them. А що стосовно кваріанців і гетів, є якісь чутки про них? Have we heard anything from the Quarians or Geth? Something might be brewing near the Geth border, but our intel is sketchy. News is getting harder to come by as things get worse. А що з батаріанцями? What happened to the Batarians? Never stood a chance, hit by the Reapers А, straight out of розумію. the gate. And without any allies to call on, I think the Batarians Да, are history. батаріанців тупо вже в геноцид. Коротше, їх вже нема батаріанців, тупо в забуття пішли. Мінус раса. А що ви скажете про волосів та елкорів? Any word on the Volus and Elcor? The Turians and the Krogans sent forces to the Volus homeworld, Irun. It might not be enough, but at least they've got Reaper forces bogged down in a nasty ground war. Непогано. As for Elcor, they're still in the fight, though our projections show the Reapers encroaching Да, on their печалька. territory soon. Яка в нас стратегія? How do you see us winning this war, Admiral? By Тє, making you the tip of the Астар spear, негідник. I'm flattered, but the Normandy's just one ship. and a fast one. You can move quickly, hit a target, and leave before the enemy has Я time to нормальний, react. Астар, я огурчиком, Астар. Це всього-навсього одна битва. It's an advantage, but can it win a war? It's the larger principle that matters. We'll never defeat the Reapers in a full frontal assault, Shepard. Ти бачив той момент, Астар, коли черв'як жінця вбивав? Everything we had, and that was just one Reaper. I haven't forgotten. So I'll find their soft spots, avoid them where they're strong, and hit them where they're not. And when I find gaps in the armor, I'll hammer them with every soldier, ship, and bullet we've got. Цього вистачить? How long can we keep that up? As long as it takes. The reality is, Shepard, everything I'm А, doing is печалька, delaying Астар, мотай action назад for you. стрім, я тобі кажу, на I'm самий buying us початок time, мотай. keeping us in the game, while you gather what we need for the Crucible. So keep at it. До зустрічі. Nothing more, sir. Keep me posted. Hack it out. Так, звідси можна звалювати, в принципі. Ну, давайте подивимось на військові сили, що в нас там після закінчення цієї глави. Оу, воу-воу. 2648, непогано, слухай, непогано. Було там що-то біля 1000, і ми з вами за главу зібрали 2600. Інопланетяни дають нам разом 390 сил. Давайте подивимося, що в них за підрозділи флоти Термінусу. Робітники Рахні сотку дають. Так далі. В Альянса більше всього 1018. Інженерський корпус. Так. Пілоти винищувачів. 5-й флот Альянса в нас також оновлено. Підтримка Іден Прайма також соткою непогано. Горн. Проект Горн це те, що ми будуємо, щоб перемогти жнеців. Основна наша зброя проти жнеців. Ну і сюди вносяться протанські дані на даний момент. От. Крогани дають 780 сили, обалдеть. Більш всього після Альянсу. Урнотрекс сам дає 30-ку. Потім Грюн 25 дає. Клани Кроганів дають нам всього 300 сили. Самі клани спільною силою дають 300, а окремо клан Урднот, це клан Рекса, дає нам 300 мощі. Тобто цей клан у них у Кроганів саме сильний. І з найманців ми отримуємо 75 мощі, в принципі, тут все переглянули. І туріанці 365, мало. Мало туріанці дають сили. Туріанський 43-й підрозділ морської піхоти. 7-й туріанський флот також нам дали. Туріанська чорна варта. І інженерний корпус 110 очків. Ніфіга, навіть більше всіх дають. Непогано. Да, Крогани нам дали немало сили. Ми постарались дуже хорошо в цьому плані. Shadowman, привіт, мої вітання. Ксандр, я в тебе запитав, в тебе все нормально? В тебе все топово, Ксандр? Чи є якісь проблеми, можливо, в житті? Сподіваюсь, що немає. Да, вони потріпані дуже сильно, є такий момент, старі, є такий. Я думаю, з часом вони більше дадуть сили. Commander, Admiral Hackett has requested your help with a Cerberus fighter base on Novaria. The
Turians have given us top-level access to their combat data. Their ships are already moving in to help the Alliance fleet. You actually secured a Krogan-Turian alliance. It's one thing to hear about Commander Shepard. It's another to see him in action. Так, по-любому листи прийшли. Ах, куди ж без листів. Погане рішення. Делатріса Лінрон. Капітан, я дуже розчарована вашими діями на Тучанки. Як мені здавалося, цілком наглядно пояснила вам, що зацілення генофага в довгосрочній перспективі викличе свої наслідки. Після перемоги над жницями наші об'єднані війська будуть настільки ж побиті, що жодна раса в галактиці не зможе стримувати відроджуючуся під популяцію кроганів. Більш того, крогани без сумнівів захотять помститися за генофаг. І в числі перших їх цілей виявиться Соларіанський Союз. І коли цей день настане, капітан, кров мого народу буде на ваших руках. Я також з великою смутою дізналась, що, виконуючи ваш наказ, пожертвував життям наш вчений. Цей чорний день не тільки для народу, але й для всієї галактики. Так, ну це ми проігноруємо, можна сказати, діти. Урднок Рекс, це від Рекса, Шепард. Я з задоволенням знову примуся робити дітей. Скажімо так, коли війна закінчиться, я зроблю все, щоб поповнити популяцію гроганів. Ти нам дуже допоміг, я гордий, що можу назвати тебе своїм другом. Єва зараз в Кельфійській долині призиває на допомогу воїнів із інших кланів і розносить повсюду звістку. Вона стане чудесним лідером. Багатьом чоловікам не подобається, що я ділюся з нею владою, ну, тим хуже й для них. Вирішувати то все рівно мені. А зараз ми будемо рятувати туріанців, вони, здається, вже забули, як тримати в руках зброю. Чудесна робота, генерал Корінфус, капітан Шепард. Коли ви вперше прибули на Манею, я не міг зрозуміти, як ви можете допомогти нам боротися зі жницями. Забрав у нас одного із найкращих генералів. Але тепер, коли я бачу, як винищувач туріанців і кроганів спільно атакують есмінці жниців, я повинен зізнатися, це вражає. Ви заключили союз, який багато хто вважав неможливим. Можливо, Паливан все ж таки буде врятований. Ще б'ємося, Шіала. Шіала від Шіали. Вельми поважний капітан Шепард. Не знаю, бачите ви новини чи ні, але на всякий випадок повідомлю, що мешканці Надії Чжу знову взялися за зброю. В цей раз ми б'ємося з жницями, а не з гетами. Не знаю, пам'ятаєте ви мене, але ви допомогли мені на Іліумі з медицинською проблемою. Торіанин мертвий, я можу це підтвердити. Але в наших тілах залишилися спори, і ми в певній мірі до сих пір з'єднані. Це зовсім не обов'язково погано. Б'ючись зі жницями, ми створюємо себе єдиним цілим, відчуваємо одне одного і діємо, як спільний розум, не звертаючись... Так, стоп. Ага, не звертаючи, якщо на то потрібно часу, уваги на біль. Я впевнений, що до сих пір, Одруманна, я пам'ятаю, як голос володаря звучав в моїй голові, коли я, як рабиня, охотно виконувала накази Торіанина. Але мій зв'язок з мешканцями Надії Джу все ж таки сильніший. Він заглушає голоса жнеців. Дана ситуація тривожна. Можливо, колоністам варто розірвати цей зв'язок заради їхньої ж безпеки, але єдиний разум допоможе необученим солдатам воювати, ніби ветеранам-десантникам. Наш загін сильний. Я не забула, як ви допомогли нам, як пощадили мене. Скоро ми покидаємо Ферос, і коли прийде час, будемо битися разом з вами. Так, тут у нас про жнеців щось, якась розсилка йде. Це ми, власника, вже чи ігноруємо. Так, прочитали листи. І отримали іще військові ресурси колоністів Надії Джу, якраз таки. Це останнє, про кого ми читали. А все, Юра, це хана. Це зальот, Юра, це зальот. Да, Стар? Так, тут у нас діалог між Гарусом і Джокером. Хороший жарт. All right, big guy.
What do you call it when a Turian gets killed by a horrible spiky monster? Friendly fire. Come on, that one goes back to Shang-Chi. Хороші жарти у них. How many humans does it take to activate a dormant mass relay? 602. 600 to vote on it, one to ask the Asari for technical help, and one to request a seat on the council afterwards. Про бюрократію шутки. He switches to the stick up his ass as a backup weapon. Why does the Alliance hire pilots with brittle bone disease? You're shitting me. The Turian military has one about me? Oh, absolutely. I heard it myself from a private back on Palaven. All right, why does the Alliance hire pilots with brittle bone disease? So their Marines can beat someone in hand-to-hand drills. Damn, you need to tell James that one. Це жорсткий жарт, Hey, жорсткий what's the жарт. hardest part about treating a Turian who took a rocket to one side of his face? Figuring out which side took the rocket. Зашибісь. Пожартували одне з одного. Астар з поверненням. Тут так туріанці з людьми жартують, можеш перемотати. Можна поговорити з I ними. thought I'd see the Krogan and the Turians team up. Even the Reapers have to be a little nervous about pissing them off. I'd say more than a little. I'm sorry about Morden. А він був нашим другом. He was a good man. Yeah, he was always running those tests. And one time he tagged me in the middle of the night to ask how many livers humans had. And this bump on my elbow? He said it was just a mild bone deformation, but I'm pretty sure he stuck a probe in there. Glad it was just your elbow. I always thought he was crazy. Useful, but crazy. Then he gives up his own life. To save the Krogan. Doesn't do much to disprove the crazy theory, huh? I guess not. But he was one of ours. So now that we got the Krogan and the Turians, what now? The Krogan help us turn the tide on Palaven. They can shoot at something useful for a change. Dig till we hit daylight, huh? Works for me. So how does it feel knowing Krogan will be singing songs about you until the end of time? I think it would be an honor. Це приємно. There's enough misery in this universe. It's nice to see something go right for a change. Can't say I've ever really witnessed history in the making like this. Well, except for Sovereign attacking the Citadel, and then there was the Collector base, but this one felt good. And let's hope Rex keeps running the show on Tachanka. Maybe we should hire a food taster for him. Imagine the carnage if someone like that brother of his, Reeve, took over. It could happen. I know, it's a chance we have to take, but I have to say, if it wasn't my own world that needed the help, I might have taken that Solarian deal. Мені це навіть в голову не приходило. I could never bring myself to do that, no matter what I was offered. I admire your restraint, Shepard. It's nice when we can save the galaxy without destroying another race along the way. Тяжниці і так їх перерядять дуже сильно, так що про них можна буде не Let's hope our піклуватися luck і не holds. турбуватися. Так, Астер, він помер. Так. Привіт, Юра, як справи, розповідаю, все добре? А я з Джокером ще не поговорив, до речі. Да, на жаль, Астер, ви. Але з ним ми більш не поспілкуємось. So a Prothean? A real live Prothean? Він помер, власне кажучи, знімаючись кроганів генофаг. Називаємо це I так. wonder where all the Krogan will live now. I've never seen what you'd call a house on Tachanka. Він помер, рятуючи кроганів від генофага. Ось такою була його смерть. Так, зараз ми з вами, власне кажучи, поговоримо з нашим спеціалістом-тренером. Окей. Так, ладно, нам треба пройтись по всіх палубах, з усіма поговорити. Давайте тепер на жилу зайдемо. Так, по факту. По факту, Астар, по факту сказано. Це ідеально, Юра, прям реально офігеть, Юр. Ну, я тебе вітаю, що я тобі ще можу сказати, Юра. А де всі? Стоп. Сьюзі, де Сьюзі? В ядрі і Сьюзі. Ага, ладно. Зараз з усіма переговоримо. Я спочатку зайду до доктора Чаквуса, потім до Сьюзі. Так, зараз переговоримо з ними. А вона нам нічого не скаже. Так, Сьюзі по-любому, я думаю, щось повідомить мені. What are you up to now? I'm uploading data on the destroyed Reaper to the Turians. А, ось вони. They are investigating possible Reaper structural weakness.
Our data says Reaper capital ships such as Sovereign are of unique design. However, smaller Reaper destroyers bear similarities. That one was small? Relatively, yes. Ground attack ships are only 160 meters 160 in метрів, height. жесть. Sovereign was approximately 2 kilometers. Ого, 2 кілометри, Keep talking ніфіга to собі. Turians. If there's a chink in the Reaper's armor, we all need to know it. Це порівняння просто кораблів-жнеців, да? Одні кораблі 160 метрів в висоту, а інші кораблі 2 метри. Це взагалі жестяк. Так, я думаю, можна до Ліари завітати 100%. Треба ще буде на нижню палубу спуститися. The Reaper destroyed by the Thresher Maw appears to be completely inert, Doctor. We would need to send in teams to be sure. О, це було б ідеально б дістати його уламки. Tell the Krogan to stay away. Чому? Дарма. Я не знаю, якби я вбив би жнеця так само, то я б по-любому б наказав би його дослідити. Це просто було б розумним, я думаю, взяти і розкопати його. Сподіватися, звісно, що він мертвий буде, і дослідити його. Та таке, Астер, таке. A living, breathing Prothean right below me. He's not what I expected. Me neither. He was a little cold when I tried to talk. I understand the shock of waking up again. His species gone. But a Prothean shepherd? There's so much he could tell us. Working on anything? I'm helping decode some of the Crucible's designs, or trying to. Theoretical particle physics based on specialized base 12 mathematics aren't exactly my specialty. And Javik is his usual forthcoming self. I'd trade my last 100 years to resurrect even one Prothean scientist to help us. Так, ладненько. З цим розібрались, можна на іншу палубу йти. 2 кілометри це вражає, так, Астар? Так, на інженерну палубу. Ну, ми бачили кроги, ми бачили, власне кажучи, жнеців в порівнянні з людськими кораблями і з кораблями інших цивілізацій, і жодний з ними не зрівняється. Вони найвеличніші. Так, ось тут забережу. Більше, ніж кораблів жнеців, нічого немає в галактиці. Commander, got a minute? What do you want to know? Та я його введу, Астар, я його введу. You've just implemented a cure for the genophage. Millions of Krogan will start fighting the Reapers. What do you say to people who think humanity is starting another Rachni war and Krogan rebellions? Це, власне кажучи... Блін, як це слово кляте переводиться, а? Це шанс для кроганів виправити свої помилки, називаємо це так. It's easy to remember the worst of Krogan history, but you also need to remember the best. Meaning? The Krogan were heroes once, and they want to be heroes again. We're giving them that chance. Are you aware that Clan Urdnot is already petitioning the Council for an embassy and rights to a colony world? Я думаю, про це можна домовитися. The Krogan are coming to the aid of a Council homeworld. That's more than a lot of species can say. I helped them get the genophage cure. Anything more is between the Council and the Krogan. There it is, straight from Commander Shepard. Until tomorrow, this is Diana Allers. Good night and stay strong. Okay, I'll cut that together with the rest of the segment and send it to Command for approval. Commander. О, військові ресурси оновлено, клани кроганів тепер ще більше нам сили дають, офігенно. Він любить так вставати. Так, стоп. А з протеанським другом? Треба з протеанським другом поговорити і ще з Адамсом також. Yes, we called them collectors. They fought for the Reapers. For a long time, no one knew they were Prothean. And when did you realize? Shepard had no choice but to kill the ones he encountered. They were all indoctrinated, and had been for a long time. I'm sorry. I am grateful. It was an act of mercy. Yes, I suppose it was. Так, Астар, наскільки я знаю, так. Є така можливість. You settling in, Javik? I believe some of the crew wishes to be my friend. That is not my purpose here. Also, I find I need to wash my hands. The residue of the ship is strong. How so? I have been exploring. There are traces of those who lived on the Normandy before. I detected a human female.
Her genetic structure was unnatural, as if Miranda. artificially created. По ідеї. Sounds like Miranda. And a drill. There was Thane. illness in him. Thane. And a Krogan who lived in these quarters. He was undergoing a metamorphosis. Grund. His memories were confused, not organic to his mind. There was great confusion and turmoil. I still can't wrap my head around that. Reading information like you do. For my people, it was as natural as breathing. Evolution's an amazing force. Our scientists believed it was the only force in the galaxy that mattered. They called it the cosmic imperative. The strong flourished, the weak perished. The governments of your cycle seem concerned with ensuring the survival of all. По факту, Астар. Так, космічний імператив. Was this imperative just your scientist's opinion? Or did they prove something we don't know? The universe had already proven it. They only had to look around. And saw what exactly? Extinction is the rule of law in the cosmos, the natural order of things. The weakest species are doomed. Слабим потрібен захист. It's the duty of the strong to protect the weak. Otherwise we'd have anarchy. But those who had nothing to offer would be eliminated. Так вчиняли якраз таки протеани, до речі, слабих знищували. Evolution demands it. The strong grow stronger by dominating the weak. It is for the greater good of all. Так чинили протеани, до речі. Though I do not think your Asari approves of my beliefs. Liara? I think she just had a different idea about what Protheans were like. Да, в них дуже сильно помилялися. Product of our time. Had I been born in this cycle, perhaps I would be the noble scholar she wishes me to be. Ти? Та не може бути. You think you'd like that? It's a whole different line of work. I wouldn't know. Living a life of constant war. Taking life in every battle. I see how it could be tough to see outside the box. It is the only box I have known. It shapes me, as stone is shaped by the one who carves it. This stone has no choice in the form it will take. You and I, Commander. War is our sculptor, and we are prisoners to its design. Maybe not much longer. We win this, and we'll both be set free. Привіт, Руслік. Кому, Астар? Ну, по факту, да, Астар, так і є. I would like to have seen it. No matter. There will be more. Plenty more. Yes, a difficult fight remains. I have heard about the offer the Solarians made. I would have accepted it. О, якраз таки він показує знову їхню натуру. Your allies are simply resources to use against the Reapers. Хоча, блін, з другого боку він говорить, по ідеї, логічні речі, но речі, які морально просто нікчемні. А, я тебе зрозумів, все, да. Якщо в цьому плані, то так і є, Астар, так і є, якщо це плані. She is the Normandy. No, she's a passenger in the Normandy, just like us. The ship was a spacefaring vessel before Edie even existed. Engineer Donnelly is correct. The Normandy SR-2 was completely spaceworthy prior to my installation. See, Сперечання. he agrees with me. Edie's mind and the Normandy are a whole entity now. You couldn't just move the processors in the AI core to another ship. Engineer Adams is correct. Processes that contribute to my self-awareness are spread throughout the ship. See, Edie agrees with me. But unlike Edie, our brains couldn't have existed without our bodies. That is a requisite from being organic. You have to look beyond that limited definition of life. Joker pilots the Normandy. He doesn't take over Edie's body when he does that. When Edie controls the ship, she's piloting, just like Joker. Edie doesn't pilot the Normandy, she is the Normandy. No, she's a passenger in the Normandy, just like us. The ship was a space... The Normandy is a ship. Edie is a collection of processing hardware contained in that ship. Those are two separate things. Doesn't the existence of the Reapers contradict that? So what do you think, Edie? Are we more than our thoughts? I'm done. Any more of this and my head's gonna explode. Сперечання закінчили. Ти думаєш, Астар? Adams would like to speak to you. Так, про що ти хочеш зі мною поговорити?
Commander, remember the problem I mentioned? About a core overload possibly venting into the engineering compartment? Daniels, Donnelly, Edie, and I have been brainstorming and comparing notes. You see, the venting occurs when IES sinks are in a back cycle. At the same moment, the main core is at peak draw, such as from sustained kinetic. What Kenneth means to say is that we're pretty sure we can make the system safer. We just need a GX-12 thermal pipe. Unfortunately, we're cut off from Alliance supply chains. Could you keep an eye out for one the next time you're on the Citadel, Commander? I've got the specs right here. А для чого нам це? Are these modifications really necessary? It's a safety issue, not exactly critical. Under extreme conditions, like heavy bombardment to the kinetic barriers while traveling at peak flight speeds, plasma can vent into this compartment. It would vaporize anyone standing in this room. That sounds more serious than just a safety issue. Well, under those conditions, odds are you're about to lose the entire ship anyway. But we want every advantage we can get, right? Куплю обов'язково. I'll look for one next time we go to the Citadel. Thanks, Commander. Так, треба буде їм якусь штучку придбати, щоб корабель був трошки безпечнішим, бо він трохи, скажімо так, може випарувати їх тут при битві. Так що краще все ж таки буде купити ту штуку. Це буде безпечніше для них. Так, тут нам щось потрібно, тут нам нічого не потрібно по факту, да? Да, нічого не потрібно. Так, тут на що? Давайте зараз подивимось, можливо, якраз таки знайдемо ту штуку, яка нам потрібна була. Це не воно. Так, це тут у нас що таке цікаве. Снайперська гвинтівка. Це все також не те. Так, канал. Наступний канал. Броня рицар-месник. Так, снабжіння. О, тут можна запаси пенициліна покращити. Давайте покращимо їх. Поки на максимум. Це переглянемо. Так, тут у нас нічого цікавого, ні. Перчатки. Дякую, відмовлюсь. Боєприпаси. Дробовик. Візори мені ці не потрібні. Не бачу, поки то штуки потрібні мені. Запроси спектра. Ага, ну тут можна зброю нову купувати, до речі. Арсенал. Снайперська гвинтівка. Так, тут всякі стволи. Наплічники. Так, і ще один арсенал. А, так це воно і було якраз таки, да. Останнє залишилось. На жаль, я, напевно, не зможу купити ту штуку. Хоча ні, ось він. Ось мої ті схеми, якраз я купую їх. Чудесно, можна їх відносити назад. Офігенно. Всього на всього питання безпеки, так, Астар? Подумаєш, може вбити. That last job on Tachanka was intense. I tried providing air support, but the sky was so full of Cerberus, it was like someone kicked a hornet's nest. Ой, знову ж таки Цербер клятий. Поки ми на Тучанки лікували генофаг, вони там в небі парили і споглядали за нами. Так, з тобою треба поговорити по-любому. Parts of Tachanka reminded me of the desert back home. The lizards and worms were bigger, but, you know, the sand and everything. Більше вони нічого цікавого не скажуть. Давайте до інженера повернемося і віддамо йому ті прилади. Та так, Астар, та так. Правду говориш. Діло говориш, Астар. Так, де наш інженер Адамс? Ще повернемося і віддамо йому ті трубки. І питання безпеки буде вирішено. Commander, good news on the installation of that thermal pipe you got us. It went right brilliant. Much better than we expected. I told you it would. It gets better. While interfacing through our ezo capacitors, our Miss Daniels here had an epiphany. I wouldn't go that far. She and Donnelly deduced some theoretical improvements to our capacitor design. Edie and I ran with it and documented our conclusions. Our core is too compact to apply our theories, but it could help the Crucible engineers. Give the word and I'll send the plans their way. Do it. Aye, aye. Отличненько. Так, погнали. Ну що ж, тепер можна завдання відправлятися якраз таки. Погнали. Зараз будемо починати проходити DLC. Перше DLC, саме коротеньке DLC, можна його вважати. Ну, доволі таки важливо, до речі. Так, повідомлення якісь прийшли, ніякого повідомлення не прийшло, значить можна йти далі. Так, з Тучанками звалюємо, звісно ж. Тут досліджувати, в принципі, немає чого. Що відправляємось далі. Це в нас що? Тут, звісно, завдань дуже багато всяких, але потім. База винищувачів, це в нас що? Лабораторія Цербера. Угу. Тут купа всякого прикольного. Ладненько. Зустрітися з соларянським радником, але я б не хотів би зараз цей квест виконувати.
Так, переходимо на Омегу ось так. Так, спогнали. Зараз може інший квест активуватися. Це єдиний неприємний момент. Стиковка. О, док 42. Да, нам треба док 42, отлично. Може зараз він не активується, я буду сподіватись на це. Да, не активувався. А ні, походу активувався, чорт. Зараз буде забавний момент. Зараз вони ще один сюрпризик зроблять, Астар. Розумію, що вони роблять, так? Even if there were a station malfunction, they'd have backups online. I got a bad feeling here. Checking emergency channels. Hey, yeah, this is Joker. Uh-huh. Yeah, no kidding. Commander, there's a communication from Thane. He says it's important. I think you'll want to hear this. Put him through. Shepard, the Citadel is under attack. Cerberus troops are everywhere. Отлично. Ха, чудесно просто, ублюдки. Are you safe? No, I had to evade their commandos at the hospital. I'm in a Presidium storefront. Did Ashley make it out? We got separated. She said she had to protect the Council. I'm going to CSEC headquarters. Why CSEC headquarters? It's been compromised, and CSEC's response depends on it. As long as Cerberus is holding the headquarters, they have the station. Alright, Joker, get us away from the docks and close to CSEC HQ. We'll deploy in the shuttle. Aye, aye, Commander. От тобі Цербера, Стар. Так, і кого ми будемо брати на це штурмове завдання? Ну, я думаю, по-любому візьмемо Гаруса. Ну і я думаю, можна взяти Джеймса. Цей квест непростий. Це я візьму двох бійців, да? Ну да, виходить. Ладно, хрін з ними. От тобі, Остарі, ще один сюрпризик. І це ще не останній сюрпризик, який вони нам принесуть. Вони творять багато сюрпризиків. Покажуть, що там за зброя така нова? Клик поганий. Краще гадюка. Так, о, дробаш просто убийчий. Я йому зараз збільшу вмістимість. І урон збільшую йому. Та це взагалі бомба буде просто, не дробаш. По пістолету має все норм. Тут нам пістолет новий дали. Де він той новий? Фаланга. Офігенний пістолет насправді, но краще всього кат на даний момент. О, Астар, в майбутньому ти це дізнаєшся. Це буде прям супер крутим секретом, но ти дізнаєшся це, Астар, дізнаєшся. Так, покращення зробив, тут покращення готові. Ти. Гадюка. Отлично, Адас. Вони там такого не чудять, що ти очманієш. Осколкова граната качнемо її зараз. Збільшує урон. Радіус. Я думаю, хай урона збільшиться. Точніше, радіус збільшиться. Урона тут додається не суть багато, але радіус збільшити. Це буде класно для цієї гранати. Більше можемо противників вразити. У мене багато відступника накапало, це дуже погано. Максимально погано. Тут всього-навсього 3 вміння. Можна перегрузку апнути, до речі. Я йому контактну міну прокачаю, поки не буду перегрузку качати. Так, тут у нас оборона. Ага. Запалювальні патрони давай прокачаємо тобі. 3-й рівень хоча б. Зробимо їм. Хоч так. Ти ж пам'ятаєш, що Привид казав на самому початку, власне кажучи, гри? Коли ми на Марсі були? Чи підзабувся чутка? Тут у нас СБЦ воює з сервером. Блін, вони десь роботів навіть видрали, я чманію просто. Як вони могли так напасти на браму? Це трендець просто, ну серйозно так подумати, да? Задуматись, як їх могли пропустити взагалі? Скільки кораблів? А, зараз же ж усі кораблі то зайняті іншим, зараз же ж жниці вторглись, точно, про це я не подумав. Про це не подумав. Він там ще казав, що хоче контролювати жниців. Він хоче контроль над жницями встановити. Я то думаю, що тут човнів немає, флотилій, туріанців, Азарі, а вони ж зараз по своїх світах воюють, їм же ж зараз не до брами. Браму фактично зараз бережуть тільки якраз таки загони СБЦ. І якраз таки ми на... А ні, це наш челнок, це нормандський. Так, патрони заряджаємо одразу, запальні патрони, бронебійні і собі бронебійні.
Першим ділом туретку зносимо. Так, потім застосовуємо напір адреналіна і вбиваємо всіх інших, цих живих. Ми, походу, сьогодні DLC не встигнемо пройти, ну я сподівався, що пройду його, ну походу ні. Ну ми його почнемо як мінімум. Ти ще живий, да? Уже ні. Лови. Ну, щел. Отлично. Так, тут щось буде цінне, давайте перевіримо спочатку. Тут нічого цінного начебто немає такого. Ну ми їх заштурмували, можна сказати. А що там мені урона, то так не то багато, так багато урону наносить, а? Пару пострілів в голову і він мертвий. В атаку, да, Астер. В атаку, Астер, в атаку. Щел. Так, наче я з усіма розібрався з ними. Дайте пройти, дайте, не треба, не активуй все. Я зараз пройду полутаю спочатку, а потім підемо далі. До Бейлі. Тут, можливо, щось просто буде цінне, зараз ми перевіримо це все. Ну, цінного я нічого поки що не бачу, не помічаю, да, можна йти до Бейлі. Так, там у нас капітан Бейлі. Аптечка, аптечка це цінно. Shepard, I saw those Cerberus troops on you. I thought you were done for. Bailey, what are you doing here? Getting my ass shot off trying to retake headquarters. Cerberus took it in the first push. We gotta kick them out of there. Everyone in C-Sec's flying blind without the network. How bad's the situation? Do you know if the counselors are alive? They split up. I'll know more if I can access the terminal inside. Can you get us in? I'll get the door. If no one interrupts me with a bullet this time. Не, його ранили. Повна діч. Ну, таке, Астер, таке. Вони машини. Вони машини, тільки вони максимально розумні машини. Не підконтрольні ніяким технологіям, тільки собі. У них свідомість є, як у людей. Жниці вони не такі, як гети. Гети пішли за жницями тільки тому, що хотіли стати такими, як вони. How's that gonna help? Cerberus has control of the main channels, but I can set up a new one. Without it, our people have no plan and no chance. Hello. What have you got? Жниці, кожен жнець це окрема особистість. This move may provoke retaliation. Well, that's an understatement. If she's inside, she's in trouble. Навіщо проводити зустріч зараз? Why would the counselor be meeting with the executor? Usually it means someone big's about to be prosecuted. I guess that someone had Cerberus friends. The counselor mentioned Ludina. But that's insane. Does he even have this kind of pull? Well, you know who'd have the answer to that? The counselor. Я можу організувати рятування. One counselor's better than zero. Where am I headed? The counselor could be in the executor's office. It's a fairly defensible position. I'm on it. Just a sec. There. Now we can talk by Omnitool. Go. Так, тим паче з ними ще складніше Астер буде. Did you hear all that? Yes. I'm nearing the building, but running is difficult. I'll try to get to you. Так, погнали. Потихеньку будемо. Мій пістолет. Я до сих пір не дістав свого... А, давайте дробаш дістанемо. Аж дробашом постріляємо трошки. Привіт, Тарас, мої вітання, радий бачити. Дякую, Тарас, і тобі також гарного настрою. Всього тобі доброго, дякую за підтримку. Мінус. Ох, убив просто з одного пострілу, жорстко. Це було жорстко, як мінімум. Мінус. Майже мінус. Ну, щит, його щит закриває. Від повного урона. Цю штуку візьми. Да візьми, будь ласка, візьми. Шепард, візьми. Взяв, красава. Так, стрикать. Мінус. Офігенний дробаш, мені подобається, до речі. Давай, убивай його, хорош. Отлично. Мінус. Так, я всіх убив, чи ще хтось є живий? Да, не пригай, не надо. Все, готово.
Що ти, як справи, Тарас, розповідай. А ми тут Mass Effect продовжуємо проходити. Коротше, вже вилікував генофаг, власне кажучи. Зараз треба туретку зламати. Отлично, туретку зламав, можна йти далі. В принципі, після зломання туретки можна йти і далі. Воювати. Тримай. Отличненько. Хілимося, живем. Штурманули їх. Розштурмували. Дробовик класний, трьохзарядний. Урона багато. Офігенно. Так, мені в іншу сторону, але ми зайдемо сюди, подивимося, що тут цікавого є. Так, це у нас... О, тут привид, гвинтівка привид, та ладно. Блін, аж хочеться її випробувати, де вона? Ну, урон маленький, знову ж таки. Швидкострільність, міткість взагалі маленька, я її не буду брати, він поганий. В нього міткість, в нього віддача піпець яка велика, в нього міткість мала. Так, вивчив. Влучність дуже погана. Так, є така, стар, є така. Все правильно говориш. О, це добре, Тарас, це офігенно. Що там, братці, не получилось, да? І таке буває, і таке буває. Ну, не получилось, не фартануло. Перепригуй. А що він там робить хотів, то, а? Там він двері закривав. Да, він двері закривав, все правильно. Активуємо ліфт. І в нас також, Тарас, все гаразд. Так, давай далі. Там Гарусу трошки зажувало. Гарус, прощавай. Здається, мінус Гарус. Він телепортнеться, я сподіваюсь. Бо без Гаруса буде неприємно грати. Тяжко. Так, дослідив. Гарус тут, так, живий. Вижувало його якось. Так. О, тут у нас новий пістолет-кулемет, офігенно. Ти можеш взяти пістолет, будь ласка, свій звичайний, Шепард? Ну що ти тупиш така? Блін, як би мені туди потрапити, а? Так, все взяв, все також взяв. Як би мені потрапити ось сюди ось, а? Подивіться, скільки тут речей всяких. Кіготь там, наприклад. Та штука прикольна. В доступі відмовлено. А як би мені доступ відкрити? Там купа речей цінних, я б хотів би їх забрати, звісно, ті речі. Як би мені туди потрапити, то, а? Туди має бути якийсь прохід. Якийсь саме. Може десь там якось їх відкрити можна. Ну там ви ж бачили, там речі є. Якщо там є лут, то значить туди можна потрапити якимось чином. А яким чином саме? Хоч би зрозуміти, так? В доступі відмовлено. Ну, подивіться, а? Ви бачите, да? Кіготь і ще якийсь записничок там. От же ж чорт би я побрав би, а? Немає доступу, ні? На жаль. От зараза хитра. Ладно. А тут сюди доступ є в тебе? І сюди доступу немає. Ладненько. А куди тоді доступ є? Зібрав дані якісь? Використати... О, якраз таки доступ відкрили, по ідеї, да? Да, відкрили доступ, зараз ми туди сходимо. Офігенно. Так, кіготь? А що за кіготь? Цікаво. А це в нас пістолет кіготь, а ну-ка. О, урона багато. Вмістимість більше, швидкострільність маленька, правда. Ну, палачик все рівно краще буде. Кат все рівно не перевершити. Блокнотик з даними забрав. Шикос. Та от заміни, ти візьми пістолет, задовбав мене, Шепард. Дратуєш мене. А, це ж ми відкрили, а нам все рівно в ту сторону потрібно йти. Ну та ладно, нічого страшного. Ті двері заклинуло чутка. Мінус хребет. Тут вже мінус життя. Так, продовжимо. Я по-любому впевнений, що тут будуть противники. Так, полутався.
Так, пройди. Що там таке? Що там трапилось таке, а? Висадка, да? Десантуються гавдюки. Ну. Десантуйтесь. У мене для вас відповідь дуже серйозна є. Тримайте гранатку туди. У вас пару чоловік, якраз гранатка моя прокачана подія на вас непогано. Їх уже й немає там, до речі. Так, тут знизу нічого, да, тут нічого, тут можна було заховатися просто-напросто. О, тут можна покращення забрати для снайперської гвинтівки. Ідеально. Привіт, Владос, мої вітання. Я стараюсь, Влад, я стараюсь. Радий бачити. Що ти, як справи, Владос? Нормально все? Там нічого не... Да, там нічого немає. Так, нам сюди в цю сторону, власне кажучи. Як завадили мені кляті сервери DLC-ху проходити почати. Ну да ладно, ми її все рівно почнемо проходити. Як ти крутий. Все нормально, це класно, Влад, це класно. Bailey, looks like they got the executor and 2 Solarian bodyguards. Damn. All right, keep searching. If you don't see the counselor's body, don't count her out yet. А ось і радниця. Found her. She looks unharmed. Get her somewhere safe. Don't even think about it. Shepard, he's going to kill us all. That remains to be seen. I mean Udina. He's staging a coup. The other counselors are headed for a trap. 3-on-1, pal. It's over. No, it's fun. Ви б хоч би її в центр би поставили, а не ззаді. Красиво зняті відосики, красиво, не поспориш. Блін, він його проткнув, чорт! От чертяка. Я не помітив, що він його в останній момент аж проткнув, от паскуда. Блін, короче, мінус Тайн, йолки. Ну він був на грані, він був максимально на грані. Тайн не так бився на останніх своїх силах. Thane needs medical help fast, and I need to take care of an assassin. He must be going after the rest of the council. Get the word out. Udina's trying to seize power. I've got to get to the counselors. Да ще то я стар. А проблема в тому, що Тайн був при смерті. Він був дуже хворим, і це були останні його місяці життя. І він бився вже з останніх сил через біль. Він постійно стримував величезну біль від своєї хвороби. Ні, ну ти чортяка, я тобі говорю, чел. Ти згинь звідси, будь ласка. Лякля той Assassin's Creed, а? А, і ще щити вмієш робити. Ну. Геніальний тип. Ну я вмію, Астар, ти знаєш, це він у мене навчився, Астар, це він у мене навчився. В упір не влучати. А Тайна шкода. Ну, явно він це не переживе. Да він і так уже тримається, як я говорю, з останніх сил. І це поранення, це просто доб'є його, скоріш за все.
Це ще вони м'яко приземлилися. Як пафосний джедай, ну плюс-мінус. I'm on foot now. Any luck contacting the council? Negative. Their guards are dead. But we've still got vital signs on the council's transponders. Where are they going? Я фігію, це розносять. Бля, ти фантом, помри нарешті. Так, дай-ка я похилюсь, що у мене здоров'я малувато, дядь. Куда ти її кидаєш? Куда? Залиш собі. Мені це не потрібно ні до чого. Жахнула трошки граната. Зараз обігнем їх з іншого боку. Ладно, не хочеш, а я тебе обіду. Месник чортовий. Ой, його вкопали просто. Обличчя. Ви живі, ви свої, да. Свої живі, свої живі. Я хочу сюди зайти, дайте мені сюди зайти. Тут може щось бути. А там нічого немає. Да, в сервера є професійні люди. Ну та понятно, Остер, понятно. Кадри завжди мають бути професійними. Рядові солдати рядовими, але професійні кадри це також обов'язково. Особливо снайпери в них дуже добрі. Виробив. Снайпери в них класні, до речі, якщо взяти, так. Киш. Кинь її собі під ноги, твар. Месники це їхні снайпери якраз. Іди сюди, я тобі сказав. Блін, ти мене задовбеш. Я з тобою в каруселі грати буду, чи що? Ну, щел. Ну, згориш. Так. Знаєш, Астар, влаштувати таку диверсію, підкупити радника, це, власне кажучи, показує їхню професійність з одного боку. А з другого боку, я не вигаражую їх. Але відміняти факт їхньої професійності, це буде неправильно все ж таки. Тільки не на тій стороні вони воюють, як то кажуть. Вони мали б з нами битися. А на жаль, вони терористична організація, уви. Кредити зібрав. І на жаль, з цим нічого не поробиш. Рекрутів. У привида багато ресурсів, у нього дуже багато грошей. Він може без проблем рекрутів наймати. Ух, чорт. Так, піретку я тобі поставити не дам, це буде ще один удар мені в серце. Давайте тоді Атлас. Воу, він мені. Хто то мені. Блін, мені клятий привид зніс. Чи фантом, чи месник клятий зніс мені пів хп. Мені зараз було, да? Тримай. Я його зараз доб'ю. Мінус Атлас, провіряй. Гранату туди. Буде скоро мінус Атлас, це точно. Да, мінус Атлас, зараз жах, дивіться, оп, розвивався. А у другій частині вони класно взривалися, мені подобалося. Вони коли взривалися, вау, двох одним пострілом, та серйозно? Ні, ну це круто, я вважаю. Хтось гранату кинув мені під ноги чи що? Є таке, да. Ну, насправді в цьому. А в другій частині Mass Effect нам розповідалося, що у якраз таки Цербера багато диверсантів, дезертирів точніше, дезертирів з Альянсу. Дуже багато. І саме бюрократія підштовхує людей іти в Цербер. Переходити з Альянсу в Цербер. Оцей мужик, до речі, також був в Альянсі, отой мужик з катаною. Отой хлопчина з катаною також був колись членом організації Альянс. Був одним із солдатів. І також перейшов до Церберу. Ну там зовсім інша історія, там не в бюрократії навіть справа. Насправді ця місія не така й довга, ми її вже майже пройшли. Ми майже пройшли цю місію вже. Так, давайте гвинтівку брати, тут гвинтівка потрібна. Все. Падаємо. Ми їм блочки збили. Є така схожість у них, Астар, є така схожість. Фантом, давай, до зустрічі. Ха-ха, блін.
Здається, мені йому він засумує через таку подію. Shepard, bad news. Is there any other kind? That hitman jumped to another elevator and he's overridden От my тварина. controls. He's on his way up. I can't stop him. I'll handle it. Де? Here they come. Де? Покажіть, де вони? З якого боку? Я виправив. Провіряй. О, -3. Прикольно, вони полетіли, мені сподобалось. Це жорстка смерть, дуже жорстка смерть. Йолки, це трендець, коротше. I see them. Jump. Пригаємо. Did you feel that? Gunman, get down! Ну, Ешлі. Спектр Ешлі. Go! Ха, ну да. Не як криса, так, Астар, не як Цербер. Будь гордим і чесним ворогом, так, Астар? Ти про це хочеш сказати? Але не будь підлим. Damn it! Cerberus hit the shuttle. Everybody back to the elevator. Shepard? Shepard's blocking our escape. He's with Cerberus. Хе-хе, шарманка поїхала. Shepard, what's happening here? Ти чиниш помилку. You know me better than this, Ash. I knew the old Shepard before Cerberus. Right now, I'm not sure who I'm dealing with. We don't have time to negotiate. You've been fooled, all of you. Udina's behind this attack. The Solarian Councilor confirmed it. Please, you have no proof. You never do. There are Cerberus soldiers in the elevator shaft behind us. If you open that door, they'll kill you all. What Shepard says is possible. Unlikely, but possible. We don't have time to debate this. We're dead if we stay out here. I'm overriding the lock. Хоча б так, да, Астар? Ну, правильно. No. You're not. Udina, step back from the console. To hell with this. Gun! Ай, думаю, він давно хотів цього зробити. Перестрелив клятого ублюдка. Get the council back and cover that door. Прикинь, Астар, так? Блін, мені цікаво, якби я не стрельнув у нього, що б було б тоді? Можливо, Бешлі вистрілила б? Bailey? Made it as fast as we could, Shepard. Looks like you took care of things. Then it's true. We were in danger. Надо буде почитати після But I don't стріма, understand. що було б. You said Cerberus was right here. Cerberus was right here, but they beat feet into the keeper tunnels when they figured out we were coming. А, значить, все ж таки там були бійці Цербера. Shepard just saved the lot of you. Then I owe you, Shepard, for our lives and for brokering a deal with the Primarch of the Krogan that I never could. А інакше Будина б застрелив би радницю Азарі. А ми цього не могли допустити. Я просто роблю свою справу. You don't owe me anything, Counselor. Times like this, we all stand together. Shepard, do you have any idea why Так, Астар. Cerberus would do this? Honestly, no. But I plan to find out. Ми можемо атакувати багато їхніх баз. Якраз таки після цього квеста. У нас там квестів з Цербером їдіть колотіть. Ми можемо їхні плани дуже добротно попсувати. Все, ми пройшли це завдання з Цербером. З Цитаделлю. Things didn't go as planned. The Council's still in control of the Citadel and Udina's dead. Udina was expendable. Now what? There are other plans in motion. I'll fill you in when you return. I'm surprised you let Shepard get the better of you, Lang. It won't happen again. We'll see. Ну, я думаю, должні бути, Астар. Your Cerberus pal is made out of smoke and mirrors. Скоро вони з'являться знову. He likes to fight. He'll show up again. Pardon me if I'm not reassured by that.
We can't even get an ID on him. He released a VI into the Citadel system that erased footage of him wherever he went. I guess he didn't trust that Udina's plan would come together. That reminds me, we got your friend Thane into Huerta Memorial. Треба буде до нього сходити. For surgery. Apparently, there's complications. Якого роду складності? Do you think he'll make it? I caught that they didn't have much drill blood on the Citadel. А, I печаль. notified his next of kin, his son Koliat. He was the right blood type, but I don't know if he made it in time. We're pretty sure the route to the hospital is safe from Cerberus if you want to see him. I'd go now. Дякую, капітан. I'll get on it. Oh, and you can tell him the Solarian counselor says he's a hero. It just, I don't know, make things easier for him. Можна ще раз з Бейлі поговорити, я впевнений. So many pieces to put back together since the Cerberus attack. We're reeling from the implications. Udina in league with Cerberus trying to murder the council. These are dark days for all of us. Так, ми його побачимо. Ми його побачимо вживу. Рідні. You hear anything about your family out there? Not a peep. Always believed I'd get a chance to tell my ex-wife a few things. And my kids on Earth. I was supposed to visit them. First vacation in years, but I had to cancel when I got promoted. Don't give up hope, Bailey. Thanks, Shepard. I'm really trying not to think about it. Ваше поранення. Thought you'd be in the hospital. If I'm breathing, I'm working. Probably the worst I've ever been hurt. Fitting, I guess, given the state of the galaxy. But if Cerberus thinks a few slugs is gonna keep me out of action, they've got another thing coming. Brahma? Can this station be defended? The internal security breaches have been patched, but we're dangerously low on manpower. We're grilling our own people and trying to figure out if Udina acted alone, but it's time-consuming. All in all, we're still vulnerable, but I think we've taken the right steps. Так, а що з Удіною? All that time you were working for Udina, did you ever suspect? Always rubbed me a little wrong. Still, that traitorous bastard upped me. Probably made me for an idiot. I guess I proved him right. He's dead, and you're still here, Bailey. Thanks to you. If you hadn't shown up, Udina and Cerberus would be dancing on my grave. Так, війна. How does the Citadel fit into the war now? The war finally found us. This is so far beyond our imagination, and we have been trained to expect the Там трошки буде інша ситуація, Астар, там Since the подивися. coup attempt, folks are shutting down and shutting in. I hear a lot of praying and crying. They're saying this is the war to end all wars. Well, I haven't seen anything to say. За роботу? No time for rest. Good luck, Bailey. Там буде багато варіантів. You too, Shepard. Там буде декілька варіантів, якщо так взяти, Астар, так що, власне кажучи. Там буде декілька варіантів насправді. Так, це в нас тут закрито тепер. Тут що в нас? Ага. Коротше, квестів зараз підкинуть дуже багато. Нам тут зараз квестики підкинуть. Треба сюди зайти. Це в нас тут центр для спектрів спеціальний. Тут є спеціальний магазин і є консолька. Консолька. Дозволити дозвіл на доступ в браму. Так, інструктор Грисімської академії попросив Цитадель виділити приміщення для навчання молодих студентів, які врятувалися від нападів на академію. Але ще не готові воювати разом зі старшими студентами. Влада Цитаделі знайде приміщення для студентів, якщо Спектр одобрить цей запрос. Давайте одобримо цей запит. І ми отримали військові ресурси. І ще одні. Пам'ятаю, Астер, пам'ятаю. Так, поножи. Ні, я їх купувати не буду собі, дякую. Від поножа я відмовлюсь. А ти на якій серії зараз, Астар, якщо не секрет? Так, що в нас тут буде щось цікаве? Давайте обійдемо всіх. З усіма переговоримо, можливо, десь і квестик якийсь візьмемо. Це ж таке діло. Так, ну, коротше, квестів взялося піпець скільки.
Так, ладно, пройдемо далі. Хтось ще жінка якась появилась. Блін, я зовсім забувся про один квестик. Завдання. Так. Барлавон. Так, а ну-ка, стоп. Книга паломника. Я, походу, багато квестів втратив, да? Так, це я зробив. Канар-дипломат. Угу. Блін, я фіг його знає. Я, походу, дуже сильно тупанув в певних моментах, ладно. Обідно. Уже бачив, так? Отлично, Астар. Так. Ти ж догадуєшся, чому Мадара вижив і чому в нього тільки одне око? Це буде невеличкий спойлер, але я думаю, це логічний спойлер. Цього не показано в аніме, ну це, я думаю, можна до цього висновку дійти самому. В принципі. Це ми зараз з вами де були? Це ми в посольстві були? Да, в посольстві були. Давайте зараз сходимо в зону збереження. Так, тут також має бути ціла купа квестів, по ідеї, зараз. Ну, ти ж догадуєшся, чому він втратив око, да, Астар? Є така підозра, що... Ну, там навіть не підозра, там навіть логічний момент, що коли Хаширама його, типу, вбив, він використав Ізанагі. Якраз таки. Оту техніку, яку використовував в Данзо, якраз. Про яку Ітачі розповідав Саске. Так, чому би не зняти фільм тут? There are lots of refugees on the rest of the Citadel. It won't have the same impact as seeing crowds trapped on the docks. We all need to help each other. I want this documentary to shock people into action. Я допоможу вам. Good idea. The galaxy should see what these refugees have been through. Thank you, Commander. Так. That's exactly what I'm hoping for. If you could just take a few shots with your Omni tool in the refugee camp. I'll be here when you're done. Я до цього моменту, поки його передивився, це аніме, я завжди думав, а чому ж у Мадари всього-навсього було одне око? А потім я догадався, чому. Ну, бачиш, значить вони в цьому виходу знаходили. Привіт, Моро. Так, давайте походимо, подивимось, де тут можна ще фоток наробити. Вони не потрібні. Тут також не потрібні. Це не то. Так, ідемо далі. Щось цікаве буде, давайте подивимось. Поговорити можна з проповідником. Так, тут щось є цікаве, нічого цікавого немає, можна йти далі, власне кажучи. А фотку якось можна зробити ще одну? На жаль, поки що не робиться. Їхні очі роблять їх безумними, Астар. Ну, якраз таки їхні очі, їхня сила і робить їх безумними. І це певним моментом якраз таки відображено. Отлічненько, квестик виконаний. Дивно, так, Астар? Так, тут щось буде зараз, давайте пройдемось. О, в картишки грає, да? А, і таке трапляється в житті, Астар. Тут пройти не можна, на жаль, треба обходити це все діло. Так, в самому кінці щось буде цікавого. У нас станція з панацеліном якраз таки. Так, ви Шепарда. Більш нічого немає. Сейн. Так, і тут також нічого, да? Да, і тут порожньо. Ну ладно, можна звідси звалюватися з цієї частинки карти. Протеанська сфера. Треба її знайти.
Блін, не виконав, коротше, одне завдання. І не одне завдання, напевно, не виконав. Багато завдань не виконав, чорт би його побрав. I have your footage. Thank you, Commander. I'll start editing it right away. Ну, як бачиш, ну там просто їх дуже мало залишилось. Їх прям мінімальна кількість залишилась. Давай, Влад, до зустрічі. Дякую, що зайшов на стрім, було приємно поспілкуватися, я тебе радий був бачити. Бережи себе. Дякую за підтримку. Всього тобі доброго, Владос. Зараз сюди сходимо, тут походимо. Я сподіваюся, той квест ще зможу знайти, чесно кажучи. Або виконати хоча б. Бо це буде неприкольно, чесно кажучи, якщо його не виконаю. Там нічого немає, так, тут. Тут хтось є взагалі? Так, о, тут багато хто є. Джокер, Кортес, Арія також. Зараз з усіма переговоримо. І ще, власне, ще один квестик. О, тут наш Джек. This sucks. What have you got there? Duty roster for the students. It's what I do for fun now. They got us spread out across Alliance units. Reinforcing barriers, modding ammo, that kind of thing. How are they holding up? They're fine. They're not the ones reading duty rosters while on shore leave. Чудесно виглядиш. Complain if you like, but I think military life suits you. Hey, running back to the Alliance was your lifelong dream, not mine. А, вона ж тепер на Альянс працює точно. Free room and board, and people you can depend on. Yeah. Maybe your little suicide squad taught me something about teamwork. Speaking of which, thanks. My guys are handling the support stuff well. Still see some action, but they're not on the front lines. They've saved a lot of lives. It'd be a hell of a lot more fun with you. You find bigger fights. But the little shits are useless without me. I gotta stick with them. 'Cause I'm dependable now, apparently. I blame you for this, Shepard. Come on. What? The duty rosters can wait. Right now, you're on shore leave. О, вони типу танцювати пішли. Прикольно, забавно. Ха. Shepard, everybody knows you can't dance. Відпочили, можна вважати. Після того, як Крога нам генофаг вилікували. Та, і ти ще те завданчко було. Я, до речі, хотів кожну главу змінювати зовнішній вигляд обладунків, треба буде це зробити. Так. З ким можна поговорити? Ага, Кортес. Плюс-мінус, Астар, плюс-мінус. You had it right. Yesterday can't change. Tomorrow we might all be dead. Today is what matters. I'm not wasting it. I wouldn't have thought a club would be to your tastes. You don't have to get all hot and bothered to appreciate graceful dancing. There's an energy here. There's light. And some of the eye candy in the crowd isn't too shabby either. Сорі, але мене цікавлять жінки. The eye candy on the stage is fine by me. Good. I sure don't need you as competition. Here. За дружбу. To you, Steve. And to you, Shepard. A good friend when I needed one most. Thank you. Астар, в тебе око задергало чи ні, Астар? Я знаю, що в тебе око почало тіпатися, Астар. Так, все ви вирішили, отлично. Сюзі. I'm curious. What material is your face made from? The surface is a flexible biomimetic nanomaterial over a metallic skull. The skin uses shear thickening technology to help protect the central processing unit in the head. If the skin is struck or shot, it solidifies to absorb the impact. It also is capable of limited self-healing. And what about the hair? It is of similar construction. For defense, I have set it to cohere into a solid piece. However, for infiltration purposes, it can be parted into individual strands. Зручна If it штука. has recently been exposed to water, I generally can't do a thing with it. Ха, прикольно. До речі, можна було послухати про особливості тіла Сюзі, Астар. І з чого вона зроблена. Є такий ризик, Астар, є такий ризик. Ну ми, власне кажучи, не боїмося ризиків, так, Астар?
Так, відійди від мене, жінка. З Джокером хочу поговорити. Look at this. All it took was a Cerberus attack on the Citadel to get folks around here to pay attention to the war. How is this any different from normal? Can't you see the desperation? This isn't happy dancing. This is forget my problems dancing. Look at the arms. If a guy waves his arms like that, he's worrying about a lot more than looking stupid on the dance floor. That's surprisingly observant. I've had time to watch a lot of dancing from the sidelines. Speaking of which, Dancing? watching from the sidelines. What do you think about me and Edie? Капець, Астар. Що? Стоп, що він сказав? Звісно. Why not? Because I could break a bone just from some light over the clothes action? That's always a risk. But then so are the Reapers. Yeah, I wasn't planning on dating Harbinger. You know what I mean. Дуже, Астар, він зараз це сам Dead підмітив. this time tomorrow. What would you regret? Getting a shattered pelvis and a broken heart. Such a stupid idea. Тобі потрібно побути ідіотом. If you could be out there right now on the dance floor, would you be waving your arms? Yeah. Sounds like you've got bigger things to worry about than looking stupid. Yeah, guess I do. Now, if you'll excuse me. Ну так і він про це говорив щойно, Астар. Він щойно це також підмітив. В діалогові. Між тим. Так, ладно, погнали на наступну частинку брами. Нема з ким говорити, ні квестиків ніхто мені підкинути не хоче. Я ж люблю квести збирати по цій грі. Він же щойно про це так само пожартував, типу. Тут є деякі зони, які постраждали після атаки Церберу, а є деякі зони, які не постраждали. Більш всього постраждала зона община Президіуму, ми це побачимо. Так, зараз йдемо в лікарню. Та ні, він не про танці, він не про танці. Він зовсім про інше, Астар, про інші танці. Ну а ранених тут стало ще в 2 рази більше. Так, кільця потрібно якесь знайти. Запаси пенициліна збільшити. Максимально скоро їх збільшу, у мене їх і так уже капець скільки. Скоро їх іще більше стане. Тут наче все нормально, Тейна тут більше немає, тому що він ранний. Можна і сказати так, Астар, можна сказати так. Так, Тейн у нас в кімнаті, якраз таки невідкладної допомоги. Тут є з ким побалакати чи немає? Немає. Астар негідник. There's got to be something. I don't know what Cerberus was packing, but we're going to lose this patient. Without a new treatment plan, we're stuck. Ух, тут квестів піпець скільки назбирав, я вам говорю. Так, це в нас тут Тейн? Ні, він в іншій кімнаті, до речі. Я здогадуюсь, який треба ще трошки пройтися. А он якраз такий Тейн. Can I help you? I'm looking for a Drell named Thane Krios. Well, we have a Drell, but not under that name. He was injured. Stab wound. He's a regular patient here. It's all right, it's all right. I see. The doctors were able to repair a lot of the trauma. However, Mr. Krios is in the final stages of Keprel's syndrome. At its worst, Keprel's syndrome interferes with his blood's ability to carry oxygen, and he lost a lot. Now, they've given him transfusions, but frankly, there was a very limited supply of Drell blood on the Citadel. Я можу чимось допомогти? I'll get more. Give me his blood type. That's not going to work. Only one other Drell on the station is a match. Отут я, Астар, добряк, я тобі говорю, Астар. We did all we could to help him through surgery, but his body can't replace lost blood with new cells. Too much shock. His son, Kolyat, he's in there saying his goodbyes. You might want to say yours. Астар добряк іще той, так, Астар? Commander Shepard, my father mentioned you were no longer incarcerated. I don't know if you remember me. I'm Kolyak Krios. I came to donate blood and, well, he asked me to take off his oxygen mask so he could be comfortable. I don't think it will be very long. Астар, вони були зайняті іншими, власне кажучи, справами. Твій батько герой. Your father helped me save a lot of lives.
I'd like to be here. Of course. Commander, I'm afraid I won't be joining you again. You've done more than enough, Thane. That assassin should be embarrassed. A terminally ill Drow managed to stop him from reaching his target. I'll pass the word along. There's something I must do before it gets worse. I must... Допоміг би жінцям, Астар, ти точно негідник. Ти одурманений, Астар, так? Kalahira, mistress of inscrutable depths, I ask forgiveness. Kalahira, whose waves wear down stone and sand. Kalahira, wash the sins from this one and set him on the distant shore of the infinite spirit. Та за що, Астар? You speak as the priests do. You have been spending time with them. I brought a prayer book. Commander, would you care to join me? Добре. Kalahira, this one's heart is pure, but beset by wickedness and contention. Guide this one to where the traveler never tires, the lover never leaves, the hungry never starve. Guide this one, Kalahira, and he will be a companion to you as he was to me. Kolyat? There's something I don't understand. His last moments were those of a hero. Why pray for salvation? The prayer was not for him, Commander. He has already asked forgiveness for the lives he has taken. His wish was for you. Goodbye, Thane. You won't be alone long. Да, і ще один сумний моментик. 2 рази за сьогоднішній стрім, мать його. Who are we to choose who lives or dies? That's not what we do. We help our patients, all of them. That's a nice sentiment, but it won't help when we run out of supplies. I've seen this happen in combat before. And we will run out of supplies. Have you seen the projections the administration center made? I have. The situation is going to get worse. What's your point? We can't deny the facts. If we prioritize them, some of our patients Давайте are in a солярянця We're підтримаємо. fighting right now to protect the people you're talking about. If you let these people die, It's not that simple. If we aren't careful about this now, we'll end up losing everyone. Then we'll find a way. Look, we have more fortunate patients, right? Yes, and I hate to say it, but the fortunate ones have far better survival odds. And more credits. So we ask them for donations to get more supplies for those without credits. What? Are you saying what I think you're saying? That's... You know, that actually might work. Непогано придумали. Ну, від такого Астерда. Від такого то да, могли повилазити, в принципі, так, ладненько, валим звідси. Також дані оновлені були, що не капець скільки квестів понабирав. Де ж мені їхнє виконання то взяти, а, Астар? VR-управління, так? Хе. Новий рівень керування героями ігровими, так, Астар? Ми перейшли на новий рівень взаємодії з іграми. Це все ілюзія, Астар, ти в ілюзії знаходишся, ти під генджуцю. Так, давайте на спілку президіума відправимося. Ти ж не бачиш істини, Астар. Генджуцу, Астар. А ти думав. Listen, I thought of something. No, it can't wait until I'm back on duty. It's my money and I'm closing my account. Їй тут також купа квестів взялася, офігеть просто. Так, смеду зможемо купити в наш акваріум, це офігенно круто.
По магазинах є сенс пройтися, тому що нові товари додаються, до речі. Have you seen Palaven or Earth? You can't escape this war. At least here you've got the Council fighting for you. But to fight, they need money. Money this bank has loaned them using accounts like yours. Okay. Okay, damn it. I'll leave the account open. Besides, how can some place like Sanctuary promise more safety than the Citadel? You're right. Guess all we could do is hope for the best. Є така, Астер, є така. Дуже це прикро, чесно кажучи, дуже це прикро, Астер. Шкода, що це відбувається не в іграх і не в фільмах, а і в житті. Таке відчуття, знаєш, як ніби люди забувають, як воно. Як ніби ми цього всього не переживали в минулому. Покоління змінюються, і багато людей в цих поколіннях, власне кажучи, а що там в мене оновлено було цікаво. І багато людей в цих поколіннях, на жаль, хотять поганих речей. Так, оп, зберіг ігру. Тут у нас нічого немає. Так, там у нас щось на терміналах оновилось, треба буде глянути, що там оновилось-то. Щось невідоме. Опа, офіцер СБЦ. Тримайте. О, квестик виконав. Damn right they will. I'll have E-Crimes dig into them. Might even help us find the little present Cerberus left for us. Отлично. Thanks a lot. This is gonna save lives. Ну, по факту це правда, Астер. Ми, власне кажучи, пишемо, знімаємо про те, що знаємо, про те, що, власне кажучи, нас оточує. Підтримуємо офіцера. If you care about the safety of the Citadel, you'll help CSEC however you can. Thank you, Commander. I have some high-profile customers. If word gets out that I'm ratting them out to CSEC. You think I care about insider trading or electronic smuggling right now? I'm after the bastards who attacked the Citadel. Nobody else. You've got my word. All right. Just... I hope it helps. Якби не було війн, ми б не змогли придумати чогось подібного. Ми б не знали, що це таке. Так що фактично так і є, Астер. Фактично ти правильно говориш. Люди пишуть тільки про те, що їм відомо. Про все інше ми не можемо навіть подумати і написати про це. Ми знаємо або мир, або війну. І, власне кажучи, про це все і йдуть наші історії. Так, що в нас цікавого? Тут нічого цікавого немає. А, і знову якийсь квест. 3000 квестів вже отримав, Астер, уявляєш, да? Жахливо, так? Тут щось буде? Товари нові, наприклад. А товарів нових немає. Ага, урон ближнього бою, це мене цікавить. Тут у нас не буде нікого, ні? З ким можна повзаємодіяти. Це зараз всіх обійду. О, Реба. О, і ще один квестик виконав. Блін, це той Кроган, пам'ятаєте з другої частинкою? Чорт. Ми цього Крогана якраз таки з нею, типу, тоді, скажімо, звели. Вони почали після цього зустрічатися, жити разом. Йолки. Бідолага. В другій частинці ми з ними зустрічалися, він ще їй вірші розповідав. А я то не думав, що він навіть помер, капець, блін. Обідно. Бідолага. If you start selling weapons to everyone on the Citadel, CSEC will shut this whole place down. CSEC couldn't protect us when Cerberus attacked. I'll take them to court. You think a court is going to want more people running with guns right now? Then I'll go to the wards and sell from the back room at Purgatory. Would a bunch of civilians shooting at anything that moves make the Citadel safer? The commander's right. Maybe if the council organizes... Я підтримав цього соларіанського торговця, тому що, в принципі, він правий, не можна кому попало роздавати зброю. О, це буде гарна ідея.
От краще організувати, типу, оборону, ніж віддавати зброю, кому попало, все ж таки. Так, це тут нічого такого немає цікавого, тут також немає нічого цікавого, так? Так, абсолютно нічого цікавого немає. Ляра. Привіт, Skyhook, мої вітання, радий бачити, приєднуйся до нас в чаті, насолоджуйся стрімом. Так, зараз я збережу ігру на Цитаделі, де у нас тут Цитадель? Ага, ось так, зберегти ігру. Hello, Shepard. Nice to see you. I missed this place. It's good to be off ship for a while. Hello again. Hello, Shepard. Nice to see you. А в неї фраз нових нема, власне. Так, звідси можна звалювати. Погнали далі. Commander Shepard, do you have a minute? Є така старда, це правда. Jordan Knowles, E-Crimes. It's an honor to meet you, Commander. I've got a saboteur hacking key systems, power, communications. It's bad. If you've got time to help, check out this console. Got it. Looks like a collection of access codes. They're Batarian diplomatic codes from back when they had an embassy on the Citadel. Я ж сподіваюся, ти не прогуглив в кінцівку ще Астар. I can shut them down. I can access restricted intel at the Spectre office in the embassy. If I find anything, I'll let you know. Ні, Астар, їх треба захищати. Ти не правий, Астар, ні. Ти не правий. Ти ще не свідомий, Астар. Look at Paladin, my friend. We're in hell. We should be looking for terrorists. The rest can take care of itself. So the bar fights, the drunken disorderlies down by that purgatory place? How does cracking down on that crap help us win the war? People need to blow off steam right now. Everyone on the Citadel knows we're Я at war. підтримую людського офіцера. You have to show them that CSEC is still in control. They need that security. Тому що Азарі не правий в даній We ситуації. need people coming into work every day. We need things to keep running. Otherwise, today's bar fight could be tomorrow's street riot. Yeah, maybe you're right. This feels so damn petty right now. Це ти, Астар, тебе треба освідомити. Ти погано освідомлений, Астар. Тебе треба покарати за це також буде. I just don't understand why you're suddenly so conflicted. Look, the assholes in... What's going on here? I'm in position at CSEC. Draw them away, and I'll move in and make the kill. Don't answer that. Так, стоп. Що відбувається? Commander Shepard. Guess I know what happened to my backup. Excuse me? Come on. I'm in CSEC in civilian gear with a weapon. I know what I'm made. Just let me explain. Captain Aaron Summers, Alliance Marines, retired. Captain Summers? There's a prisoner here. CSEC officer who helped Cerberus. CSEC caught him when you stopped the coup. Now he's offering them intel on Cerberus to get a better deal. Why are you telling me this? Because he doesn't deserve a better deal. He killed people during the coup, good people. And he's former Alliance, like us. The way I figure it, he's our problem to fix. А чим він займався після смерті? Чим він заслужив смерті? Та ладно, нічого страшного, Skyhook, буває, все нормально. Як справи, Skyhook? Ні, Астер, ти не правий, Астер. Так, чим він заслужив смерті? Tell me what this guy did to deserve death. He executed his own friends in cold blood for Cerberus. Cleared the path for their troops. Now he's saying he's a vet. And he was suckered in by talk of helping humanity. I don't know what intel he has, and I don't really care either. He dishonored the uniform. Ви діяли з кращих переконань. If you gun that man down, you're dishonoring the uniform just as much as he did. Like hell I am. I don't like plea bargains any more than you do, but the intel we get will save lives. Says who? Our superiors. The people we swore to serve and trust. Captain Summers. Yes, Commander. Sorry, Commander. I'll shut it down. Thanks. Якраз таки свідомий, Астер, свідомий. Так, отримав 5 очків героя, непогано, нормально. Тут я дослідив, да, дослідив. Можна йти далі. І ще квестик один ще виконав. З цими більше не треба розмовляти? Ні, не треба. Я вже з ними повзаємодіяв. З цим дядьком взаємодіяв. Отлично.
Так, звідси можна звалювати і йти далі виконувати наші квестики. Тепер підемо DLC проходити. Але перш ніж виконувати DLC, ми зараз з вами сходимо на одну локацію, на посольство. І... А от цього... Ні, Астар, здається, ні. Не пам'ятаю такого, щоб таке було. Зараз ми сходимо до терміналу спектрів, нам потрібен термінал спектрів. Стоп. Це ти прочитав цей факт, да, Астар? Ти ж кінцівку не загуглив, ні, я сподіваюся. Я просто вже запитував, але пропустив, ти відповідав, напевно, я пропустив цей момент. А сюди я ходив? Да, сюди ходив, тут нічого цікавого немає. Так, зараз мені потрібно це місце, якраз так потрібно. Зараз тут треба дещо на терміналі перевірити. Термінал мав оновитися. Так, тут у нас... Ага, ух, єтіть матеріалів тут оновилося. Скільки, я офігію. Медикаменти предназначались для окупованих зон, які були перенаправлені в цитадель, оскільки із-за вторгнення жнеців доставка їх по адресі була неможлива. Зараз вони опечатані і храняться в доках. На розпорядження спектра їх можна видати лікарні Гуерта. Давайте видамо. Так, одобрення збору... Як би це назвати? Блін. Оборони, коротше. СБЦ відправив запрос на створення громадянського спротиву, який міг би обороняти браму в випадку нападу, в випадку наступних атак. Багато хто в СБЦ вважає, що самооборона підвисить боєготовність брами і бойовий дух її мешканців. Але СБЦ не розполагає достовірними ресурсами і повноваженнями для його створення. Дозвіл спектра дозволить СБЦ почати обучення громадянських добровольців за кошти, які зазвичай йдуть на бонуси корпоративних верхівок. Дозволяємо. Фінансовий звіт. Так, цей фінансовий звіт був призначений виключно для дипломатичного доступу вищих рівнів. Згідно оцінкам інвестиційного треста Іруне 1, економіка брами не може підтримуватися в умовах війни більше ніж 1 рік. Незважаючи на те, що військові зони стимулюють певні сектори ринку, недостаток предложення і нормування в інших його секторах негативно впливає на економічну систему. Так, ну це я читати до кінця не буду. Перегляд відеозаписів. СБЦ влаштувало стеження в спробах знайти докази, які вказували б на інформаторів Цербера, які знаходяться на брамі. Так, давайте дозволимо, хай проглядають. Місце знаходження батаріанця. Пацієнт-батаріанець по імені Горлок лежить в частній клініці в таборі для біженців у стикового відтипу Є-24. Він страждає від незрозумілої, але сильної травми. Персонал лікарні Гуерта дав йому пристрої, які зводять біль. Але назначити довгострокове лікування зараз неможливо. Батаріанська гегемонія відмовилася ділитися запасами. І тому даних по Горику, зроблених до його прибуття на браму, в больниці просто немає. Жесть. Код доступу батаріанців. Так, володіючи кодами доступу рівня спектр, можна обійти стандартні протоколи захисту і відслідкувати дипломатичні спілкування вищого рівня. Місцезнаходження консолей, на яких використовується підозрювальний шифр, буде завантажено на інструмент спектра і позначено на карті. Давайте включаємо цю штуку. Не знаю, Астер, не знаю. Залежить від того, який варіант. Ти би міг мені написати, який варіант ти побачив, я б тобі сказав би так чи ні, а можливо б не сказав би тобі нічого. Можливо, проігнорував би тебе. Я отримав багато військових ресурсів, до речі. Прев'ю, що ти маєш на увазі те, що в мене оце зараз, да, стоїть?
А, я поняв, я зрозумів, я тебе зрозумів, все, питань немає, стар. Та змінимо. Я зрозумів, про що ти саме говориш. Я зміню. Скоро зміню. Ага, я зрозумів. Та зробимо, стар, зробимо. Цей термінал мені не потрібен. А де ті кляті термінали знаходяться взагалі, а? Капітан Бейль. Тут терміналів немає, можна звідси звалювати взагалі. Змінимо прев'юшку, це таке. Треба буде знайти, як краще буде серед них. Так, тепер нам потрібно з вами в док Нормандії, D24. Я не про ту прев'юшку подумав, я подумав про фон, власне кажучи. А тут взагалі нікого немає. Ну тут можуть квести бути, в принципі. Зараз проходимо, подивимось, будуть квести чи не буде. Так, то послухали, тут нічого цікавого немає. Також нічого цікавого немає. Зараз займемось DLC-хою тоді. Да, тут порожньо. Португанські дані треба знайти якісь, зашибісь просто. Опа. Хранитель прийшов, працює. Такс. Ось ця штука мені потрібна. Таксі. Повернусь на Нормандію. Доктор Брасі, ні. Да, повернусь на Нормандію, тоді нам потрібно буде. Shepard, I don't know what to say. Так, Астар, я. Чому ти допомагала Удіні? Your bandages were still fresh. How did you end up working with Udina? You saw me in the hospital. I was going crazy. Felt like I was letting everyone down. When Udina offered to make me a Spectre, I thought it was a chance to do some good. I couldn't just sit back and watch either. Yeah. But it sure turned into a mess. Так не повинно було трапитись. I never wanted to put you in that situation. We're on the same side. I can't believe it came to that. We were so close to... Ash, it's okay. We figured it out. We stopped Udina and got to walk away. That's the important part. I can't believe he was responsible for all of it. Was he indoctrinated? It's hard to say. How do we fight something that can worm its way into your head? I don't know. But we don't have a choice. I wanted to talk to you about that. Hackett asked me to join his team. It's a great offer, but I'd prefer to ride this thing out aboard the Normandy. Вітаю тебе на борту Нормандії. Permission granted. Couldn't do this without you. I'll grab my gear. And Ash? Yeah? It's good to have you back. Yes, sir. Так, отлично. Значить, Ешлі повертається на Нормандію, це чудесно. Shepard, I got Anderson patched in. I was just getting him up to speed. Udina? That SOB was always power-hungry. But this? He wasn't in charge. Cerberus was just using him to take control. Печиво смачне, смачне печиво ми любимо, стара. I don't know. Not yet. Could have been a lot worse. Shepard stopped the assassination attempt on Counselor Shield. Kyle. What? Your assassin. I'll have Hackett send you my reports on him. А ви знаєте Кайлена? I take it you two have met. Kaylee Sanders and I had our share of run-ins with him. I shot him in both legs once. Thought that might be the end of him. But he showed up again on Omega, even stronger. Elusive man patch him up? That'd be my guess. Given what they were able to do with you and Grayson. It's a safe bet Lang's even more dangerous now. Дякую за інформацію. I'll take whatever advantage I can get against these bastards. Their attempts may have had at least one unintended side effect. I received word from the Asari Counselor. They're requesting an update on the Crucible. Lang has them scared. Enough to send help? Yes, the Asari and Solarians are both throwing in... Нарешті вони одумалися, кляті соларіанці. Good. Our estimates suggest we've completed nearly 50% of the known work. So quickly? Once decoded, the schematics are designed in such a way that allows our scientists to easily translate the information. It's not Prothean specific. Are we any closer to understanding how to use it? That's still open for debate. Utilized in the right fashion, our scientists are convinced it can generate enough energy to destroy the Reapers. The question is, how will it dispense Та по ідеї адмірал. and in what form? You mean... А, просто Андерсон, ну да. Є такі, це напевно помилка стара. We think the catalyst is the key to determining how to
Його не понижували, як мінімум. I'm working on that. You'll find the answers, Shepard. I'll send you an update on the schematics. And in the meantime, we'll keep building. And we'll keep fighting. Ну він зараз в полі бою, він же ж зараз на землі. Він зараз на землі, він же ж б'ється з жницями. Він не може просто-напросто бути в адміральській формі. Я вас не підведу. You've always trusted me. I won't let you down. We're still in this. The gods of war haven't given up on us yet. Good luck, both of you. Anderson out. Commander, the Turian fleet is stretched thin. We need more support ships. And the Quarians are willing to talk. Кваріанці? Класно. Understood, sir. I'll look into it. Be careful. We've got reports of instability along the Geth border. Hack it out. Ну, взагалі він адмірал Андерсон, по факту. Хекет той самий. Do you have a moment? A contact within Asari High Command was insistent I pass on a distress signal to you. Something they can't handle? From what I can tell, they sent several commando squads to investigate. None of them returned. They didn't ask me directly, but I think High Command is hoping you might help. What's your take on this? That they wouldn't ask for help if it wasn't important. The colony's coordinates are on the galaxy map. I'll try to figure out what's going on. Окей. Так, у нас тут квестів появилось піпець кілька. Сигнал якийсь там ми отримали. Так, ладно, давайте звідси звалимо. Змова Цербер і Тітька летить у мене квестів, я вам говорю. А Хекет, власне кажучи, він зараз знаходиться в штабі, він всім керує, всіми операціями. Також не просто робота, хоч він не на полі бою, але все рівно він виконує дуже багато роботи. Мозок цієї роботи. Commander, I've got a lead on something interesting. Commander, I've found something you need to see. What have you got? A group of Cerberus scientists cut ties and fled. Perhaps they finally realized they were on the wrong side. We don't know what they were researching, but they were among the elusive man's top scientists. Від Цербера вже тікають, власне кажучи, вчені. Гарна ідея. Maybe we could recruit them. Lots of Cerberus people think they're doing the right thing. Та, є таке, а Цербер насправді не творить добро. And you were right, Commander. Whatever crimes Cerberus is committing now, I was on Horizon when the Це ми її рятували, виходить. Really? You'll recall I mentioned growing up in the Terminus systems. I was visiting my family at home. While the Alliance was running studies, you... Ну да, ми її врятували, виходить. В другій частині. Contact with the scientists? They've been unable to find them, but they're searching. As is Cerberus. I've been monitoring Cerberus communications. I've charted signal frequency from various Cerberus cells by location and cross-referenced known ship movements. You found them? I believe so, yes. Nice work. Put it on the map and I'll give it a look. It's on the map now, Commander. Thanks. Окей, ми перевіримо. Так, мені по-любому листи прийшли, я вам говорю. О, блін. Так, пріоритет відправитись, відпустка на цитаделі. Адмірал Хекет, капітан Шепард, я відправив Нормандію в док на цитадель для проведення необхідного ремонту. В останній час вона багато побачила і їй не завадить особий ухід. Невелика армія техніків чекає вашого прибуття, після чого візьме вас у свої натружені руки, так що уводьте команду з корабля. Ви всі отримаєте відпустку, це приказ. Нам потрібен кожен бієць, але в самій кращій формі. І ще дещо. В жилих кварталах у адмірала Андерсона є квартира. По прибуттю розміщайтеся там. Я чув, що це доволі миле містечко. Досьє Кайлен нам відправили Шепард, який обіцяв, передаю вам досьє на Кайлена. Так. Системи термінусу, дозор і розвідка, потім в 73-му році купчення і сходу. Дозор і розвідка, отримав виговор за те, що знімав нагороди з погибших ворожих офіцерів. Розумію. Система Яфен, штурм Ентіїно. Представлений до вигороди за відвагу Альянсу систем. Бачив, він служив Альянсу. Він навіть в Всім був, офігеть. 2176 рік з соромом розскаржений і переміщений під варту по звинуваченню у вбивстві першої степені. Ніфіга собі.
Цікаво, що подвинуло його на це вбивство. У вас є минутка? Джеймс Вега. Привіт, капітан. Хотів би запитати, є у вас хвилинка? Нічого срочного, просто хотів поговорити. Так, ага. Адріан Віктус. Капітан Шепард. Цербер щойно напав на туріанський крейсер, який перевозив важних чиновників ієрархії. Крейсер відразив атаку, але його маршрути були абсолютно секретними. Цербер не міг знайти його без витоку інформації. Єдиний, хто міг його організувати, посол волосів Дін Корлак. До мене дійшли тривожні слухи, що за голову Корлака визначена нагорода. Радники наполягають, щоб я самостійно не висував звинувачення проти посла. Зізнаю, що це розумно. Економіка волосів і туріанців тісно пов'язана. Зараз не час для можливих недорозумінь. Тим не менш, флот в небезпеці. Я прошу вас використатись положеннями спектра, перевірте Корлака і дізнайтесь, являється, чи він агентом Цербера. Інформація про місце, де його в останній раз бачили, я передав в штаб спектрів в Цитаделі. Надія жива. Урнот Бакара. Капітан, пишу тобі із Кельфійської долини на Тучанки. Шкода, що ти не бачиш її своїми очима. Я бачу, як в ній стікаються крогани з усієї планети, і їх так багато, що я втратила рахунок. Вони всі почули новини. Ми нарешті вільні. Епоха страждань була закінчена. Ніколи більше крогани не будуть боятися давати потомство. Ніколи більше вони не будуть боятися болі і страждань, які можуть принести вагітність. Я не знаю, що приготувала доля моєму народу, але обіцяю тобі, що твоє рішення повірити в нас не стане напрасним. Ми будемо битися з жницями не просто заради слави, ми будемо битися з ними тому, що знаємо, що після перемоги у нас є майбутнє. Я присвятю цьому все своє життя, мандруючи по Тучанки. Я рознесу по ній слова, які ні жоден кроган не чув останні 2000 років. Прикинь, Астар, вони вже 2000 років живуть з генофагом цим. Представляєш, скільки поколінь змінилося? Що в нас є надія. І цим, капітан, я зобов'язана тобі. І цього я ніколи не забуду. Прикольно. Так, тут у нас про Цербер новини прийшли. Зустрінемось у барі Джек. Студенти запалюють так, що тільки тримайся. Вони працюють короткими вахтами, так що нам часто випадає відпустка. Коли будеш в наступний раз на Цитаделі, заходь в чистилище. Я, якщо не зриваю все нахрен на полі бою, то зазвичай сидю там. Інтерв'ю в вашій кабіні. Діана Аллерс. Да. Новосні мережі плотно працюють над сповіщенням атак на Цитадель. Всі задають питання про смерть Удіни. Можливо, я відніму у вас час інший, щоб побалакати з вами про те, що трапилось. Думаю, краще зустрітися у вас в каюті, а не в конференційній залі, щоб ніхто не завадив. Я чула, ви особисто знали радника. Якби вам потрібен час, щоб побути одному, якщо вам потрібен час, щоб побути одному, або ви не захочете про це говорити, я зрозумію. Граємо. Так, Саманта Трейнер. Капітан, дякую, що вибрали місце і поговорили з штатськими. Мені хотілося б дізнатися, як капітан Шепард вбиває час між завданнями. Якщо хочете пропустити стаканчик у своїй каюті, визовіть мене. Обіцяю, скучно не буде. Ти думаєш, Астар? Хто знає, чий він син? Собачий він син, Астар, це ми точно знаємо. Коротше, у нас ще півгодини зараз займається, перш ніж ми приступимо до DLC. Зараз почнемо його виконувати. Скоро почнемо. О, ще й розмова з Сюзі, я знав, що вона буде. What's on your mind, Edie? The destruction of the Reaper on Tachanka. It is rare for a technologically superior force to be destroyed by an Це про те, як хробак знищив жниця. Yeah, so now all we need is a gun that fires thresher maws. That was a joke. I'm sorry, Shepard. I was contemplating. The Reapers are more fallible than they proclaim. Despite its best efforts, the one on Tachanka was destroyed by a worm. This has caused me to reassess the probable period of time before I am non-functional. You're worried about dying? In a sense. My processing power is consumed with calculations to help us combat the Reapers. But I can run those scenarios with the rest of the crew.
May I ask you another question that troubled Jeff? Here we go again. What is the purpose of synthetic life? Сенс життя ти вирішуєш сам. It's not that different from organic life. A free-willed synthetic chooses what it wants. But the purpose of organic life is to preserve itself long enough to replicate copies of its genes in succeeding generations. My purpose is not so clear. The other successful synthetic life forms that I have examined for comparison are the Geth and the Reapers. Життя це занадто дещо більше. Reproduction isn't all there is. We find meaning in the work we do, good deeds we accomplish, love. I see. I will search my files on the biographies of humans to see if prominent figures follow the pattern you suggest. It appears many humans did in fact do so. That was quick. Gotta love quantum computing. Shepard, I will alter my processing power to give priority to your stated goals. Duty, altruism, love. Wait, you're just gonna turn yourself good? Can you do that? It should take some time. If I have further questions, I will speak with you again. Thank you. Можна побачити прямий процес еволюції штучного інтелекту. Як він перетворюється на щось більше. Ми, до речі, і вміння отримали особливе. Didn't you used to work for those assholes? Something about leather seats? I worked for Cerberus when they were vigilantes helping the helpless. Now they're a little too mainstream. And evil. The important thing is that you kicked their asses. And also that Ash aced the don't shoot your commander portion of the Normandy reinstatement test. Будь трошки вічливішим. Go easy on Ash. She's been through a lot. Yeah, like drawing a gun on a superior officer, nearly getting the council killed. That's not gonna look good on the yearly performance review. Так, у нас відкрилось уміння, те, що вміє Сюзі, її унікальне вміння, так що це офігенно. Ну, у нас є бронебійні патрони, яке вміння ще може бути краще, ніж бронебійні патрони. До жодного власника чи ніяке. Це саме ідеальне вміння. Я думаю, треба ще з усіма обійти, поговорити з усіма. Да, як бачите, діалогів додавалась ціла купа. Так, на жилу палубу давайте спустимось. Гарус. Shepard. Hell of a day. Udina loses his mind, the Citadel almost falls, and you almost had to put down a friend. Got a little tense there. If it had come down to it, could you have pulled the trigger? Ні. I don't see how. We start killing our friends and war turns into murder. But it doesn't always give us the easy way out, does it? At least Ash didn't have to join Caden. Let's hope he's looking out for us. This was his fight, too. Good to have Ash back. We can always use a friendly gun. Так, Аш у нас має бути ось тут, ось в цій каюті. Ні, не в цій каюті, в наступній в якійсь каюті вона повинна бути. Десь ми її тут маємо зустріти. Де ця негідниця ділася, а? А де вона взагалі, Ешлі? Наглядовий мостик. А ось вона в 6-й якраз таки знаходиться в кімнаті. Що ми туди заглянемо? Good to see you. А розмови немає, так? Да? Ну да, тільки один діалог. Ладно. Ну я думаю, з нею ми ще поговоримо в майбутньому. Обов'язково, мені здається. Так, мене хотіла бачити Чаквус, доктор Чаквус. Де вона? Commander, an opportunity has come to my attention that may interest you. What's going on, Doctor? Refugees arrived at the Citadel recently in possession of military-grade medical supplies and equipment. In reviewing our inventories, I determined we have an excess of medical supplies to treat contagion, exposure, and malnutrition. They're equipped to help injured soldiers, and we have supplies to help suffering refugees? Precisely. Perhaps you could ply your charms to broker a trade. А чому я? Isn't this something you could do yourself? War profiteering is running rampant, and these refugees are wary of the Alliance military. They didn't trust me. But you are Commander Shepard, the hero. Добре, поговорю з ними. I'll find the refugees as soon as I can. Speak with Tactus. Many of the refugees near the Citadel docks look to him for leadership. Thank you, Commander. With access to their equipment and materials, I believe I could increase the effectiveness of our Medigel. Треба буде з ним переговорити. Так, з тобою ще можна говорити, ні? Тут у нас нічого нового немає, можна звідси завалювати, в принципі. Там у нас ядро знаходиться, ні, там не ядро знаходиться.
Там трошки інша зона знаходиться, то я переплутав. Ядро в нас знаходиться на інженерному відсіку. Ми його могли бачити. Так, сюди. Тут на що? Гарус мав бути, но Гарус... А, Гарус трошки в іншій зоні стоїть, він ззаді. Ми його вже бачили. Він, звичайно, калібровкою займається зазвичай в тій зоні, но... Власне, хочу, зараз він стоїть біля меморіальної дошки. Дошки пам'яті. But it would still be weeks before we could attempt to position any agents in their personal staff. And it's far too risky after Udina's coup. Postpone those deployments. At once. Так, покращення будуть, не буде. Perhaps we can talk later. Так, не хоче з нами говорити, потім тоді поговоримо з нею. Та нема нової інформації, да, Гліф, ти правий, нема нової інформації. Так, тут ми майже закінчили. Інженерна палуба туди, я думаю, немає. А, там є протеаден живий, да, туди зараз ходимо. Там є наш друг. Окей, побалакай. Так, тут буде якась інфа нова, ні? Адамс? А, нема про що говорити. До зустрічі. А де цей чувак дівся? Ви когось потеряли? Тут у нас був один член команди, якого вже немає, кудись дівся, зараза. Куди він дівся, цікаво? Так, стоп, а це не жарти. Вони всі мають бути там. Но його немає. Це забавно. Так, Явик, ти хочеш поговорити чи не хочеш, Явик? Traitors are the worst form of enemy. In our cycle, we would remove their limbs one by one and offer them a choice. Eat their own flesh or starve. Ну тобі старі протеани. Your politician deserved far worse than a bullet. And if the other human had not seen reason, her death would be certain too. There is only one enemy in this war. Reapers. No others will be tolerated. От тобі старі протеани, провіряй. Так, давайте тепер спустимось на саму нижню палубу. Нашого друга там немає. В док челноків. Так, з Кортезом є сенс говорити чи немає? Так, зараз ми, до речі, трошки нашу броню переробимо. Так, шолом N7, давайте подивимося, який у нас шолом... Ух ти. Маска смерті. Ну, я думаю, краще здоров'я більше мати, чим урон в ближньому бою. Так, візори мені не потрібні. Шолом розвідник. Урон від зброї. Більше урона від зброї. Непоганий шолом, до речі, візьму його собі. Так, нагрудник. Урон від зброї. Урон від вмінь, да? Угу. Нехай краще буде такий і залишається. Так, плечі. Урон від зброї. Урон від вистрілів в голову. Давай, ось ці оставимо плечі. Хай так і буде. Так, руки. Так, урон у ближньому бою нам не потрібен. Угу. Хай краще буде, власне кажучи, ось це ось. Ось ці перчатки. О, Армакс Арсенал у мене майже всі обладунки заповняє. Тому що, власне кажучи, це доволі непоганий комплект броні між тим. Синій Геймс, привіт, вітаю тебе на каналі Світ Ігор, радий тебе бачити. Приєднуйся до нас в чаті, насолоджуйся стрімом, мої вітання. Так, зробимо ці обладунки трошки світлішими. Я їх зараз буду трошки змінювати. Узор їм поміняти. Давайте поміняємо, зробимо такий ось узор. Колір узора в нас буде яким? Давайте подивимося, які тут кольори взагалі є. Зараз ми трошки наші обладунки переробимо. Білий. Так, відтінок. Так, відтінок зараз оберемо. Хай буде такий. Другий відтінок. Білий. Так, підсвітка. О, ну непогано, в принципі, хай буде так. Ну і підсвітку можна зробити червоною або... Або ось такою, чорною, типу. Да. Я думаю, це буде топово. Так, хай такий тепер у нас буде колір нашої броні.
Саньок, Саньок, який Саньок? А я не знаю, який Саньок, сорі, я тебе не впізнав, я тебе давно не... Або я тебе давно не бачив, або не признаю тебе, сорі. Ну я твого ніка не бачив ніколи такого. Який Саньок, я, типу, не пам'ятаю взагалі. У мене декілька саньків було на каналі, но... власне кажучи, такого ніка і... таких аватарок я ще не бачив, так що сорі, вибач. Напиши конкретніше, хто ти саме, і тоді я тебе впізнаю, власне кажучи, так? Догадок нема, чесно кажучи. Hey, Так, Джеймс. I knew too bad about Tarquin. I was starting to like him. Hey. Не пам'ятаю, сорі, вибач. Давно тебе, напевно, на каналі не було, я так думаю, Саньок. Ну, який Саня? У мене Сань дуже багато було, Сань. Зрозумійте, ти не перший Саня на моєму каналі, і я думаю, не останній, так. Сорі, я ж кажу. Ава Майна була. Це мені також, чесно кажучи, про це нічого не говорить, Сань, вибач. Якщо тебе давно на каналі не було, Сань, змирись. Я тебе навряд чи буду пам'ятати. Так, зберегти ігру, зберіг ігру. Давайте запросимо тренер до нас в каюту. Trainer, if you're not doing anything, I've got a few hours free. Would you like to come up? Your cabin is gorgeous. I've seen apartments smaller than this. Well, Commander, ready to play? Play. I picked up a chessboard on the Citadel. GUI interface, not nearly as nice as real pieces, but this takes up less space. And I recall you delivered something that closely resembled a challenge. So, interested? У мене погане перечуття. This is a trap, isn't it? I'm just a simple lab scientist, Commander. I'm sure your real-world expertise will give you an edge. Ha! Oh, come on. My word, Commander. It's almost as though you wanted to spare your pawns the indignity of living under my regime. In real life, that tactic would have worked. Well, in real life, one doesn't move on an 8x8 square grid. You know what I mean. The pawns are infantry. A good infantry line, like the Krogan, can take a charge like that. That reminds me of a joke. What's the difference between Commander Shepard and a Krogan? One is an unstoppable juggernaut of head-butting destruction. А, зрозумів, це я. And the other doesn't have a smart-ass comm officer to keep him in line. Ooh, that's even better than the number of testicles punchline. I'm glad you didn't run back to the lab, trainer. Thanks. So, rematch? Hell yes. Такс. Сань, у мене знаєш, скільки людей було з авами Майна? Дуже багато. І ти не один, Саня, який до мене на канал ходить. Як мінімум, до мене декілька людей таких ходить. І зараз один із них також активно присутній на стрімах. Ну, зараз його на каналі немає, можливо, пізніше зайде. Но суть в тому, що ти не один, Саша, з таким іменем, власне кажучи, в цьому світі. І за аватаркою Майна. Так, народ, сорі, я звернув зараз ігру, мені треба зараз відволіктись на хвилиночку, я зараз до вас повернусь. Зараз все перевірю і повертаюсь до вас. А тим паче, коли ти людина змінює нік, змінює аватарку і приходить з новим ніком і з новою аватаркою через декілька місяців, то це, знаєш, взагалі, я думаю, можна забутись про те, що тебе хтось буде пам'ятати і що тебе хтось впізнає. Особливо, якщо в тебе, власне кажучи, інший нік. Так, хоч би, власне кажучи, нік би не змінювали. То мені подобається, як люди заходять з претензіями, типу, а ти мене не пам'ятаєш. Ну так, а нащо ти міняєш нік, нащо ти міняєш аватарку? Давно на канал не приходив, типу, це дивно. Дуже дивно. Дивуюсь таким постійно людям. Так, ладно, зараз я поставлю фон, відійду і до вас скоро повернусь, сорі.
Так, я повернувся, сорі. Довелось трошки надовше відлучитись, ніж я думав, але я знову з вами. Продовжуємо проходити Mass Effect. Так, зараз ще когось до себе викличемо. Рибок годувати поки не буду. Я думаю, їх там автогодувалка покорме. Так, давайте запросимо, власне кажучи, журналістку. Trainer, can you send Diana up? She wanted an interview. Right away, Commander. Вона хотіла інтерв'ю взяти. Ready for a chat, Commander? I'm ready. Commander, it's no secret that Council Space has suffered some serious losses to the Reapers lately. Now Cerberus has struck directly at the seat of our government. If something as small as a human terrorist organization can hit the Citadel, is anywhere safe? Вони намагалися, але в них нічого не вийшло. Треба про це не забувати. Cerberus has limited resources. This coup attempt was likely the best they could do, and it cost them a lot of money and troops. A little fear is understandable, but it can't paralyze you. They've failed as many times as they've succeeded. But humanity has lost its counselor. The Alliance Parliament is destroyed, and the Prime Minister's dead. The line of succession is getting pretty short. How long do you expect any new Alliance administration to last? Не втрачайте віру. Leaders will rise. You can't lose hope. Our enemies won't rest until they've taken the last human being. Until then, we're not beaten. Right now, it's everyone's duty to step up. All right. Now a question from Thessia. Commander, during your tribunal, some said you had Cerberus ties. Thanks for your time, Commander. This is Diana Allers for Battlespace. Good night, and stay strong. Be careful, Commander. You keep feeding me like this, and I'll follow you home. Да... А я не знаю, що... Стоп. Блін. Проблема. Я не знаю, який діалог, власне кажучи, блін. Якби мені можна було розшифрувати, що означає верхній діалог, а це проблемка. Так. Не може ж бути, щоб він на флірт натякає. Це, блін, момент. Ладно, давайте попробуємо. Якщо вийде, якщо ні, я переграю. Я не хочу фліртувати з даним персонажем, тому якщо буде флірт, то я переграю. Looks like you already have. What happens now? You gave me a good interview, Commander. That's all I need. Ні, це не був флірт. Good night. Так, 103-й підрозділ морської піхоти, отлично. Так, давайте Джеймса запросимо. James, I've got some time if you want to talk privately. Все нормально, коротше, це пройшло по плану. Флірта ніякого не було, це хорошо. Hey man, how's it going? Good, James. You? Good, good. Wow. So this is what I can look forward to when I get my own command. You want your own ship, Vega? Yeah, maybe one day. When I'm old and I can't fight worth shit anymore. You just come up here to make fun of your commander? Sorry, loco. I guess maybe I got some things on my mind. I wanted to get your opinion on something. Shoot. What did you do when they asked you to join the N7 program? I mean, was it a no-brainer for you, or did you think about it before accepting? Я думав про це. The N7 program is a big deal, but it's also a big commitment. I hear that. You get the best training, best equipment, best assignments. And they expect the best in return. Yes, they do. Why you asking? Well, even all the shit that's going on, somebody somewhere managed to track me down and forward an N7 commendation. It's dated the same day the Reapers attacked Earth. You don't sound too thrilled. Well, aside from the fact that there won't be an N7 program if we don't win this war, being a soldier's the only thing I've ever been really good at. And not because I try. Hell, I'd have kicked my ass out years ago. Last time I had a command, I lost almost everyone, and they promoted me for it. I guess I'm just not sure if I'm ready to lead again. I don't know if I want that responsibility. А що взагалі трапилось? You mentioned that before. What went wrong? What didn't go wrong? We were out on patrol, checking on some strange readings.
and the collectors hit. But they hit the colony first. By the time we got back, most of the colonists had been subdued or abducted, including our CO, Captain Tony. So you were in charge? Yeah. We laid low for a bit, waiting for a chance to strike, but before we could, we were betrayed. One of the colonists turned out to be a Cerberus spy working with the collectors. I had no choice. I killed him and destroyed the collector ship. But it got ugly. We lost most of the colonists and all but one of my squad. Not exactly a textbook operation. Ти вчинив правильно. You can't blame yourself for being put in a tough situation. And if you were promoted, then something must have gone right. Sure, but... If you'd saved them all, would things have worked out better? I don't know. I don't think so. The right choice is usually not the easy one. Yeah. Did you know that before you joined the N7? Yeah. That's why I was asked. And it's why they asked you. There's not a single N7 that hasn't sacrificed, either themselves or their soldiers at some point. So you think I should accept? Так? Assuming we survive this, that's a no-brainer. You're a damn good soldier, Vega. Don't waste that opportunity. I'll think about it. Seriously. If you don't mind, maybe don't mention this to anyone else. Of course not. Gracias. Well, I think I better get back to the hangar. Things here, it's a little too soft for me. The bed's a lot harder than it looks. I'll take your word for it. Thanks again, Loco. Anytime. Запропонував би перевірити. Так, нам відкрите вміння Джеймса. Бійня, отлично. Тут у нас нічого не... Все, можна приступити до DLC нарешті, між тим. Перше DLC Mass Effect, яке ми з вами зараз почнемо проходити. Да, на зв'язку, чорт, треба ще до Андерсона йти, йолки-палки. Зараз ходю на зв'язок до Андерсона. Спочатку сходимо до Андерсона на зв'язок, вийдемо, поговоримо з ним, а потім почнемо проходити DLC якраз таки. Так, давай ще швидше. Він в бойових умовах швидше просувається, до речі. Shepard, I was hoping you'd check in again. You okay? Been putting my old academy training to use, organizing the resistance. You know, you've got quite a fan club back here. Any news we hear about the Normandy gives hope to the guys. Непогано. I know what that's like, fighting in the dark. I'm glad we're making a difference. It's more than that. A lot of these people have never held a gun in their life. When they heard that you managed to get the Torians and Krogan to cooperate, that was a shot in the arm, Shepard. Of the one thing we're in short supply around here, faith. That any of us will live to see another day. How bad is it? It could be worse, but not much. Can you still coordinate any kind of counterattack? We're hitting the Reapers every chance we get. Mostly guerrilla-style hit-and-runs, but it's not enough. It's time we started focusing our efforts. Where? London. Something big is happening there. Our networks in the UK say the Reapers have arrived in huge numbers. Звучить тривожно. I don't like the sound of that. Any more details? No. And that scares the hell out of me. Well, the Crucible will scare the hell out of the Reapers. We're counting on it. Oh, and Shepard, I meant what I said earlier about Kai Lang. The Reapers may seem like our biggest threat, but take it from me. Lang is a vicious bastard. Don't underestimate him. Noted. Then I'll let you get back to it. We need whatever good news you can send our way. Anderson out. Та, розумію. Треба бути обережним. Так, ладненько, погнали далі. З Андерсоном поговорили, це була важлива розмова, до речі. Так, ну а ми продовжуємо з вами далі. Нашу прекрасну ігру. Ну а тепер нарешті DLC. Приступимо до DLC під назвою Омега. Воно якраз таки в нас в назві стріма сьогоднішнього, так що давайте почнемо вже його виконання. Тобі треба говорити? Ні, не треба. Так, карту галактики відкриваємо. Стиковка. Так, особиста квартира в нас тепер є. Ну ні, в неї нам не треба стикуватися, нам треба стикуватися в доки 42. І там якраз таки зможемо поговорити з Арією. Are you brave?
The great Commander Shepard. And me without my autograph book. Save it. Just take me to Aria. Follow me. So where is she? Так, а ось і наша подруга Арія. Shepard. Зі своїми найманцями. Aria. How dramatic. There are too many eyes and ears in Purgatory. Так, зараз ми дізнаємось, про що вона хотіла поговорити. Retaking Omega? This is about your war, Shepard. Cerberus controlling the Terminus system seriously bolsters their mobility. Since taking Omega, they've spread through the galaxy. Surely the Alliance has noticed. Cut to the chase. What's your plan? Kick them out. Цербер захопив Омегу. Да, це ж I've нам про amassed це вона a fleet of говорила. merc ships. We're going to punch through enemy lines and invade. Once we're on Omega, it's a ground war. That's why I want you. I only accept the best. The leader of the Cerberus occupation is General Oleg Petrovsky. He's the one who ousted me. Don't know him. The elusive man's top military strategist and best kept secret. But all you really need to know is that he's a merciless bastard. З чим очікуєш спіткнутися? What's your intel on the occupation? Petrovsky's army is massive and he's got Omega locked tight. The information stops there. So you're winging it? Not at all. There are secrets on Omega only I know. Secrets that will provide us a foothold. I can tell you this. Petrovsky's invasion was precise and ruthless. He'll stop at nothing to win. Деякі також говорять про тебе. Sounds familiar. Shepard, I know my reputation. I know I'm hated. I ruled Omega with an iron fist. But the people were free. Their lives were theirs. I preserved that. This man took all that away and he is going to pay. When Omega is mine again, I'll give you everything. I've got ships, mercs, Ezo, all yours for the war. What's the catch? I have objections to some of the company you keep. So you'll have to leave the Normandy and its crew behind. Чудесно. My crew are professionals. Let's just say, I want you all to myself. Розумію. Так, після розмови, я так розумію, нам треба буде відправитись до Омеги якраз таки. While we're still in the Citadel, please be discreet. Да, нам координати треба буде взяти і відправитись туди. По координатах. Ну все, тоді зараз і почнемо. Signal me when you're on your way. Aria and I will meet you on the command ship. Окей, буде зроблено. See what all the fuss is about. Ох, ти скоро їх побачиш наживо, друга мій. Так, значить у нас зараз карта. Тут є щось у нас цікаве, нічого немає цікавого. Карта, погнали! Погнали одразу приступати до DLC, не будемо тягнути. І от у нас флот Арії знаходиться прямо біля брами. Так, ось у нас флот Арії. Різні кораблі, як крейсера, так і винищувачі, так і транспортні, які б'ються під прапором Арії. Коротше, вона зібрала такий цікавий флот між тим. Ну, а зібрати флот це вже, знаєте, про щось свідчить між тим. До речі, у Арія у нас тут катана. Давай тобі дамо... я тобі зараз дам хороший дробаш. Ось це ось, так. Ми зробимо тобі більше урона. І більше патронів зробимо тобі на нього. Так, з пістолет. А, точніше, пістолет-кулемет Ярість. Плазмовий пістолет-кулемет Гетів. Шершень, давай тобі шершня дамо. Шершень, офігенна тема. Йому зараз збільшити урон. Так, що ми ще можемо зробити? Це в нас що? Зменшує вагу власника чи зброї, це нам не потрібно. Вмістимість. І міткість можна збільшити, до речі. Хай буде так краще. О, ідеально. Так, суміння, можемо 10 навичків розподілити, но нам поки що треба прокачати нашу гранату.
Максимальний запас гранат збільшує. Давайте збільшимо максимальний запас гранат. Нам потрібно ще одне вміння прокачати, і можна буде собі далі відкривати ось покращення. Так, Арія. В тебе що? Біотичний бос. Давайте це спочатку і качнемо. Так, тепер ми зможемо з нею в команді попрацювати. Додаткове здоров'я і щити. Давай. Урон від вмінь. Так, це у нас що? Да, давайте урон від вмінь збільшимо. Щити і запас здоров'я. Угу, давайте ось це ось. Збільшимо для себе, для неї, власне кажучи, тільки. Так, біч. Середній урон, говориш, так? Урон маленький, 300. Так, бійня. Урон 630, це вже хоч щось. Так, скачаємо це вміння зараз. На трієчку. Так, далі в нас ракета відкрита. Що це у нас таке? Угу. Урон максимально непоганий. Радіус дії. Я думаю, краще урона качнуть їй. Так, це що у нас таке? Давайте збільшимо радіус враження. Радіус враження 9 метрів, обалдеть просто можна. Хай буде. Так, спустошення. Спустошення качнем. На трієчку. І біч. Біч також треба прокачати. Швидкість перезарядки. І урон трошки качнем. Да, в принципі, норма. Потім далі її докачаємо, якщо потрібно буде. We're not here to win a space battle, Jarl. We just have to punch through their line. So you've commandeered a Cerberus cruiser. The guest of honor has arrived. We can finally start. Let me guess. You're planning on infiltrating the enemy fleet. Exactly. We position ourselves to strike a crippling blow, then my forces join the fun. Ризиковано. A lot could go wrong. The assault's been planned for weeks, Shepard. For now, just sit back. Let me steer. Not the best start to our partnership, Arya. How things begin isn't nearly as important as how they end. Bray, move through the relay. Signal the fleet to wait. They only follow on my command. Перший корабель. Корабель, до речі, в розкрасці Цербера. Значить, це корабель Цербера. І про це вже говорилось, до речі. Head for the command ship. Cruiser, I don't have you on the flight plan. Identify yourself. This is Captain Lance. Run voice recognition. Alpha Tango Z. We took damage. Seeking repairs. Хитрі гади. How did you get the captain to say that? The hard way. That's right. Nice and slow. Але щось піде не по плану, як завжди ж, так же ж? Get as close as you can. Fire! Да ладно, серйозно? Ми могли просто пробрати себе туди тихо без шуму, а ти вогонь відкрила, йолки. Signal the fleet to the relay. А зараз просто втрати багато сил своїх. Це єдине, що я можу сказати. We're through. Head straight for the station. We're being hailed by the general. Should be interesting. Put him through. Arya, I knew this had to be you. You'll never make it. Call it off now. You're barking up the wrong tree, General. But maybe you can convince my partner. Commander Shepard, I've heard great things about you. Не можу сказати подібне про вас. My partner here doesn't have much to say for you. She's not used to being defeated. It clouds her judgment. A pity you left, Cerberus. We all sabotage ourselves in nefarious ways. Perhaps deep down you fear success. And Arya clearly thinks seeing you will unsettle me. Now it's my turn. I see you've gone to the trouble of augmenting that ship with Solaris armoring. An exorbitant waste. I've made improvements to Omega's outer defenses.
My cannons will cut through you at will. He sounds pretty confident. Yeah, he does. So again, I say turn back. Let's see what you've got, Oleg. End transmission. That went well. Set preset course. We're ramming the station. Everyone brace for impact. What? Omega's kinetic barrier will stop my ships from landing. I equipped this cruiser with disruptors to take it out on impact. Нормальна ідея. Ризикована, Don't правда. worry. We'll probably survive the crash. Ну, приготуйтесь тепер всі. О, пушки. Цербер пушки встановив доволі таки сильні пушки, як судячи з усього. Ух. А я навіть замітив, да, є таке. А що з ними саме не так, я навіть не... Ой-ой-ой, а з ними реально якісь баги. Ігра багує, Настюха, привіт. Ігра багує, в нього очі вилазять, капець. Жах який. Я тільки зараз помітив, я до цього не приглядувався, зараз тільки помітив. Сука, погром. Це, правда, зараз флешбеки будуть з Нормандії. А що в тебе, Шепард? Що з очима, мать його, заново? Треба, напевно, ігру перезавантажувати. Блін, яка діч. Це тільки почалось, я раніше не помічав цього. Настюха просто в шоці від того, що відбувається, напевно. Тут ж війна, перестрілка, просто жестяк. Ух, ще й протаранило щось. Я офігію. Це, коротше, Настя DLC як. Починаємо проходити. Що ти, Настюха, ти себе добре почуваєш? Десантура. О, Настюх, вони полагодились в нього. Я собі нову броню зробив, ну трошки замінив деталі і окрасив її по-новому. Alright, what's our target? Need to hit the defense system station. Shut down Omega's outer defenses so my ships can land. If we don't, they'll be blown to bits like we were. Може він не спав просто 3 дні? Вас дробаша стрельно, да? Да. Да, щось з DLC його трошки здивувало, напевно. Бо до цього ж нормально було. Ай-яй-яй, там печалька з очима, реально. Ха-ха-ха! Боже, яка діч. Ладно, перезагрузимо ігру, сподіваюся. Боже, яка жесть. І чому я все не вірю? Aria relinquishing command? I'll believe it when I see it. I can be a team player, Commander. I know where we need to go, and you can get us there. Okay, let's move. Так, а ну-ка ми зараз... Це через шолом, Настя, це через шолом, це все шолом винен. Один. Ну, другий зараз буде. Так, погнали. Це через шолом, коротше. Я так підозрюю. Гранатки ловіть. Центуріон, присів. Тікай, тікай, тікай від гранат, тікай, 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 щоб... Так, тепер треба хілитись, щоб не померти. Ні, в принципі, хіло ми живемо, як то кажуть. Нормально, нормально, хіло ми живемо. Так, все окей. Там нічого цікавого немає, начебто ні, немає. Так, штурмуємо тварі цих. Клятий сербер, він тут на кошачих цих. Воу-воу-воу, тебе, друже, я не помітив, вибач. За неповагу. Тримай. Опа! Виліз. Єбой. Так, трошки далі. Убив. Не так сильно болить нас. Сподіваюсь. Так, оп, полутав. Гранат у мене тепер максимум. Та почекайте, почекайте. Keep my army intact, Gerald. That is your only job. Не встиг води попити, вони на мене вже нападають. Ой-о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 й
Пора брати пістолет. Тримай. Одного класнув. Ви ще їх бачите? Біля нас прям. Як ти живий залишився, то я тебе класнув, чел. Піди звідси геть. Арія, добивай його, як хочеш добивай. Ладно, сам доб'ю. О, ну хорошо, Настя, отлично тоді взагалі. Хай взагалі проходить. Їх хай більше не турбує, саме головне. Тут щось у нас... а це що так? А, це інструмент якийсь, боже, я думаю, якась зброя, блін, тут інструменти кляті. Туди мені проходу немає, да? Перепригнути можна? А там нічого немає, ладно, перепригнемо назад. Нічого не допомагало. Блін, та таблетки, напевно, поганої якості, просто зараз ліки, блін, такі також продають. Зараз ліків багато і, блін, багато з них також поганої якості. Ну або може бути таке, що твій організм просто, власне кажучи, на них не реагує, таке також трапляється. Rally them to you, then head for the rendezvous hangar. Start prepping for our ships to land. Буває таке, коротше, що твій організм не реагує на ліки, що вони для нього слабкі сильно. Ну, бач, хоч кіт тобі допоміг, це хорошо, це хорошо. Па, котярі, привіт передавай. Так, одного знищу, тут щити. Можна поповнювати щити собі біля цього щитка. Біля генератора. Генератор це така штука, яка відновлює щити. Треба заховатися, бо щось мені здається, щити мені зараз не допоможуть мені. Ну, щел. Туретку треба знімати. Туретка, отлично. Слухає мене, да? О, круто. Тоді вона привіт почула. Так, там більше нікого, я сподіваюсь, немає. Так, ну нехай там тоді далі тебе хілить. Вона в тебе хілер, да, Настюха? Це хорошо. Так, комп'ютер почитали, типу. Там більше нічого цікавого немає. Можна перепригувати. Оп, класно перепригнув, до речі. Умнічка. Тут якась інфа буде цікава? Молодець, кішка, молодець. Так, медицинська станція. Так, зараз треба поговорити. Ну, наче я все обійшов, значить тут нічого немає цікавого. Ладно, йдемо далі тоді. The next area needs to be repressurized. Initiating. Я, пожалуй, присяду. Стоп, мені треба трошки в іншу сторону присісти. Ну да, вони ж звідти будуть. Да, все правильно. Тримайте гранатку. Давіть поки що гранатку я вас... Арія, я думаю, тебе прикривати потрібно, а ти не хочеш, щоб тебе прикривали. Лови. Я мінус-щел зараз буде, да, мінус-щел зараз буде. Треба присісти. Треба тікати взагалі звідси, бо чого у мене здоров'я маловато зовсім стало. Похилився. А я їй навіть команди не можу давати. Блін, промазав, трошки чуть не попав. Ти знаєш, що мені гранату сюди кидаєш? Ірод. Мінус щел. Я думаю, Арія з ним розбереться і так. Мінус щел. Отлично. Я тебе убаюкав, капець я даю, Настя. Ну, значить, це хорошо, Настя, хорошо. Відпочила зато так. Штурмовиком був. Воу. Одничка. Я живий? Майже мертвий. Хілься, Шепард, хілься. Нормально. Живу. Що ви там уже закінчили нападати? Алло, клятий цербер. Там, здається, щось серйозне висадилось. Там випадком не Атлас, ні? А де воно? Ні, Атласа немає, є звичайний Центуріон. Начебто. Так, більш нічого серйозного немає. О, можна туди йти, отлично. Ти хоч півгодинки поспала, Настюха? One of our pods. We were lucky. Press on. Lost 2 more transports. Can't keep up evasive maneuvers much longer. We're right outside the defense station. Hold tight. Такс. То ще спеціально Настюха старався. То все було так задумано. Туретку ти не поставиш, вибач. І ти також туретку не поставиш. Щит тобі не допоможе, сорі. Так само, як і тобі. О, ми станцію захопили чудесно просто.
Так, я тобі говорю, Настя. Спеціально, щоб ти відпочила. Так, включаємо генератор, хай поробить у нас. А як би можна мені якось... Блін, треба тільки обходити, да? Угу. Так, вимикаємо. Все, ми взяли станцію, тепер більше туретки працювати не будуть по наших кораблях. Charles, defenses are down. Signal the surviving ships to converge on the rendezvous point. Ха, капець, Настя. Жесть. Bray, come in. Status. Rendezvous site secured. Hangar doors enabled. We'll have them open soon. Need them open now. My birds are coming in. Prep for reception. What exactly is this rendezvous point? That's where we're headed. It's a bunker I established on D-Deck for my more sensitive operations. It's utterly impenetrable with its own secret hangar and dock. Independent power source, life support, munitions. У нього очі вилазять до сих пір. Deploy to D-Deck. Investigate and await further instructions. То ти, напевно, просто втомилась, Настя. То ти, напевно, втомлена просто була, і ото якраз таки трошки забаюкалась. Прикольно, до речі, шахова дошка, мені подобається, класно зроблена. Ти давай не в шахи грай. Тобі тут треба станцію обороняти. Хоча ти її і так втратиш. З поверненням, Астар. Рівень. О, оце хорошенько. Дуже хорошо. Дуже хорошенько. Зараз будемо гранати прокачувати. Так, давайте збільшимо урон, який наноситься, власне кажучи. Я думаю, щитам. Будемо більший урон щитам наносити. Так, тут у мене кріопатрони, запалювальні патрони. Кріопатрони, в принципі, ще можна прокачати. Я так думаю. Давайте. Кріопатрони, в принципі, ще й корисними можуть бути. Так, Арія, тобі качати щось потрібно, да. Спустошення, бійня або біч. Спустошення не так і багато урона наносить. При цьому бійня наносить доволі таки немало урона. Я думаю, радіус її прокачати. А там далі будемо дивитися, що прокачувати. Збережемось обов'язково. DLC Астар. DLC Омега. Відбиваємо Омегу в Цербера. Вони й до Омеги добрались. Пам'ятаєш Омегу з другої частини? DLC Омегу проходимо. Повернулись на те місце, де ми були в другій частинці. Відбиваємо його у Цербера. А ще уже правда очі вилазять, не знаю чому, чомусь вилазять очі. Так, сейф ми з вами обікрали. Клятість Цербера. Господи, тримай. Думаєш, цього достатньо буде, щоб мене перемогти, да? Опа. Я тебе втащу зараз, чел. Мінус чел. Отличненько. Так, дайте мені... Тут нічого немає цікавого. Ладно, йдемо далі тоді. Нас просканували, до речі, між тим. Це погано, що нас просканували. А ти що, не впізнав цю Азарі? The Omega skyline. Now I feel like I'm back. Strange. What are those things in the distance? Some kind of force field. That's not good. Та ні, Астар, це ти плутаєш. Це не та Азарі. А ну згадуй, Астар, згадуй. Швидше згадуй. Що це за така Азарі? Стоп. Використай. Ні, Астара знову плутаєш. Згадуй, Астара, згадуй. Ти маєш її знати. У, чорт, мені перерядить. Їдріть вас направо, прорядили мені так. Відійду-ка я звідси, напевно, взагалі, бо щось в мене зараз здоров'я, здається, закінчиться такими темпами. Хто там так жарить, а? Ну, щел.
Так. А що у нас тут взагалі таке відбувається, а? Так, тут у нас аптечка. Аптечка нам якраз таки знадобиться зараз. І тут ще щось є. На горі. Там патрони максимум. Так, максимум патрони, більше нічого цікавого. Ладно, погнали. Так, порожньо. Сюди. Ліфт. Looks like a gang tag. The Talons. They used to deface my property too. Так, Астер, правильно, все вірно. Згадав нарешті. Відбиваємо з нею Омегу у Цербера. The Talon symbol again. Could be evidence of a resistance. Might be useful. Так, заберіг ігру. Отличненько. Це в нас що таке? Металобрухт. Не підходити, а я підійду. Ризикну і підійду. Опа, ага. Ага, а нам тільки падати, так? Так, Астер, логічно. Це ми насправді їй допомагаємо відбити Омегу, а не вона нам. Мінус варка, здається, да, мінус паразит. Найс, поле то таке, що до нього краще не підходити. А тут у нас залізноморді, так? Так, дроїди кляті, як ви тварі. Я вам зараз покажу, хто тут головний. Мінус обличчя в дроїда. Це їх сербер розробив цих роботів. Угу. Розробочки Цербера дають про себе знати. Добре, що ми тільки на Омегі присутні. Хоча це насправді обідно, чесно кажучи. Мінус обличчя, я Арію врятував щойно. Так. Я, пожалуй, тут постою. Мінус ще одне обличчя. Я добрий, Астар. Ти їх не любиш, я бачу, Астар. Взагалі не любиш, так? А можна пролізти? Можна, я думаю. Ай, красавчик. Та йду я. Так, що ти пропонуєш зробити? Something tells me these force fields are going to be a problem. Are we blocked? Not this time. Come here. Ну, ходім. This way. Панель керування. Опа. Отлично, можна обійтися, хорошо. Полутав. Чудесно. Там нічого немає. А куди далі? А, вона сама. О, секретний хід. По факту, Астер, по факту сказано. Я змінив окрас броні. Як і говорив, що кожної глави буду змінювати. І шолом змінив, до речі, також. Who's there? Show yourself. Ти думаєш, Астер? Look who's back. Aria Talok. Пощастило їм, напевно, в цьому плані, так, Астер? А це, Астер, те, чого ти так довго чекав. Nyreen, what the hell are you doing here? Playing cat and mouse, mostly. Just trying to stay alive. If it wasn't for these tunnels. My tunnels. I'm sure glad I showed them to you. If you hadn't, I'd be dead or locked up by now. Напевно, ви були дуже близькі. Arya doesn't trust easily. I guess you're a good friend. I don't know. Are we, Aria? Shepard, this is Nyreen Kandros, ex-Turian military. We go way back. I've got a lot of questions, but they'll have to wait. Follow us, we'll get you to safety. I'll do my best. Думаю, ти впораєшся. Ready to put that gun to good use? You have no idea how ready. Мене очі Шепарда прямо засмучують дуже сильно. Треба заберегти гру. Зараз, напевно, я її перезавантажу. Ігру збережу зараз, секундочку. Ігра збережена. Так, збережена. Зараз ми з вами вийдемо з ігри. Бо ці баги мені реально не подобаються. Це не прикольно. Так, зараз трошки чорний фон побуде, очікуйте. Зараз я до вас повернуся. Точніше, до гри повернусь. Так, зараз її перезапускаю. Фон прибираю. Так, зараз у вас появиться ігра замість чорного фона, так що очікуйте. Так, волосся в мене там на голові щось балується, треба буде його потім
Коротше, треба стригтися йти, бо вже волосся відросло, вже заважати починає. Треба йти підстригатися. В перукарню. Продовжуємо. Так, а ну-ка. Блін, треба зараз перевірити буде, чи цей баг виправився. Я сподіваюся, що виправився. А, на рін треба прокачати, до речі, Ого, скільки там вмінь. Так, ну повністю качаємо її турянку мисливця. Збільшимо здоров'я і щити. Так. Вона, коротше, і біотик, і технік одночасно. Давайте і біотику прокачаємо. Ні, треба було техніку качати. Відміна. Відміна. У нас же ж вже є один біотик в команді, це Арія. Техніку качаємо. Давайте. Урон від вмінь збільшимо. Так, підпалення, перегрузка, біотичний щит. Непогана штука, до речі. Прокачаю на 3 поки що. Так, підкинув підкидання гранати. Ось спалах доволі таки непогане вміння. Радіус, давай радіус збільшимо. Так, швидкість перезарядки зменшимо. Так, ось це ось. Біотичний щит. І перегрузку хочу прокачати також їй. Ні, качаємо більше урона. Так, на що? Качаємо перезарядку. І у нас залишається всього-навсього одне очко, яке ми потратимо на гранати якраз таки. Оп. Переблітаємо. Отлично, ідеально. Так, тепер можна ще... А, ладно, ігру збирати не буду. Це в нас що? Валькірія. Ух ти. Валькірія, покажіть мені її. Ну, доволі таки непогана... Блін. Непоганий урон, швидкострільність непогана. Міткість більше, вага. Я не знаю. Давайте випробуємо Валькірію цю. Я не знаю, що вона себе представляє, можливо, я пошкодую, сподіваюся, що ні. А наші подрузі, до речі, давайте дамо якраз таки Адас. Наші нові подрузі. І тут дамо їй ката. На жаль, модифікації вставити не можемо поки що. До речі, так, Астар. О, прикольно. Можливо, ця зброя якраз таки і належала N7. Треба буде про неї почитати, про цю зброю. Там може бути написано про це. Ми її протестуємо обов'язково зараз, цю зброю. Можливо, вона класна, а можливо ні, не знаю. What's the fleet status? Still landing inside the bunker. Keep the enemy out. Lock it down. Now. Lower blast doors. Lower the blast doors. Це така програма підготовки військових. Особливих, не всіх військових. Певної категорії військових. Особливо програма тренувань. Такий загін особливий. Спецзагін можна їх так назвати. Так, ката її зараз покращу. Більше урона. Вмістимість. Хай буде так краще, да. Покращу, отличненько. Ходимо далі. Четвірочка, куди мені? Сюди? Ага. Куди мені? А, мені в цю сторону, боже, трошки приплутав. Так, одним словом, це Шепард. І також в N7 запросили Джеймса. Нашого друга. По Нормандії. Нашого супутника. Ну не тільки, Астар, не тільки. Он Вегу пригласили, якраз таки в N7 запросили. Так, у нас проблема появилась. Блін, краще б я взяв би чортова Валькірія. Мать його, треба пересісти шутка. Треба щити поламати, що? Ми робота не б'ємо, поки щити не поламаєш. Так, щити поламав. Да, це прикра, гвинтівка дуже прикра. Ой, сумна зброя яка. Треба її змінювати. Вообще фігня повна. Та можна і так сказати, Астар. Дуже сумна зброя, чесно кажучи, я прям сумую, що її обрав. Киш. Пішов геть. У Атласа є ще здоровічка? Чи вже нема здоровічка? Де той клятий Атлас? Мінус.
Так, Валькірію я точно більше брати не буду, тому що вона себе показала не з доброї сторони, насправді. Взагалі погана зброя. В порівнянні з тою зброєю, яку зараз використовує наша подруга, це просто фігня повна. Нормально, ми хілимось живем. Хтось зірвав Атласа, а хто, я не знаю, я не побачив. Так, це елітний загін, так, самий елітний. Кращий N7, тільки спектри. А, я в своїх стріляв, боже, я дурак. Зараз дам, висадися ти в мене зараз. Ще один. Він сюди аж запригнув. Пішов геть. Давайте, ще один буде, ні? Я очікую. Бляха, ще один буде також. Так, ладно, походимо туди далі. Чорт, не вбивайте, я хочу жити. Що-то мене вбили чутка. Не вийшло, коротше, мені вижити, на жаль. Ладненько. Ми з ним зараз розберемося. Куди мені там потрібно то було? Похилюсь поки що. Де ті кляті інженери, а? Так, ну тут я буду в безпеці, в принципі-то. Інженери. А он вони, інженери. Оце їх треба вбивати, да? Да, їх треба обстрілювати. Ось інженер, здається, так же ж? Так же ж. Да, мінус. Ідеально. Де вони з'являють? Їх не бачу навіть. Блін, ще один Атлас, мать вашу за ногу. Так, давай-ка жахть його. Ракета, ніфіга собі ракета. Я от закидаю гранатами просто зараз, та і все. Ти можеш перегрузити? Не можеш, на жаль. Давай, із спалах. Ой, красота. Добив. Добив Атласа. Керування зброєю. Активуємо. Ні, аж прийняли спектри. Ні, не люби, Астар. Тут уж ти помиляєшся. Що там з очами у Шепарда? А ну-ка, зараз подивимося. Вони в нього виправились чи не виправились? У людей краще, ніж N7, нічого більше немає. N7 у людей це найкращі підрозділи, найелітніші підрозділи. Виконують абсолютно складні операції, і такі операції, які нереально виконати комусь іншому. А який тебе батаріанець, Астар? Хороший, напевно, якщо ти так говориш? Тут сербера просто убивають, їх просто знищують. Подиви на цю діч. Подивіться на цю жесть. Їх просто в нуль помножують. Що там по очах? Я так і не помітив до сих пір. Здається, виправились, да, баги прийшли. Там просто кровава баня. В ноль помножить. Да, в нього очі виправились, це були баги. Arya, I know this place is built like a fortress, but is it safe now that the general's clued in? Мене це також турбує. Yeah, I feel like a sitting duck here. I have no intention of sitting around, and you both should know I assume nothing. And on that front, Nyreen, you left Omega fairly angry with me. I wasn't aware you'd returned. Explain yourself. The truth is I never left. In fact, I went to great lengths to keep from you. I'm not easily duped. Well done. But why? I just couldn't leave. Considering all this, I wish I had. Well, you always said I'd be the death of you. Нам би знадобилася допомога на Ірин. Irene has military training. We can put her to good use.
Сервер на 0 помножайте, старі, я тоді казав. Irene never approved of Omega's, what did you call it? Moral bankruptcy? Are you willing to help defend it now? You'll find me very willing to liberate this station. Your combat skills seem a little rusty, but you're still a good shot. See my duty, officer. Хто спектри? Туретки, там туретки помножали сервер на 0. Will do. All right, Shepard, we need to move fast. I'm itching for revenge. Тобі потрібно стримуватися. If you think I'm gonna let you carve a bloody path through this campaign, you're sadly mistaken. And if you think you're going to change me, well, you're welcome to try. Once up and running, this bunker Ви тобі will provide подобається recon старт, and так? secret access to much of the station. I'd appreciate it if you would quickly eyeball operations, see that things are setting up smoothly. What will you be doing? Checking in on my forces. I need to know how many survived the assault before I can plan the attack. It won't take long. Join me at the command console when you're ready. Та ладно, Стар, зізнайся, що воно тобі до вподоби, Астар. Ну зізнайся, це просто зробити. Це не так складно, як здається, насправді, Астар. Туретка, до речі, була щойно. Так, квести будуть чи не буде квестів? Я чекаю квестів. Ворка підстрелений. Дай йому начхати, напевно. Так, що в нас тут цікавого, хлопці? Cerberus knows we're here. We'll be setting up combat soon, so pay attention to the roster updates. We also lost some supplies coming in. This is me saying make every damn shot count. Once we get out. То, Астар, військо на обій, як то кажуть. Військо на обій, скажімо так. Вони знадобляться, вони свою роль виконують, Астар. Це що? Це штурмовики першої степені. Хакер? I've been tasked with increasing this command center's control of Omega's operating systems. I've hacked surveillance on many decks, tapped various internal communication conduits, but I can only reach so far. There are terminals in Cerberus-controlled areas, and, well, you could get your hands on them. When you find these terminals, a simple input code will give me access privileges and more influence on station systems. Easy enough? Good. I'll keep an eye on my board and I'll let you know when my codes are activated. Thanks. Варка по великому рахунку так тільки і використовують, Астар. Так, там ми переговорили, да? Про коди квестів взяли, тут навіть квести є, як бачите. Мені би зараз шафу зі зброєю, я б зараз без зброї собі змінив би, насправді. Я не хочу з тою Валькірією ходити, я був про кращої думки. Не було їх, Астар, їх не було просто. А ось механіки є, Астар, ще й розумні є, як бачиш. They can probably be scrounged up somewhere on Omega. If you come across a set of carry inverters, bring them back here. I'll see what I can do. Насправді, якщо взяти батаріанців і слова про те, що вони вимерли, да, вони зазнали великої шкоди, але вони не вимерли повністю. Aria wants to talk to you. Їх же ж повністю не вбили, да? А ось тіл, який я хотів. Власне кажучи, по великому рахунку, вони зможуть, якщо об'єднаються, відновити свою популяцію. Якщо об'єднаються, звісно, якщо їм це потрібно. В цілому, в усій галактиці їх багато. Що ти хочеш від мене? Відстань від мене, твар. Так що в цілому вони зможуть відновити свою популяцію. Навчилися, Стар, навчились. Вони в цьому ділі майстри. As how are we looking? All systems operational. Full Omega schematics coming online now. Let's take a look. Так що їм ще й не звернеш, Астар, так що. Про це можна ж навіть не думати. Shepard, those force fields we saw. The General has them set up everywhere. Про це, Астар, можна навіть не думати, щоб звернути їм шию. What are these dark areas? Many sections of Omega are powered down. I'm betting power is being siphoned to run those force fields. Find the source, priority 1. And we'll need a full tactical assessment of all Cerberus positions. I'll get on it. Shepard, we have work to do. Our losses were significant. We can't field an army large enough to face down Cerberus. Then we need to find allies.
Story of my life. We've confirmed there is a merc gang that's still active. The Talons are resisting the occupation. Not my first choice, but they're all we've got. Ми заключимо союз. Then it's time to play diplomat. And if the current leader won't join us, the next one will. Sorry to interrupt. What is it? I turned away for a second to offload supplies. When I looked back, You lost her. well, We're locked down. She's got to be here somewhere. This bunker has secret access points to other parts of the station. Unfortunately, Nyreen knows them. Damn it, Bray. If I wasn't already short on manpower. We have to focus on getting the Talons on board. Shepard, I'll meet you at the armory exit when you're ready to go. But don't keep me waiting. Ти думаєш, що старче знаєш? Yes, what is it? Треба поговорити. Got a minute? We need to get going. Так, який план? Once we recruit the Talons, how do we reach the general? I'm working on it. His command center set up an afterlife. No doubt a deliberate move to piss me off. Будь вище цього. Don't let it get to you. He wants you off balance. Anger helps me focus. Those strange force fields are blocking access to much of the station, including afterlife. So after we complete our current objective, I'll be looking for a way to get around them. Enough talk. Is there anything else, or can we move on? Кіхті. Tell me about this merc gang we're looking to enlist. Ну це зрозуміло, вони They're набагато drug сильніші runners and батаріанці. cutthroats, but they're highly organized. That sets them apart. They appear more civilized than, say, the Blood Pack, but at their heart, they're just as dishonorable. We'll have to appeal to their lust and greed to get and keep them in line. Anything else you need to know? Найрін. It seems like there's more to Nyreen than meets the eye. You mean her disappearing act? Honestly, I'm not concerned. If it was anyone else, I'd want blood, but Nyreen's a variable I can control. She believes in a code of ethics. She oozes virtue. You two must have made an interesting pair. Opposites attract, right? Our connection was powerful but doomed. Nyreen demonstrated zero flexibility. She couldn't put up with the challenges of my life. That's all you're getting out of me on this subject, Shepard. Anything else? Генерал. Tell me more about Petrovsky. He presumes to sit on my throne, that's all that matters. I get that you hate him, Arya, but I need to know who we're up against. All right, I'll admit he's not like other Cerberus operatives I've encountered. He's smart, thinks outside the box, very hard to predict. He's like his boss, no matter who suffers and no matter the cost, he stops at nothing. To defeat him, we have to be prepared to do the same. Is the cross-examination over because time is of the essence? Ти думаєш, Остар? У мене все. You're off the hook for now. Good. I'll meet you at the exit by the armory. Так, ладненько, а вихід у нас в якій стороні знаходиться? А вихід у нас вон в тій стороні знаходиться. Так, народ, мені треба зараз відлучитись на хвилинку. Я зараз відійду, я до вас скоро повернусь, скоро будемо продовжувати стрімити.
Так, вибачте, що довелося так надовго відійти. Та я, коротше, собі чаю зробив, поки відходив по справах. Так, ну я знову з вами продовжуємо стрімити Mass Effect, зараз підемо на завдання. Так, погнали. Good luck out there. Ну да, Стар, ну значить ми знаємо, що в Mass Effect все добре закінчиться, так же, що, Стар? І з нами знову тільки Арія в команді. Да, і ладно, в принципі, норма. Значить ми знаємо, Стар, що в Mass Effect все закінчиться добром, так же ж? What's your history with this gang? Some mutually beneficial dealings and some occasional violence. The Talons weren't even a blip on our radar until the plague in 2185. Your little war against the other gangs left a vacuum. Not my intention. Their leader, Darius, took advantage of the situation and carved the Talons a bigger piece of the local drug trade. Are we enlisting them because they're good, or because we need numbers? They're cannon fodder. We're using them because they're the only game in town. В плані життя, я думаю, не більше 200 років. Хоча, в принципі, в ідеалі, якщо, знаєш, от якщо так подивитися, Стар, якщо медицину довести до ідеалу, людину можна, скажімо, притягнути і до 500 років існування. Фактично. Якщо зробити медицину на найвищий рівень, людина зможе жити реально 500 років, як мінімум. Як мінімум. Заміна органів. Те ж саме, власне кажучи, з клітинами проблема є у людському організмі. Якщо з клітинами розібратися, там є якийсь процес, що вони, по-моєму, до певного періоду вони відновлюються. Ні, вони... Я не пам'ятаю точно, але, здається, після певного періоду людського життя клітини перестають виконувати певну свою функцію. І, власне кажучи, після цього людина починає старіти і помирати ось. Коротше, багато всяких аспектів моментів. Якщо це все генетика, це все генна інженерія, це все нам має допомогти. Медицина. Це все об'єднується в медицину. Органи нові вирощувати, в принципі, думаю, не проблема буде. Ну і само собою розум людський також. Я не знаю, розум же ж... Я не знаю, розум старий, я не пам'ятаю, чесно. Я не дуже добре розбираюсь в біології, але все ж таки, певні моментики я знаю. Ну, коротше, в ідеалі людське життя можна довести до 500 років існування. Якщо постарається в першу чергу медицина, так що да. Не в наш час, але все ж таки в майбутньому це можливо. І я не стану їх використовувати. Relax, Shepard. This is how it works on Omega. Just let me do the talking and... Commander, Cerberus forces are scrambling. Looks like an attack on the Talons. Це Цербер? Так, це Цербер. Looks like we fight our way through Cerberus to get to them. Let's move. Commander, confirming Cerberus activity in your area. Let's see if I can hack their comm system. Ну це він бігає, піпець, коли, власне кажучи, тобто тут якісь термінали мені потрібно було знайти, тут щось є, ага. That's odd. Why would they leave crates of red sand lying around like this? Maybe they had something more important going on. Not Darius. Profit is the only thing that matters to him. Anything else can burn. Ти думаєш, Остар? Чому? Чому так думаєш, Остар? А хотілося б так би, Остар. О, так, тут у нас термінал. Активуємо його зараз. Так, хакеру ми допомогли, чудесно. О, там іще щось є. А що там у нас є цікавого такого? А що нам це дає? А фіг його знає. Нам це щось дає, я не зрозумів зараз. А ну-ка, давай-ка зараз ми піднімемо ще раз, ще я тут не можу зрозуміти, що воно мені дало. Це не працює. Ага, кнопочку активували, і тут ще є кнопочка є. А, я, здається, здогадався, в чому прикол був. Там якесь покращення, його можна забрати. Ой, да, його можна забрати, те покращення. Зараз ми туди сходимо. Заберемо те покращення. Так, опа, взяв. О, отлично. Це для штурмової гвинтівки, до речі, покращення між тим.
А те, що ми ними часто використовуємося цими штурмовими гвинтівками, то це покращення якраз буде доречне. Так що да, ця штука нам знадобиться в майбутньому. Так, мені куди... О, тут ще якийсь блокнот даних якийсь є, там 1500 кредитів на ньому. Це хорошо. Так, що в нас там далі? Цікавого нічого, порожньо, да? Да-да-да, тут походу бої велись якісь. Так, знову блокнот даних. Там 1500 гривень на ньому було записано. Це треба активувати? Енергії немає, печалька. І опять-таки ж знову ж таки блокнот даних. Ага, ну давай, вивчай. Шеперд, мать твою, ти чого не вивчаєш? А, генератор треба включити, да? Напевно. Ну включив генератор, активував, да-да-да, все отлично. А тепер можна цю штучку зробити ось так ось. О, підняв, красава. Ти думаєш, це буде жахливо, Астар? Та можуть. Тільки, власне кажучи, їх жмуть там дуже сильно. Треба їм допомогти, Шеперд. Ні-ні-ні, когтям треба допомагати в будь-якому разі, ми не можемо їх підмінути. Міранда буде. Буде, і ще вона нам зустрінеться. В команді не буде, але ми з нею будемо взаємодіяти ще. З нею ми ще повзаємодіємо. О, привіт, мій хороший, тримай. Давай тобі туретку підірвемо на твоїй спині. Ось, дядько. Леш. Ловіть. Петарду. Я відійду, пожалуй. 8 хільця, ще предхільця, мать твою, присядь. Хільця ще разок. Тримай. Отлично. Хілимося живем, короче. Так, нормальненько. Щось ціни є. Активував термінал. Отлично, треба ще один термінал активувати, і вона буде контролювати повністю цю станцію. Це, я думаю, їм необхідно, щоб станцією краще розпоряджатися. А тут є якісь термінали? Так, тут блокнот даних з грошима, більше нічого цікавого і немає, в принципі. Значить можна йти далі. Аптечку зараз поповнимо, тому що здоров'я мені трошки відняли. Чутка потріпали. Те, а ти думав, Астар, паницилін це річ корисна. Штурмував просто щелю, бідолах. Так, блокнот даних, плюс 1000 гривень. Відключаємо. Зараз врятуємо тих мужиків. О, отлично, тепер вони можуть відступити хоча б. Так, похилив. О, привіт, як ваші справи? Блять, залізноморді тварі. Блін, залізноморді тварі мене не задовольняють, я вам так скажу. Вони тугі дуже сильно, тугі. Так, буде аптечка, да, аптечка нам не потрібна, а термінал також не потрібен, ну і ладно. Панацелін це хороша штука, Астар, це дуже хороша штука, я тобі скажу. Ліфт мені поки не потрібен, я хочу сюди зайти, завітати, тут термінал є. І можна кігтя вилікувати. Так, останній термінал. Ідеально просто, ідеально. Допомогли військам Арії контролювати приміщення противника, це чудесно. Це дуже допоможе нам в боях, я думаю. Я візьму ката. Хех. Жах, так, Астар? Жах, просто жах. Ти не одобрюєш його висловлювання, так? Я бачу, Астар, в твоїх очах неодобрення. Нотку неодобрення. Мінус. Я, пожалуй, заховаюсь. Мінус. Не мінуснув. Давай в рукопашку битися, давай. Не хочеш? Тоді тікай. Добре. Ти йди сюди, твар. Він мене хотів також на меч посадити, Астар, ти бачив?
Блін, промазав, ох ти гад. А я швидше вистрілив. Вечора помирать, друг. Я їм раніше урона більше носив, це мені здається просто. 50. Дай ладно, серйозно, він мені під затилок стрельнув, от падла. Не знаю, Астар, нічого не знаю. Тримай. -1 одразу. Отлимай. Хотів, чули, що я сказав, як я сказав? Отлимай. Забивайся. Отлично, так. Ви наступні будете. А гранатку собі залиш, я, пожалуй, відійду відсюди. Де вона там, та гранатка? Убийся. Клятий робот. Похилився. Добив. Хорошо. Після чого? Після смерті, Астар? Ти впевнений, що це так працює? Треба генератори вирубити, щоб вони урон тримати могли. Це жах якийсь просто. Так, чел, от не треба мені тут туретки свої розставляти, ти вже одну поставив. Киш звідси, єрот. Так, тепер я можу цю туретку зняти. Щоб вона мені не заважала більше, ідеально, я можу туди прорватися. Так, ладненько. Підкріплення звати? Наші ті підкріплення. Без щитів підкріплення, будь ласка, хай ваше залишиться, бо воно вам не потрібно, ті щити. -1 чи -2? Вони щити можуть ставити, офігеть просто. Давай, відпочинь там. Ха, прям чолок його застряли. Мінус робот. Краще роботів мінусувати, тому що вони противні тварі. Я, пожалуй, собі щити повідновлю. А чому воно? Воно взірвалося. Вчасно я сюди хотів підійти, вчасно, дуже вчасно хотів підійти. Так, ну ми пробиваємось. Генератор включаємо. Хай працює, напевно. Так. Там щось є цікаво, нічого цікавого немає. Помри. Помри. Не помер? Той гад живучий, я тобі так скажу, чел. Лови петарду. І помирай. Все, немає більше їхніх штурмовиків, все. Мінуснули їхні штурмовики. З поверненням тебе, Сань, з поверненням. Так, генератор мені не потрібен. Тебе можна вилікувати, це хорошо. Thanks. На те, я думаю, цього буде вже не потрібно робити, Астар. Я думаю, Астара можна вже буде без цього обійтись, в принципі. Так, лічим кіхтів, їх треба лікувати, щоб не помирали. Вони ще знадобляться нам в боях. Давай-ка, відкривай. I don't think so. Ось і наша подруга якраз таки. Найс, не повезло мужику. Take care of the wounded and scavenge what you can. I want us out of here ASAP. You heard the boss. Move it. Looks like we found the Talon leader. My. Nyreen, aren't you full of surprises? Arya. The deception was necessary. I needed to figure out what your plans were. The people on Omega depend on us. I couldn't risk compromising our operation. Not exactly standard procedures for a street gang. When Cerberus invaded, the Talons were a mess. I brought new direction. The General's been hunting us ever since. Right now, he's attacking one of our outposts. That's where I need to be. We're done here, boss. Right. Arya, Commander Shepard, whatever you're here for, the answer's no. Kindly escort yourselves off Talon territory. Астар, як ти міг переплути батаріанця і туріанця, Астар? Ти капець як даєш. Знаєш, Сань, мені здається, простіше буде зробити так, щоб стрімер тебе не забував, Сань. Коротше, Астар знову починається на... Можеш перейти на YouTube, Астар, почитати чатик.
Дозволь нам допомогти. We're here to help. We'll talk about it after we reach your outpost. It's a generous offer. Arya, does the commander also speak for you? Not the way I would have put it, but that's the idea. All right then. Come with me. Ну, а що, ти там ще не заснула, ні? Каже, Настя, ти нащо мене будеш? Дай поспати. Since last I saw you. You noticed the biotic grenades? You always did like blowing things up, given half a chance. Так, я, звісно ж, зараз спочатку перед ніж ти на місці все облутаю. Це обов'язково треба робити. Де хатки не знаю, Астар. О, Настюха, не спиш ще, ні? Каже, Настя, та ти гад розбудив мене. Отак і закінчується чай. Отак він і помирає. Допоможе. Допоможе, Астар, допоможе. Все, наша зупиночка, так? А, до речі, підвищення рівня. Підвищення рівня. 4-й рівень, давай, кріопатрони прокачаємо собі. Так, блін. Дія заморозки прокачали ми. Тут 2 рівня, тут також 2... Гранату можна качнути? Давайте качнемо гранату, чому б і ні. Доволі таки непогано допоможе, Астар. Що я не бачу, хто там підходить. Ви так говорите, а я не бачу, хто там підходить. Тому що я там за штукою якось стояв. Так, ладно, я зараз все полутаю, а потім я продовжу з ними битися. Почекайте, будь ласка, почекайте. Треба кляті оті щити їм позбивати, бо вони заважають дуже сильно. О, чорт, я прям біля Атласа висадив. Це серйозно, да? Дякую. О, здається, мінус Атлас. Бля, Єро... Ти наче падла прикрив того Атласа чортового. Все, а тепер точно мінус Атлас. Відійди від мене, Єро. Відійди, я тобі сказав. Дайте мені мого пістолета. Я хочу пістолета свого взяти. Дайте мені мого пістолета. Так, нормально. Тримай. Під ногу. Ви не можете їх протиснути, чи що, ви прикалуєтеся? Я тут... Гідра ще одна. Я тут сам убив цілий загін і ще й Атласа збив, а ви тут стоїте, панькаєтеся з ними. Сюсі-пусі розпускаєте з ними. На фронт першими, так, аж там? Найс. Гарна ідея. Шепард любить кувырки робити, я бачу. Саня, як справи? Блін, розкраска непогана получилась. Ах, що трапилось? А чого все почорніло? А, світло вимкнули. Активуйте. Аварійний вихід називається, так? А, найс. Розкраска в костюма непогана получилась цього разу, доволі таки. Мені до вподоби. Трошки постарався. Так, блокнотик дослідив, гроші отримав. Так, нам треба вище ж підніматися, по ідеї. По ідеї так. А куди? Куди саме, бо я не бачу проходу, на жаль. Спуск вниз. А, ось сюди мені якраз таки потрібно було. Та ні, стара, наче не про Азарі. Ну, чесно, Сань, мені це вже ні про що не говорить. Знаєш чому? Тому що тебе, напевно, не було. І я не знаю, дуже багато місців. Подумай сам, як я тебе можу пам'ятати, якщо тебе давно не було на стрімах? Знаєш, скільки до мене саньків заходило? Твій нік мені, Сань, ні про що не говорить, типу. У мене люди були з різними ніками, це ні про що не скажуть. Вітька я пам'ятаю, да, багато кого пам'ятаю, но... Власне кажучи, вони себе активно вели в чатах. Власне кажучи, якось запам'яталися. Ну, а ти, власне кажучи, напевно, заходив дуже давно. То тебе я, власне кажучи, давно не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, коли ти в останні стріми навіть появлявся, типу. Це якщо і було, то в кращому випадку півроку тому назад. За півроку до мене, знаєш, скільки людей на стрімі приходило з різними ніками? Знаєш, скільки до мене саньків приходило? Так що... Якщо ти хочеш, щоб тебе не забували, зроби так, щоб тебе не забували.
А не просто ходи, потім про себе намагайся якось нагадати. Типу, це навіть глупо виглядає. Бля, а чого ви такі живучі, месники, ви чо? Ля, ти фантом клятий, ти ще й невидимий, да, став? Ну. Я тобі зараз дам твою невидимість, одне місце засуну. А оце було неприємно, до речі. Ні, я хочу жити, не вбивай мене. Помри? Вар помер нарешті. Та він вообще офігел, Астар, він мені броню зніс повністю. На 0 помножив. Здається, мене зараз уб'ють, Астар. Пішов геть? Ні, ще одного я не переживу, це точно. Так, спалах. Шепард, мать його, стріляй. Мінус. Сань, то не буде я нікуди заходити, мені це не потрібно, Сань. Мінус чел, дарма він сюди вирішив висадитись. Сань, чесно, мені це не потрібно. Ну, типу, блін. Сенс мені цього робити. Він мене хотів зарізати так, Астар, прикинь. Ну йому цього не дали зробити, як бачиш. Там нічого немає, нічого цікавого. Двері закриті, чорт, заблокували, гади. Ладно, давайте заховаємо сюди. Давай, залишся там. Також не спустися. Так, мінус. Куди зібрався? Лови подачку. Побудь там поки що. Так, треба цих зносити. Ой, та туретку ставити не потрібно. Ні. Туретки я не люблю. Обклацаю їх просто як не знаю кого. Як горішки. Так, політай. Лови. Поромазав? Та ладно, як я міг. Мінус щел. Братуну його більш пощастило. Отримай. Гранатку ловіть. Блін, зараз димів накидали. Дими мені вообще не потрібно. Тут взагалі ніяк. Де вона? Ну, Арі, я тобі співчуваю. Тримай. Я їх бачу по їхніх тих вогниках, коли вони взлітають. Куда полетів? О, блін, ще й атласа мені не вистачало. Зашибісь просто. Лови. І ще зараз, якщо атласа підірву, то буде взагалі чудесно просто. З палахом його. Блін, я його не підірву, обідно. Ну я йому дав пісраку на останок. А я так старався. А хто мені урони то наніс, а? Яка там пускова установка по мені так жахнула-то? Я не попав, до речі, я думав попаду, але, на жаль, не попав. Все, валим звідси, отлично. Такс, нарешті я цей квест виконав. Зараз, по ідеї, якась катсцена має відбутися. Бо ми, по ідеї, прийшли на їхню базу, значить, на базу кіхтів. А зараз ми повинні будемо об'єднати якраз таки їх з Арією, щоб вони разом працювали. Окей, Саня, як скажеш. Тільки надовго, Сань? Саме головне запитання. Ого, у них база доволі маленька база, до речі. Ад'ютантами? Хто такі ад'ютанти? Creatures created by Cerberus. They eviscerate their victims' DNA, converting them into more Зашибісь просто. Some kind of Reaper-based weapon. I fought them before. They're a nightmare. It got worse after you left. Cerberus lost control of them. Those things tore apart the gangs, then attacked everyone in sight. If Cerberus hadn't found a way to contain them, the entire station would be infected by now. Тобі досить досталося, я бачу. Keeping your people alive through that couldn't have been easy. Опять в нього, знову в нього з очима проблеми. And I had to kill them. Now if you'll excuse me, I have an outpost to defend.
Що в нього знову з очима? Чи мені здалося? Блін, у нього знову з очима проблема. Капець, а? Так, зато 2 очка героя отримав. Тут купа всяких, я бачу, діалогів можна знайти. Лезо, яке забрав, з тобою поговорити треба? А, це той, якого я врятував. Та піпець, Астар, це вже вдруге. А, це Кроган, мені здалося, що там якийсь мутант стоїть, переросток. Це просто Кроган. Блокнот даних. Типу дослідив. Так, Найрін. Ну я з нею потім поговорю, поки що не треба з нею говорити. Пізніше. Зараз просто хочу з цими переговорити. Ну тут далі нема з ким говорити, може тепер і з Найрін поговорити. Cerberus is backing off for now. Make sure the scouts keep an eye out for the next attack. You've done an excellent job, Nyreen, but I'll be taking over now. You know what happens to people who argue with me. And if I say no, you'll just kill me and take over? My people won't stand for that. Yes, they do seem nauseatingly loyal. Either way, I'll get what I want. Not this time. Досить, Арія. The truth is, none of us can do this alone. Our only chance is to join forces. You might be right, but the people of Omega are my priority. You take over one gang and you think you're ready to decide what's best for Omega? Nyreen, watch and learn. As. Everything's in place. The entire station's connected. People of Omega, I have Може то returned. під нацеліном, Астар? Як ти думаєш? Cerberus believes they have beaten you. They believe they have you under control. They are gravely mistaken. Подивимося, Стань, буде видно завтра. Або післязавтра. You cannot be beaten, and you will never be controlled. Be ready. Your chance to strike out against your oppressors is coming. Together we will take Omega back. Ти думаєш, Астар? Да не може бути. Розписання стрімів з'являється в чаті кожну годину, Сань. Пройде година і розписання стрімів появиться в чаті. Throw civilians at Cerberus? Anything is better than being locked up like mindless animals waiting for slaughter. I know what you're up to, Arya. And I don't like it. Або можеш спробувати полистати чат, і там буде також розклад стрімів. Alright, let's get these people ready to go. Now. Він, по ідеї, вже мав з'являтися. Trying? The people of Omega, my people, love a good street Ще не fight. з'являвся, до речі, When it дивно. breaks loose, they'll be ready. Nyreen's code of ethics won't let her sit by if civilians are exposed. It's what makes her utterly predictable and therefore easy to manipulate. Cerberus is launching another offensive. Looks like I'm not the only one who didn't like your little speech, Arya. Glad I got his attention. Да ладно, вони Commander, прям тут landing будуть pads are нападати. yours. My people and I will hold the main doors. Got it. Так, сюди. Sure. Куди мені йти-то? Та блін, Шепард не тупий. Вони десь там зібрались? Ні, не там. Я майн в середу вже не стрімлю 850 років, Сань. Дуже тяжко, так, Астар? Я вже не пам'ятаю, коли я його останній раз в середу стрімив. Там чел бідолага підстрибнув перед смертю. Присядь. Мінус. Треба спочатку напади їхні відбити, а потім уже можна щити буде ламати їм. Так, тепер ламаємо їм щити. А тепер нападаємо, наступаємо потихеньку. Від захисту до наступу називається, так? Да? Ага, мінус 1. Виходь, я тебе познайомлю з моїм катом. Лови. А добити його хтось хоче чи ні? А де Найрін ділася, а? Куди вона зникла? Клята жінка. Комедію? Та такое, Астар. Чуть-чуть. Чортові роботи. Кляті залізноморді. Назад, Шепард.
Ви бачили, як він перекид назад зробив? Це, блін, класно було виконано. Так, вбік. Добре. Присядь. Мінус чел. Майнкрафт кожної неділі. Якщо тобі так цікаво, Саньок. Майнкрафт кожної неділі. А взагалі очікуй, поки розклад в чаті з'явиться, він має з'явитись досить скоро. А куди ми там ідемо? Куди ми там ідемо? А, тримай. Куди ми там ідемо, а? Куди ми йшли? Він реально кудись збирався. Треба дізнатися, куди він збирався-то. Перезаряджайся. Що хотів? Киш. Давай обміняємось. І я сильніше виявлюсь, ніж ти. І він сильніше виявився, ніж я. Ну я його все рівно доб'ю. Якби там не крути. Я зараз іду, чекай, жінка, очікуй. Так, погнали, допомагать. Перепригуй, Шепард, красава. Я не знаю, Астра, буде видно. Буде видно в 11. Ух, чорт, я аж не помітив цього, що за діч. Блін, ну вони вирішили їх штурмануть непогано, я бачу. Причому реально вони їх жорстко штурмують. Дайте мені трошки ближче підійти. Я заламаю клятки щити. Крутиться ще. Так. Блін, я їм не зіб'ю ті щити. Граната, чорт. Перейшов. Нормально. Так. Я попав, отлично, мінус щити у сербера. Ідеально просто. Шепард. Переходь. Хорош, красава, умничка. Мінус робот. Пане Селін, давай, закинься пане Селіном. Шепард, візьми його. Візьми його, дурня, кусок. Отлично, красавчик взяв. До речі. О, зараз буде трендець. Зараз реально буде трендець. Ух, погнали. Ой, чого я раніше цю штуку не взяв, а, Стар? Їдіть колотіться, зараз буде жестяк. Мінус робот перевіряється. Блін! Я пізно замітив. На жаль, завтра мене вдома не буде, Астар. Уви. Someone's got to make sure you don't run roughshod over our people. You see, Shepard. Let me guess. She said I was predictable and therefore easy to manipulate. Так. Pretty much word for word. She thinks she's playing you. Nothing new here. One thing though, I maintain command over my people. This is not up for debate. Just have them ready. Oh, they'll be ready. Знаєш, це в принципі не дивно, що ти не знаєш про Twitch канал, Сань, так як тебе не було цілий рік на каналі, то ти про нього і фізично не міг знати, але я одночасно стрімлюю на Твічі. І там зараз мене дивиться 4 людини. Так що не думай, що ти єдиний на стрімі. Which will release Omega civilians. Cerberus will have a million fires to put out. In one fell swoop we'll have the people in the town. Астар, можливо, я завтра до вечора впораюсь. Якщо ти міг, Сань, помітити, я одночасно спілкуюсь не з тобою одним, і ще з декількома людьми. І як ти міг помітити, їхніх повідомлень в чаті на Ютубі немає, да? Так що, якби... спілкуюсь з ними на Твічі. З іншими глядачами. Ні, не закину. Та я хочу Астар зробити, ми зробимо це діло. Просто треба трошки, власне кажучи... О, до речі, в нього очі розлагали. Просто часу в мене немає на даний момент. Завтра я не знаю, буде час чи не буде. Я точно знаю, що зранку я піду допомагати, а до вечора, можливо, я і справлюся. Буде видно, Астар. Так що, Саня, я ще стрімлюю на Твічі. Посилання на Твіч в описанні під стрімом на Ютубі. Ти маніпулюєш їми. You might not want to compromise your alliance before it even takes shape. I've learned not to put much stock in truth and goodwill. It might be time to start again. Tell you what, I'll take it under advisement. Now, I'll be at the command console Забавно, plotting our Саньок. next move. Да, ти знаєш, головне, щоб він не розірвався. Я думаю.
Так, що це в нас таке? Лавка. О, це в нас... А, Харод! В другій частині був, до речі. Ми з ним уже говорили колись. Елкор. Здається, так, Елкор. Ні, я не буду окремо монтувати. Я буду одночасно і голос записувати, і відео. Я не зможу так окремо монтувати, я так не вмію. Чому би і ні? It's not a priority, but I'll keep my eyes open. Appreciative. Upon success, I will give you a finder's fee for your trouble. I'll let you know. Courteously, have a nice day. Take a look at my kiosk if you want to buy anything. Я просто знаю, Астра, що в мене не вийде що в мене не вийде робити відео і накладати голос. Ну, тобто ти зрозумів. У мене не вийде робити так, як ти говориш. Я так не вмію. Я не зможу, власне кажучи, окремо записати відос і окремо змонтувати голос. Це... такого я не вмію робити. Отлично, умничка. Так що, якщо я так не справлюсь, то тоді як ніяк не справлюся, Стар. Давай, Сань, давай, окей, вдачі. Старайся. Так, я хотів би подивитись на його товар, які ж у нього товари мають бути, це ж продавець же ж. А в нього, в принципі, нічого такого особливого немає, да? Угу. Особливого взагалі нічого немає. Шкода. В мене не виходить нормально озвучувати повтори. Я вже колись намагався це робити. В мене таке не виходить, Астар, тому я навіть не буду намагатися. Це для мене дуже незручно, чесно кажучи. Not completely. There's an open route through that dark area, then up. The processing plant for one of the mines. It's been powered down. No force fields blocking it. We infiltrate there, find our way through the mine, then take that elevator to the reactor's back door. Good eyes, Shepard. Let's go. Not without me. Arya, my patrol caught her in the perimeter. Please, you didn't catch me. We're allies now. Didn't Arya tell you? Nyreen was expected, Bray. Return to your station. The Talons are ready, but if I'm sending my people into the breach, I want to make sure those force fields come down for good. So like it or not, you're stuck with me. It's almost as if you don't trust me. It's exactly as if I don't trust you. Повірте мені. We're going to war together. I'll make sure we can rely on each other. Agreed, Commander. Glad one of you isn't on a power trip. Go wait by the med bay, Nyreen. We'll join you shortly. Так що, Астар, я думаю, що все вийде, не хвилюйся. I'll meet you there too. Бо, власне кажучи, іншого варіанту і не бачу. У мене навряд чи вийде окремо це все записувати. Я так просто не вмію. І я колись намагався, в мене це не вийшло. Well, aside from the thousands of troops standing between him and us. Details. We don't have time to waste. Is there something you want to talk about? Так, силові поля. What happens when we bring the force fields down? The people revolt, chaos ensues, and we lead the Talons and my forces on a wanton path right through the General's command center and afterlife. A bloodbath. It's true. When the force fields come down, all hell breaks loose. But as far as I'm concerned, all the blood's on Petrovsky's hands. Мені набагато простіше коментувати процес під час запису, а не після запису. Це в мене взагалі не виходить. Я колись зняв ролик по АФК арені, і вийшло так, що я зняв його з максимально жахливим звуком. Я його не став викладувати, а там було багато контенту класного, який я, на жаль, з якістю поганого голосу записав. Я намагався це прокоментувати, власне кажучи, окремо, коментуючи відосі, мене ніфіга не вийшло. Тому я, чесно кажучи, навіть і не буду пробувати
коментувати окремо те, що ми будемо записувати. Напевно, так, Астар? Так, розчимість на Ірін. Do you think Nyrene's over whatever happened between you? It was a long time ago. But Nyrene's the type that doesn't forget. I run roughshod over most people, and if the tracks I leave aren't deadly, they're at least permanent. As different as we are, I don't wish her ill, so long as she doesn't get in my way. Петровський. Is your hatred for the general getting the best of you? I'd say it's bringing out the best in me. The man has turned Omega into a prison and a launch pad for Cerberus campaigns. You should hate him too. I, for one, can't wait to finally get my hands on him. Я не знаю, Астар тут або вийде, або не вийде. Я гадки не маю, що I вийде. won't bother you with more questions. Після того, як спробуємо, буде видно. Якщо так не вийде записати, то інакше я просто не зможу записати, тому що інакше я не вмію записувати. Тут два варіанти, насправді. А де та жінка? Де Найрін? А ось вона. Shepard, I know time is short, but I was hoping we could talk. Так, Сань, все правильно, все правильно. З задоволенням. Arya will be joining us soon. Now may be our only chance. Все I'm правильно, not Сань. trying to undermine Arya. I know she has to be ruthless. Let her have revenge. I'm not doing this for me, and I'm not doing it for Arya or what we once had. It's for the people of Omega. I get it. Я вже Someone навчився, has to Астар, be як their бачиш. voice in all this. Incredibly powerful forces are about to do battle, with them caught in the middle. I just hope, as we bring down those force fields and go to war, that you can keep the people in mind. Ад'ютант, давайте запитаємо про них, про що вони взагалі себе представляють. You're a veteran. Why are you so disturbed by these adjutants? I know fighting Reapers is old hat to you, Commander. But these... what they do to people? They could still be out there. And if they return, I don't want to even think about what would happen to Omega's people. The image of that drives me and haunts me. Генерал? What's your impression of Petrovsky? An adversary worthy of respect. And not just because he's shrewd. When I was starting to organize the Talons, he offered amnesty to anyone who set down their weapon. A few of my people surrendered, and he made good on his word. So he has a code. And, as near as I can tell, it doesn't exactly match the elusive man's. Кіхті? Are your people ready for the fight? You needn't worry about the Talons, Shepard. They were thieves and scoundrels once, but they serve with integrity now. We're fighting for a better world. I have to wonder if the same can be said for our Asari friend. I suppose we'll know soon enough. Добре, до зустрічі, Сань, бувай. До завтра. Або до післязавтра, не знаю, коли там повернешся. Так, про Арію я запитував, здається. Давайте ще раз How did запитаємо. you get mixed up with Arya? I was happy in the Turian military, but when my biotic abilities started to manifest, my superiors saw fit to reallocate me. They practically locked me away. I couldn't use my skills to benefit my people, so I quit. Це I печалька. floated around the galaxy, looking for a new purpose. And you found your way here? More like I lost my way here. But then there was this beautiful, fierce creature who didn't let anyone define her. I'll admit, I was mesmerized. I wanted a little bit of that. Ти думаєш, Астар? Не знаю, Астар, не знаю. Все було наскільки серйозно? How close were you two? The draw was undeniable. Нічого тобі не скажу по цьому Her поводу, strengths Астар, mirrored нічого my не скажу. insecurities. Maybe deep down it was the same for her. But trying to be with her turned into trying to be her. Irene Kandros was vanishing. Успіхів тобі, Сань, в школі завтра. Добре, що ти пішла. You seem like your own person to me. For all the drama between us, I'm grateful to Arya. She helped me remember who I am. It took a lot to break away from her, but I regret nothing. Так, силові поля. What do you know about the Cerberus force fields? The technology comes from beyond the Omega-4 relay. А, навіть Flesh так. disintegrates upon contact. Розумію. The power required must be enormous. I fear that disrupting it could destabilize other systems on the station. I hope we'll proceed with care and certainty. Мені час іти. I appreciate it, Irene. We're heading out soon. Навпаки, Астар, тут навпаки. Між тим, дані ситуації, Астар, навпаки.
Ти не правий в даній ситуації, Астар, не забувайся. Так, покинути область, так. Ти ж це розумієш, так, Астар, що сподіваюсь, так? Підтвердити, так, 5 очків у мене є, давайте прокачаємо кріопатрони. Ось це качаю вміння. Довгота заморозки. Так, Арія, тобі що? Тобі бойню чи спустошення прокачати, чи біч? Давай біч прокачаємо, так і будь, ти мене вмовила. А тобі що треба, тобі нічого не треба качати. Ні, Астар, ти плутаєш, Астар, ти зараз неправду пишеш. От ти нащо перекидуєш стрілки, Астар, ти що? Ти не перекидуй, Астар, не перекидуй стрілочки, окей? And the reactor is beyond that? According to the schematics. I ran Omega and Irene. I didn't work the mines myself. No. You had indentured servants for that. Spirits. Relax. They're all Cerberus. They've been ripped to shreds. I don't like this. Це ж ти не правий, Астар, це ти не забувай, Астар, ти не забувай, що я завжди правий, Астар. Ну от ти не правий, Астар. От, ну, ти, блін, до сих пір скільки вже на стрімі ходиш, а свідомим ще не став, Астар. Ну як так може бути, а? Погано я твоїм воспитанням займався, треба тебе більше воспитувати. Погано я тебе виховав, Астар, погано. Треба буде зайнятися твоїм перевихованням. Так, тут трошечки, блін, світла малувато, тут може бути темна локація, треба обережніше тут ходити. Тут церберських солдатів порозривали десятки просто. Сюди не попасти, на жаль, ні. Зберіг ігру. Нічого, Астар, я тобою займуся, не хвилюйся. It's a bloodbath. Got bad feeling. We shouldn't be... Quiet. What's that sound? Ви ж чули, так? An adjutant. Oh no. Астар, мене Сергій звати, Астар. Астар, не нервуй, все добре, Астар. Чого ти не нервувати починаєш, Астар, а? Все хорошо. У нас тут, правда, Doom Eternal починається, Астар. Така штука є, можна її зібрати, не можна. Doom... Да, Doom 3 почався, Doom 3, правильно, Doom 3 почався. Це тут реально зараз Doom 3 почнеться, серйозно. Цербери вже випробували на собі Doom 3, і їм не до вподоби було. It's deactivated. Then we need to power this place up. There should be a master circuit breaker somewhere. Та зараз спробуємо відновити живлення. Нам сюди? Ні, нам не сюди. Трошки пробіжимо. Я не хочу бігати особо, тому що, власне кажучи, мало освітлення, і коли я бігаю, ви майже взагалі нічого не бачите. Так що треба менше бігати мені. Але пробіжками такими я, власне кажучи, швидше пересуваюсь по цій карті. У тварі, ви чуєте їх, да? Вона туди полізла. А на що вона туди полізла? Up this ladder. Не гірша атмосфера, так, Астар? Ну, я не знаю, я не грав. Я грав тільки в один Doom, в той старенький Doom, не пам'ятаю якого там року. Я тобі про нього говорив, но я його повністю не пройшов, зізнаюсь. Я той Doom повністю не пройшов. Так, нам не сюди, нам сюди. Я там пограв тоді, заплутався в ньому і не зміг його повністю пройти. Ну, на стрімах, я думаю, ми його пройдемо. Maybe the adjutant doesn't like its odds. Don't kid yourself. I've seen one of those things take down a squad of soldiers. Ну, тут атмосферу розробники задали класно. Стосовно атмосфери, да, атмосфера чітка. Страхітливо трохи. Ото вона швидко ходить. Down this ladder. Спригнув. Зрозумію. Ну, я бачив проходження Етернала. То там є таке, так. Я дивився проходження цієї грухи. Там локації класно зроблені.
Ти почекай, ти не поспішай поки з включенням. Жінка, не поспішай. Так, вставляємо. Та я вже злякався, Стар. Я вже трусуся. Ти що, не бачиш, Стар? Я трусуся. I hope you'll focus on the civilian areas first. You are relentless. That's one thing we have in common. Красунчик який. Wake up. Який красунчик, а? Мінус щити в красунчика, зараз буде мінус здоров'я. Піджарте його трохи. Все, розірвало, бідолага. Hate should make you deadlier. That looked like fear to me. All right, back to the door. Розірвало, бідолашка, яй-яй-яй-яй, як же ж не міг, так. Треба звалювати нам в цю сторону, так, нам в цю сторону звалюватися правильно. Це експеримент Цербера. Ад'ютанти. Це навіть не жниці в рук справи. Це Цербер постарався. А ось це, до речі, нульовий елемент. Погляньте, це от нульовий елемент. Он він. Вариться, скажімо так, в тих чанах. Випаровування від нього також ідуть. Куди мені? А, до підйомника треба йти, господи. Так, ми ввімкнули електроенергію, тепер треба звалювати швидше звідси. Де? Де той твар? Я бачу, де твар. Так, мінус щити. Я хочу тебе особисто розробити. Дайте добити, ну, тварі, а? Не дають добити. Ну я його добив все рівно. Там щось є цікаво в тих дверках? Чи нема нічого? Ну зараз тут сходю. Шикарний цуп, так, Фокстар? Тобі подобається? Спробуєш? Скуштуєш? Так. Та почекайте ви, почекайте. Блін, де клятий ад'ютант? Покажіть мені тут твар. Де воно? Ой, а він біотик, до речі, як ви можете помітити. Да, це... Ой, який він пригає. Давай! Хоро! Оце він пригнув, да, на зустріч? Намай, подачку. На зустріч прям кинжалу пригнув. Ось ублюдок такий. Ні, тварь насправді жорстка. Мінус. Мінус. Отлично. І ще будуть? Покажіть мені їх. Це все отлично. Хорош, непогано. Можна і так сказати, Стар, можна і так сказати. Ад'ютують. Ад'ютанти ад'ютують, Стар. What's eating you? Just processing. It's clear the general sealed that area to keep the adjutants in. Along with some unlucky soldiers. Yes. The creatures killed them, but didn't turn them into more adjutants. Can't shake it. Something's off. You're just spooked. There's a rhythm to this place, Arya. To Cerberus. If you'd stuck it out here, maybe you'd feel it too. Whatever's in our way, we'll deal with it. Так, зберіг. А, я не можу зберегти. Треба зберігати ігру після того, як ми звідси піднімемось нагору. Damn it. They shouldn't be straining like Cerberus must be working them hard. Коротше, цей астероїд, в якому побудована Омега станція, він багатий на нульовий елемент. Він дуже багатий на нульовий елемент. Тут дуже багато запасів нульового елемента. А нульовий елемент — це дуже класні і рідкісні ресурси. Максимально рідкісні ресурси. І якраз таки всередині цього астероїда добувається цей нульовий елемент. Ось він перед нами, ось він. Ось нульовий елемент. Це руда. Руда, з якої добувається цей елемент. По факту так, за його рахунок живе Омега якраз таки. Ось він, ось він. І цей нульовий елемент, він максимально рідкісний. Його якраз таки і хочуть добути Цербер максимально. Це для Цербера як ресурс, дуже корисний ресурс. Як для такої організації, скажімо так. Ну і само собою вони відібрали Омегу у Арії. Для того, щоб, власне кажучи, добувати цей матеріал. Ну і плюс тут багато людей, які могли б поповнити якраз таки їхні ряди. І запитував, хто їх може вербувати, звідки вони вербування беруть, звідки вони беруть людей. От якраз таки через Омегу вони їх беруть найманців, тому що на Омегі живуть, скажімо так, найкращі представники людства. От вони їх і вербують. Звісно, не можна сказати, що на Омегі всі погані, типу.
Само собою, і тут є хороші люди, ми з ними зустрічалися, які просто живуть тут, тому що не можуть дозволити собі більш багатого місця проживання, скажімо так. Той же самий Брами, наприклад, да? От вони змушені тут жити. Комусь зараз обличчя поламають, те, що він мені урон наносить. Виходь, покажись мені. Лови. Оглушив. Ад'ютантом на корм якраз згодишся. Попашка. Тримай. Оглушив. Причому в нього реально по обличчю ж вдарив прикладом. Ну вони будуть відправляти, да, вони будуть відправляти нульовий елемент Альянсу, ну не весь, само собою, але будуть відправляти певну частину. Блін, як би мені тепер інший шлях тут знайти, а? Що, куди ж не пробратись, то, а? А як би мені обійти це все діло? Сюди, що ли? Давайте спробуємо, якщо вийде, то може обійдемо якось. Фіга, не вийде так. А куди мені обходить так? Знайти інший шлях, а де ж то інший шлях тут знайти? Плюс ми ще... ось інший шлях. Плюс ми ще багато найманців отримаємо авторів в продачу. Мені хтось щити зняв, непогано так. Чуть не угробив шеперда. Хто там такий? Там кляті снайпери, да? Вон, тримай в обличчя, месник чортовий. Лови петарду. Його там привалило непогано по клятого месника. Він, напевно, пошкодував, що стрельнув по мені. Лови. Не треба спускатися, ми вас тут не чекаємо. Ловіть петарду. А того дядька так заділо, він же ж наверху був. Ти мені також хочеш петарду подарити? Обмінялися, типу, да? Обмін скоєно. Тільки твої петарди ні до чого, між тим. А що в нас там цікавого, як ви думаєте, а? Фактично ні. Чому ні? Тому що Арія не буде заправляти, фактично. Це по факту те саме, що, ну, в принципі, да, зрівнювати Альянс і Цербер це недоречно, тому що Альянс, власне кажучи, не робить того, що робить Цербер. Тому, власне кажучи, я думаю, краще ж під Альянсом бути, ніж під Цербером, по факту. Якщо так взяти. Вона не перейде під юрисдикцією Альянсу, але все рівно вони будуть, власне кажучи, взаємодіяти. Їм доведеться взаємодіяти, тому що вони будуть з жінницями спільно боротися. Ловіть по щитам. Зараз влаштують тваріве. Лови петарду. Блін, туретку треба зламати. А зламайте, будь ласка, цьому роботу обличчя ось. Ось роботи обличчя зламайте. Так, давай бійню. А ти давай підпал. Ой, просто рознесли робота. Так, мінус туретку зробив. Тиш. Ай-яй-яй, жахавка. І ще? Де тебе дві туретки ти взяло з читера? Ви бачили, він другу туретку хотів розмістити. Ні, ну привіт. І до побачення одразу ж. До речі, коли, власне кажучи, я наступаю на мертвих роботів, ви могли помітити, що вони мене б'ють током. Від них енергія надходить. Шокова, і вони мене б'ють шоком, коли я до них наступаю. Так, що в нас тут цікавого буде, як ви думаєте? Нічого цікавого не буде. А вон там якраз таки зона переробки цього нульового елементу. Он туди всі... там його добувають, точніше. От звідти його добувають і везуть сюди. Ну тут його реально багато. Запаси немалі. Цей астероїд, по факту, він і, власне кажучи, з нульового елементу і состоїть. Це основний його склад. Якщо так взяти. Другий. Блін, як бачите, я пістолет цей просто покохав, він офігенний. Ну, я ним просто ходю і користуюсь, ну, в останні стріми. Типу, краще зброї я в цій грі реально ще не бачив. Цей пістолет це просто бомба. Мені по факту більше ніякої... Найрін мертва. Мені по факту більше зброї ніякої не потрібно, окрім цього пістолета. Я, пожалуй, втечу, да, відпустю мене. Не хочу помирати. Похилився трохи, тепер можна воювати з цими тварями. Блін, зараза, чортовий робот, він мене током знову вдарив, клятий гад.
Наступив на його обломки і мене жахнуло током. Куди мені там треба йти? Скажіть, будь ласка. Потерявся трохи. Так, стоп. Вниз, давай вниз. Напевно, Астер, напевно, так і є. Куди ж я спустюсь-то? А що то я заплутав чомусь? Я ж тут вже бував, так? Так, я бував тут. Я дуже конкретно заплутав насправді. Треба, блін, звідси. Треба обережніше якось, я не знаю, себе вести і шлях нормально підбирати. Бо щось я взагалі дорогу знайти не можу. Так. Сюди я можу, ні? Не можу. І сюди не можу попасти, по ідеї, так, не можу. А ось дорога. Отлично, ми дібрали сюди, нарешті. They know our target. Expect heavy reinforcements. Just stay focused and find the access point to the reactor. Ну, ти знаєш, деякі люди навіть після струму виживають. А це, напевно, залежить від людини, Астар. Що ми там туретку встановлюємо? Встановив туретку, провір. Коротше, втративши, власне кажучи, Омегу, сервер пронесе просто непоправні, скажімо так, витрати. Це буде для них дуже сильний урон. Але на цій планеті ще нульового елементу дуже-дуже багато. Вистачить на багато років, по ідеї. Шепард, ти... Це зараз був ризикований хід, до речі, від Шепарда. Повезло йому, що за текстурки вийти не можна. Strange. We're not being attacked anymore. Yep, be ready for anything. Ну, Астар, є в історії навіть такі люди, які виживали після влучення з блискавки. Тобто блискавка, да? Я ж думаю, всі ми знаємо, що така блискавка, який вона урон наносить. А є люди, які переживали цю подію. Я там щось пропустив, чи мені здалось? Why are you grinning, Arya? We're almost there. When the force fields come down, this war finally begins. For some of us, it started months ago. That wasn't war, babe. That was just warm-up. Коротше, ми вже майже у фіналі цього DLC. Тут залишилось насправді не так і багато. Тут залишилось чуть-чуть, по факту. Я не знаю, Астар, не було такого в мене ще в житті ніколи. Я тобі зізнаюсь. Реактор Омеги, власне кажучи. Непогана штука, да? Да, штучка жорстка, скажімо так. І я, здається, десь квестик один провтикав, на жаль. Це може бути так або не так, я не пам'ятаю точно. Так, забрав. Вон, блін, нас, здається, в пастку піймали. I commend you. Your plan of attack was impeccable. Looks like we were expected. More like lured. I knew the reactor would be the hard target. I gave you no choice but this route. Блін, це, чесно кажучи, Астар, мене трошки убивають такі люди, максимально убивають. Я не хочу це навіть коментувати, чесно кажучи. Таке собі. Ви розумна людина. It's too bad you're on the elusive man's side, Petrovsky. I'm on humanity's side. You're the ones trying to start a war for the glory of Arya. But now it's over. This isn't over until your next of kin can't identify you. I love your bravado, but have the sense to know when you're beaten. You've been neutralized, and I can leave you there to rot. You might as well give up. Never! Arya, what are you thinking? I'm not going out like this. Arya, don't! Це потрібно бути дуже сильним біотиком, щоб таке зробити. What the hell is she trying to do? Damn it, Arya, you're forcing my hand. Це інший, Астар, це інший. Ти плутаєш їх.
Трошки інший генерал, власне кажучи. Так, Арію прикриваємо, да? Прикриваємо Арію. А де вони? З цієї сторони йдуть. Ладно, йдіть. Я не бачу тут нікого. Ну, це хорошо, напевно. Одного бачу. Щелкнув. Так, сюди. Вилазь, тебе стрельну зараз, вилазь. Мінус роб. Блін, жив. У, тварь, щит він користається, а? Подиви на нього. Щитом навчився. Да, в них щит появився, офігеть. Трошки прикатився в іншу сторону, буду цю зону тепер боронити. Катих роботів. Опа, перекат. Їм краще всього в голову стріляти, тоді вони з першого пострілу помирають. Опа, перекотився. Непогано, да? Так, таке з перекатами. До речі, коли в мене пістолет в руках, я не можу використовувати оглушаючий постріл між тим. У нього дробаш. Забери його, будь ласка, від мене. Я того робота цього. Залізномордий, згинь звідси. 8... Астар, мене вбили, капець. Багато чого може так, Астар, ти правий. Астар, це трендець. Трендець хана, Астар. Що робити тепер? Ладно, будемо воювати, не будемо никати, далі будемо воювати. Підстрелив, я йому в плече попав. Я Астар не хочу про нього нічого поганого сказати, я до нього негативу не питаю, але просто таке собі. Чесно кажучи. Так. Можливо, просто не розумію щось, та й все ж таке може бути. Всі ми люди, да, Астар, всі ми різні. Так що, як мінімум, я не маю права його засуджувати. Так що я і не буду його засуджувати. Ого, то йому зараз втащив ваш робот очманів, ти бачив, Астар? Настюха, ти ще не спиш, ні? Куда? А цей не очманів. Ого, за укриття жахнув, да? Красиво, до речі. Присядь. Хілься, Шепард, мать його, хілься. Киш. Киш. Нормально. Нормально, Настя, тримайся. Ох, блін, ще втащило мені. Не ховайся там, не ховайся. Це моя точка, до речі. Давай, перезаряджай швидше. Блін, я не встиг йому цілити. Мене знову паралізував їхній ток клятий. Хілься. Перезарядайся. Давай, убив, хорош. Не можна їхні труби наступати, тому що вони током б'ються. Не треба про це забувати. А де там наша подруга, так? Давай ось так. Оп. Блін, не поцілив, а, зараза. Ти себе добре почуваєш, Настя? Ого, мужика, що тут за збірочка в нас, а? Анонімна збірочка. До речі, чомусь він зараз використовує оглушаючий постріл, а раніше не хотів його використовувати. Не знаю, в чому причина. Тримай. Як вам таке, мужики? Хілюсь. Роботів дофіга просто. Нехай на всіх гірше не стає, нехай тільки краще стає. Мене звати Степан, Астар. Мене Степан звати. Радий познайомитись. Ти бачиш, що вона зробила, Астар? Вона розкрила. Подивіться, що вона зробила. Вона розкрила ту силову штуку, а та силова штука містить в собі дуже багато енергії. Тобто, як бачите, біотик вона дуже сильний. Вона своєю біотичною силою змогла на декілька секунд розкрити це силове поле. Ого, у мене аптечку мало, капець. Але це вже свідчить про її силу дуже сильно. Блін, я промазав. Хто в цьому винен, я навіть не знаю. Мінус щел. Перезаряджайся, давай, перезаряджайся.
Привіт, штурмовик. Глушанув. Поспи трохи. Потім в полоні очнеся. Виш? Легендарне лиса з Омеги. Ну ти вже це говорив, Астар. Ти, здається, когось втратив, да, з виду? Не знаєш кого? Я, здається, догадуюсь, кого ти з виду втратив. Так, а це мені сюди треба було йти чи ні? Я не пам'ятаю. Та значить сюди. Так. Тут немає нічого активного, значить мені сюди. Опа, ось воно. You can't do this, Commander. There's more at stake than you know. That reactor powers life support systems for dozens of wards across the station. Shut it down and thousands of people perish. You hearing this? Заскавив, так? Та, чуть-чуть заскавив між тим. Так, а він реально думав, що я стою там. І я таки ззаді появляюся і стріляю йому в спину, і він очманюває трохи. This is who you're working for, Shepard. She doesn't care who gets hurt. What are you waiting for? Overload the reactor. She'd just throw thousands of lives away. Shepard, Nareed's down. I'm stabilizing. You can't reroute power in time. Hit the fucking overload. Now. This shouldn't be that hard. Maybe something inside is holding you back. Maybe deep down you're starting to think the galaxy might be better off without her. She's never going to learn. She'll never change. Even if you win, Omega loses. Шепард, не думай, клацай далі. Якби я зараз би натиснув, то померло б багато б людей. Але ми все виправили. Перерозподілили енергію. Ми могли повністю енергію відключити, але ми її перерозподілили, щоб люди не померли. Я не пам'ятаю, коли востаннє стар. Ми перерозподілили енергію таким чином, щоб люди не постраждали. Ось, ми зробили правильно. Якби ми цього не зробили, то люди б померли б. So be it. All units, battle stations, prepare for attack. Get the demolition crews into position. Та ні, наче нормально все з нею. You okay? Despite your best efforts to kill me, your soft heart almost cost me everything. Quiet, Arya. It worked. Shepard saved us without sacrificing innocent lives. I applaud him. I suppose. Та їм піпець, стар. Whatever. You fought bravely against those mechs in there, Nyreen. Very impressive. But? Why can't you bring that same grit when adjutants attack? It's pathetic. You tense up at the mere mention of those abominations. Lay off. She just saved you. I'm trying to help her, Shepard. Call it tough love. The war's starting. I don't mean to miss it. She's never been big on thank yous. Комісар, можна вважати, що так, вона б їх би всіх би перебила б. Якби треба було кнопку натиснути. Вона б не чекала б. Але можливо, Шепард на неї якось попливає в кращій манері. The people don't have the training to go up against Cerberus front lines. They'll be wiped out. Civilian casualties can't be avoided. You'll have to accept this. Say what you will, Arya. I won't allow senseless deaths. Давайте врятуємо цивільних. Do what you can to protect them. Of course, Commander. Report. My team is scouting the maintenance tunnels. We've encountered Cerberus forces escorting engineers. They're moving gear. Look to be setting explosives to the station's central support columns. Bray, engage. Delay them as long as you can. We're coming. Ти думаєш, що стар? If they detonate the main column, they'll cut off the way to Afterlife. The Talon offensive will be stopped cold. So we split up. Yes.
Nyreen, lead the frontal assault. Shepard and I will meet you in the markets after we've taken care of those bombs. Of course. But don't count on me Кого? building your memorials Ар'ю? if Та you ні, get ні. yourselves killed. Не зможуть. Вони ще й люблять Астар. I like it when you're feisty. The only route to the central column is through the tunnels. Давно я гвинтівкою не бився своєю, давайте візьмемо її. Так, якусь штучку взяв, покращення якесь. Це мені не потрібно, це мене цікавить. Аптечка мене цікавить дуже сильно. Там порожньо. О, роботи. Бастіони. Я ніколи не звертав на їхню назву уваги. Ну, заштурмував я їх жорстко, я вам так скажу. Заштурмував їх не слабо. Гвинтівка просто і кошелешує, піпець. Подиви, вони тупо ошелешуються і все, і нічого зробити не можуть навіть. Ловіть петарду, я не знаю, піймаєте ви чи ні, але ловіть. Оцю штуку ламаємо, щоб вона їм щити не кілила. Нам буде простіше з ними битися. Клятий снайпер, я тобі дістану з тварина. Хіл. Арі, ти мене прикриваєш, я сподіваюсь, бо, здається мені, вона захоче помститися за те, що трапилося. Кеш. Помри, нормально. Кільце живий, Шепард. Там, здається, сліпенький, да? Снайпер, сліпенький. Так, це як там буває. Він реально сліпенький. Навіть не чуть-чуть, а він дуже сильно сліпенький. Рукопашка. Розминулися. Тримай. Помирай. До речі, кріопатрони. Давайте їх застосуємо зараз. Щас, секундочку, дайте посилю трохи. Це в мене які патрони? Де в мене кріогенні патрони? Так. Це в мене що? Запалювальні? Дезінтегративні? Давайте кріогенні патрони. Зараз ми їх застосуємо з вами. Кріопатрони. Кріопатрони заморожують наших ворогів. Не знаю, Астер, не знаю нічого. Опа, подивіться, він застигає, да? І вони тупо отримують більший урон. Коли противник застигає, ти можеш звичайний пістолет взяти і самим простим, самим поганим пістолетом його, типу, поламати. В прямому сенсі. Крига розбивається, ти його можеш просто розбити кулею. І такі противники... Такі противники, власне кажучи, дуже сильно вразливі до урона. А, до речі, мені треба трошки в іншу сторону зайти, я щось подивлюсь, що там нас знаходиться цікавого. А, туди я не можу попасти, на жаль. Так, нам сюди виходить, так, нам сюди. Кілувати. Не знаю, Астар, не знаю. Так, опа, сюди ми можемо спригнути чудес. А ні, не можемо. А, там мостик, його можна обійти. Отлично. Є тут один моментик квестовий, зараз ми його з вами виконаємо. Ось тут є диван. Так, відправили Кароту його диван. Тепер він сюди зможе повернутися і забрати його, якщо він йому потрібен. Бо він, здається, хотів його забрати собі, так що хай забирає. Там є свої закони, там трошки інші закони. Я через стіну бачу противника. Вони очманювають зараз від мене, напевно, так? Так. І кріопатрони створюють свій особливий ефект для зброї. Якщо можна звернути увагу на це. Помри. Помер. Там щось є, там явно щось є, я хочу сюди попасти. Там вони трошки інакше діють. Так, тут щось є, а що тут є? Блін, не туди, Астар, я не туди попав, чорт. Пропустив місце одне, ладно, буває. Бійців до нас перекидують. Ми можемо заморожуючи їх сповільнювати на певний час. Корисна штука, корисна властивість.
О, ну ми позастигали, вони дуже повільні становляться після цього, і це класно. Це нам на дуже велику користь іде. Ляш-палаш. І я його глушив. Окей, очікуй, жінка, очікуй. Мені треба аптечку забрати, бо в нас хп недостатньо буде. Харот його звали. Харот або Харот. Харот, здається. На Харот, да. Ось так його звали. Так, а мені сюди? Так? Так, сюди. Він елкором був. Просив нас перенести йому ліжко якраз таки. Знайти точно, що він сам забере. А куди мені? Де той клятий пульт? А вон він. Я його пропустив трохи. Активуємо. Got it. Those bombs just went live. The console is locked. We'll have to manually disable them. Та ладно, не вперше нам це. Take care of the bomb, Shepard. О, 4 бомби, так, ладно, я їх зараз розміную. Опа, і просто розбиваємо його. Мужики, обережніше, обережніше. Бомба. Давай, зміновуй її. Давай, ще обережніше, обережніше, розмінував. Залишилось 3 бомби. Та будемо по колу йти. Давай, виходь, бо там нам петарду кинули під ногу. Ну, бронебійні все рівно круче патрони. Як не крути. Чорт, в мене хп мало. Так, розміновую. Давай, ще 2 бомби. 8, хілься. Арія, ти мене не прикриваєш, тобі так кажу. Арія, ти мене максимально не прикриваєш. Вона мститься мені за те, що між нами трапилося. Так, на даній місії мені потрібна гвинтівка. Пістолет тут максимально буде не до... Ні, ну пістолет класно, тут навіть і пістолетом можна буде впоратись, але зараз гвинтівка буде краще, ніж пістолет. Вона, як бачите, тут краще проти ворогів заходить в таких масштабних перестрілках. Плюс, поки у мене всього-навсього один союзник, то краще, я думаю, гвинтівкою точно користуватися, ніж пістолетом. Бо пістолет довго перезаряджається, треба це не забувати. А гвинтівка перезаряджається максимально швидко. І в неї швидкострільність велика. Тут навіть так, швидкострільність справа, а не в перезарядці. Ну да, от в принципі перезарядка на швидкострільність впливає. Пістолет один постріл зробив, перезаряджається і перезаряджається він довго. За цей час тебе можуть убити просто-напросто. А гвинтівка, подивіться, розстрілює їх просто як дика. Ходити вже. О, в рукопашку перейшли. Тримай. Та гранатку лови. О, гранатку так, собирай. А це Арія, господи, перепутав їх. З кимось із противників перепутав. Хорош, це було мощно. Лови, дядь. Мінус робот. Патрончиків даси, мені даси. Та йду я. Тих, Шепард, не тупи. Так, він алкором є, старався правильно. Ну вони такі, як горил нагадують, якщо так взяти. Не зовсім горили, але нагадують їх. Такі забавні. Їх використовують як артилерію. Reports of casualties are coming in from all sectors. Save those you can, and head for the rendezvous point. We'll meet you there. We'll do what we can. Nyreen out. So how exactly do we get to Afterlife from here? I'm thinking the straightforward approach for a change. Жорстко. Вона зупинила цю штуку. Так, полетіли. Я напевно зараз візьму собі пістолет, а я поки хочу з ним походити. Так, перепригнув. Пістолету 100% треба заряджати бронебійні, а не кріогенні. Полізли.
Такого я, Астер, не бачив, чесно кажучи, такого я не бачив. На щастя, бо це жестяк якийсь взагалі буде. Жестяк. Їх просто розірвав кіготь. Бідолах, мені їх шкода стало, чесно кажучи. Астер, я бачу, ти Mass Effect гуглив, так? О, а можна тепер побачити, що з ними зараз робить їхнє творіння. Ти просто не чхати на кулі, просто-напросто. Жорсткі, ад'ютанти жорсткі. Ось можна побачити, що ад'ютанти з ними тут робили. Розважались як могли, можна так сказати. Думаю, Цербер не задоволений залишився тим, що ад'ютантів розплодив. Особливі кулі, так. Максимально особливі. Бронебійні, а ще з пістолета кат. Там калібр, напевно, жорсткий. А що це у нас таке? Активувати. А ось про ад'ютантів. Вони з людей зробили ад'ютантів. Перший запис. Чи ж ми її слухали? А, ні. Це інша була. Другий запис. Проблеми з Ютубом, точніше з ОБСом. ОБС мене в стріма чомусь відключив, але я повернув. Стрім повернув, зараз можемо продовжити. Давайте запис другого заново прослухаємо. Бо як тільки я її активував, мене ОБС скіпнула зі стріму. Зараз я все повернув, вибачаюсь, сорі. Запис другий слухаємо заново. І третій запис. А он уже була людина, а став ад'ютант, можна бачити. Та ні. Все, бувайте. Послухали. От вам і експерименти Цербера. А експериментували вони, власне кажучи, після того, як захопили Омегу над мирними мешканцями, власне кажучи. Людей змушували і ставили над ними експерименти. Виводили ад'ютантів якраз таки. Extra security. The doors only open one at a time. Makes sense, considering what they had locked up in here. Doors unlocked. Let's get out of here. Погнали. Снайпер працює, так? Так, здається. That doorway leads to the Gozu district. Можна мені вийти? Можна. Воу, бідолага. Мені його шкода, що стало, чесно кажучи. Хто там? Там Атлас. Найс. Ладненько. Давай ракету йому. Арія. О, це ракета і була, да? Зрозумів тебе. Я їм по столу буду жахати. Арія, в тебе міні відкатилось чи не відкатилось? Арія, в нас проблема. Я їм по руці стрелю, але це сенсу мало має. Йому треба блочок отой бити, он туди. Тоді він буде отримувати багато урона. Чорт, ну здається, мене зараз побачить, це буде трендець просто. О, хорош, непогано вийшло, непогано. Там чела спепилило, просто як і ззаді стояв. Попав? Я поцілив ще по тому клятому меснику, прикиньте. Ловіть петарду. Чел. Потихеньку наступальну операцію робимо. Мінус ноги у дядька. Бідолага, мені шкода стало. Лови. Так, обходимо. Заскамив месника. Лови петарду. Блін, перекинув. О, його граната і прикнопнула, офігенно. Плюс рівень. Це було красиво. Не краще чого, Астар.
Ну вона експериментів не ставила над людьми. Вона, власне кажучи, людей не вбивала, не тероризувала. Вона встановила закони, які дозволяли людям жити. І люди, власне кажучи, тут як би не здавалося б дивним, але порядок тут підтримувався з допомогою нею. Тобто вона не дозволяла робити такої прям анархії, і цього тут не було. Людей ніхто не вбивав, не грабував. Ні, ну само собою злочинців багато, да. Но суть в тому, що злочинцям не давали тут правити, от в чим суть. Вона їх тримала на поводку, вона їм, ну, не дозволяла чинити безлади всякі. Значить, хтось замінив її. Принаймні, якщо взяти Арію, вона такого прям нічого не робила. Людей не мучила, можна так сказати. Ну це просто по факту, можна так сказати, да. Так, а можна мені назад вилізти, будь ласка? Так, ствол якийсь... Та блін, Арія, не заважай. О, нормально. Так, біжимо далі. Ага, тут у нас я бачу щелнок церберський. Дослідити. Туретки працюють уже, я чую. Угу. Раз буде весело, походу. Ловіть. Туретка прям швидко перевартувалася на нас, але ми її знищили все рівно. Давай. Туретчик. Клятий. Мене аж ніс зачухався, капець. Можна відійти, бо ж у мене здоров'ячка маловато залишилось. Я гранату кинув не знаю куди, але кудись кинув. І мені кинули гранату. Лови. Перезарядочка. Тримай. Помер. Угу, ідеально. Я вернувся туди, куди прийшов. Звідки прийшов, точніше, треба назад. Хех. Ну. Це таке діло, Астер, це таке діло. Так, сміття. У нас перестрілки, да, перестрілочка. Так, а куди мені то? Мені сюди ж треба йти, так? Здається. Угу. Мирні люди. Так, тут у нас мирне цивільне населення якраз таки знаходиться. Лабораторні пробірки якісь там. Батаріанці лікують. Астар засуджує знову ж таки лікування батаріанців, так, Астар? А, там вон про людство щось було, Астар. Ти бачив, да? Про людство щось заганяв. Так, тут крогани воюють, жестяк. Та йду. Багато гніва, так? Хе, гімна точніше. Капець, Астар. Чого ж ти до них так оце відносишся особливо, а? Cerberus is still on my station. Of course something's not right. Not what I was talking about. I'm checking this out. Going radio silent. What the hell is she doing? Астар, ти маєш їх полюбити, вони хороші. Where's Nyreen? Гранату закинути. Scouting ahead. We've got our hands full holding this area. She's going on to Afterlife. We can't keep this up much longer. They're retreating. Перебирати треба. А граната ж розкидає його по всій кімнаті, Астар, ти ж капець. Це представ, що буде, Астар. Уяви просто. Пока, Настя, до зустрічі. Дякую, Настя. Ти там, Настюх, поправляйся. Всього тобі доброго, дякую, що прийшла на стрім. Був радий пострімити Mass Effect. DLC хоч і не стрімили. А зараз якраз таки фіналка буде, до речі. Зараз уже фінал DLC. То, Настя, хай тобі стає тільки краще. Гарного відпочинку, Настюх. Ця фігня колись людиною була, якщо так подумати.
Так, убив одного. Воу. Астар, твій запит виконано, Астар. Да, на жаль, ми втратили на Ірину, обалдеть. Хоча вона була непоганим туріанцем. Блін, це прикро. О, здається, вона з ума зійшла. Їй тіть, вона їх розносить. А ще продожахнула. Жестяк, конечно. Блін. Що я можу сказати? Сьогодні стрім втрат. Ми втратили Тейна, Мордіна, втратили на Ірін. Хоча на Ірін могла б непогано поповнити навіть нашу команду. Ну, вона б непогано могла б дати нам силу, власне кажучи, для нашого союзу. Військової мощі багато могла дати. По факту, якби на Ірін би зараз не втекла, вона б вижила. Тут треба це також до уваги взяти. Вона нас кинула. Ти що ж, перед цим говорили вони, і вона кинула нас. No, wait. Хорошо, піймали. What now, Petrovsky? Divide and conquer, Commander. Kandros killed the adjutants we hadn't finished experimenting on. То були останні ад'ютанти. А, ні, ніфіга не останні. А, це вже ті прототипи, які підконтрольні Петровському якраз таки. Вона убила останніх непідконтрольних ад'ютантів. Так, а це, мать його, не смішно. О, чорт, це не смішно. Тікай. Перепідключаємо. Залишилось 4 штуки, да? Киш, клятий ад'ютант. Киш. Ви, боляче що-то мені становиться. А, Шепард, не надо такого робити. Шепард, твою мать, не роби цього. Йолопень. Шепард, ти йолопень, не роби цього. Боже, дурень. Відпустіть, відстаньте від мене, єроди. -1. Арія, мать твою, хілься. Хто там по мені стріляє, то, а? Настрілює постійно. А, то, власне, я зрозумів, хто по мені настрілює постійно, я зрозумів, все, питань немає, питань не виступ. Аптечку, мать твою, бери. 8 мертвий. Напевно, приємно. Так, коротше, треба брати гвинтівку, тому що я з пістолетом тут не потягну їх. Треба брати гвинтівку, да, гвинтівка тут буде кращим підспір'ям. Я хоча б їм... Не пригай на мене, твар, не пригай, я не люблю, коли на мене пригають. Я просто з гвинтівкою більше швидкострільності отримую і зможу більше урону наносити. Погнали далі. До наступної точки. Вимикай, Шепард, вимикай. Вимикай. Просто чортовий, помри. Добре, що вона ворогів розносить, це хорошо. Так, хілься, Шепард, хілься. Її ж треба рятувати, цю жінку кляту. Так. Давай, ти не засідай, там не треба. Поламав. О, вона їх там жарить. Коли ми відключаємо. Остання, давай. Так, ну що ж. Помри. Давай, вилазь звідти. Вилазь, мать твою, Арія. Ладно, все очистила. Боже, скільки вони мені скинулися, я фігію просто, дайте мені звідси вийти. Задовбите мене зараз. Боже, вони мене вбили, Астар, та ну нафіг. На кінці самому. А, це буде трендець, Астар. Ну, буде прикольно, насправді, забавно, приколюшка така. Чорт, на самому кінці померти, це піпець. Сором мені, просто сором. Так. Ламаємо генератор.
Тих, давай, швидше. Вилазь, мать твою, звідси, Ірод. Поламав другу. Так, перезарядився, хорошо. Пішов нахрен клятий фантом, чи месник, чи хто то там такий. Щит мені зараза збив, да? Тримайте ще разок. Перезарядився. Похилився. Отлично. Все, зачищаємо цю територію і... І все, і фіналка. Все, тепер можна їм відомстити. Присядь, мать, твой Шепард, присядь. Твою мать, що ти робиш, придурочний, присядь, я тобі говорю. Ірод такий. Лови гранатку, а? Де там та клята граната? Боже, у мене здоров'я дуже мало здоров'я. Киш, він мені хп знімає, тільки більше. Лови. Помри. І ще одна гранатка. Ні, хілься живий, Шепард, хілься живий. Тікай звідти. Утік просто з останніх сил. Помри. Лови петарду. Зараз вона його уб'є, до речі. Перезарядився. Щел. Воу, одним пострілом було офігенно, круто. Мені сподобалось лови. Отримав. Так, останній йде, покажіть останнього ад'ютанта, мать вашу заново. І всіх скоро переб'ю. Патрончики, гранатки. Так, де? Покажіть. Де ти, чудовисько? Іди сюди, мій хороший. Все, нема тебе більше, нема. Досягнення рятівник. Біч відкрито. О, це біч. Це в міні-арії нам відкрито. Ракета відкрито. Офігеть, просто скільки в мене в міні відкрилось. Ми можемо їх всі придбати, але при цьому бронебійні патрони я, здається, втрачу. Так що тут треба подумати, що нам важливіше. Ну що, дружочок, твій день настав. Cease and desist all aggression. It's over. Для Цербера це буде просто непоправний удар. Дошка у нього шахова класна, не поспорю. Commander Shepard, I surrender myself into your custody. А хитрий який, от хитрець, а? Паскудник, ах ти паскудник. І він розуміє, що вона його вб'є. Ти уявляєш, а, який він? Подивіться, який гад. І він же ж розуміє, що він буде їм корисний, якщо здасться. Ну, в цьому плані так, Астар. Cerberus had successfully taken this station and he let me go. Do you feel that, Oleg? That's death. Only inches away. Remember this feeling. I'm letting you live. For my partner and for the war against your master. You better cooperate. Вона його познайомила з запахом смерті, коротше, одним словом. І здала на милість Шепарда. You and your alliance can decide his fate. Just get this filth off my station. Але в будь-якому випадку Альянс буде судити його. Glad to see you've had a calming effect on Ms. Talok. I tried talking sense into her one time. I look forward to hearing how you pulled it off. Don't assume you know where this is going. What? From what I understand, high-ranking alliance. Now that I've seen what you're capable of firsthand, maybe Arya's instincts were right. So, you're going to execute me. I'm your prisoner. After all he's done, it's too risky to let him live. Huh. Look who's the hard-ass now. Priceless. Bray, clean up this mess. По факту, Астар, по факту. I was starting to think you were rubbing off on me, Shepard, but
Maybe it was the other way around. Тобі треба змінитися. Don't get the wrong idea. It's time you turned over a new leaf. Millions are suffering here, and many paid the ultimate price. I hope you'll honor them. Freedom isn't enough? Tell you what, I'll write myself a memo. And don't worry, I honor my debts. You'll have all the troops, ships, and EZO that I promised. Then I'll be going. Bray will take you back. А я випадково, Астар, я не думав, що в нього застреле. Я не думав, що в нього застреле. Можна переграти цей момент, я сподіваюся, що я не спочатку самому почну. Хоча, походу, вже переігрувати... Я реально не думав, що в нього застрелить. Hear me. I, Arya T'Loak, have given you back your lives. Я думаю, він його вдарить, а він його пристрелив. My rule is reignited. My hand is on the controls once more, and I will not let go again. Each of you owes a debt. Gain my favor by rounding up the remaining Cerberus invaders And we will cast them from our home. Then bury and mourn our dead. My methods haven't Таке, always been Астар. popular, and I can't promise that will change. But securing this station and everyone inside it is now my primary purpose. No one will imprison us again. We may be bruised. We may be bloodied. We are Omega. You always get these crap details, Bray? Not this time. You got a galaxy to save. Let's get you off this rock. Це то так, ото Стар. О, там це... Вони від нього тягнуть. Куди від нього тягне, цікаво, що він з ним робити зібрався? Я думаю, участь вцілілих серберців чекає дуже печально, насправді. І їм не позаздриш. Почекайте, дайте мені ігру завантажити. Такс. Бля. А ну-ка, якщо перезагрузить. Да. Да. Коротше, без Петровського. Без Петровського ми будемо з вами. Та, там якраз Елкор був, стояв, готовий. Так, що тут у нас по листах? Давайте подивимось. Сувенір. Арія T'Loak. Шепард. Я відправила шахматну доску Петровського на Нормандію. До нового оформлення загробного життя вона не підходить. Візит на цитадель Явік. Капітан, ця система передачі повідомлень архаїчна і незручна. Коли спеціаліст-трейнер сказала, що для створення слів я повинен набирати літери, я вирішив, що вона ж жартує. Мені хотілося б відвідати Браму в наступний раз, коли ми будемо неподалік. В мій час вона була захоплена жницями. Якщо захочете скласти мені компанію, я буду рядом з посольством. Сама ідея розділення влади між народами галактики здається мені помилковою. Знову ж таки, сутність протеан в одному повідомленні. Скриваючись від роботи, Ліард, Соні Шепард, мені потрібен привід, щоб відірватися від моніторів. Навідай мене, коли будеш на цитаделі, Ліара. Перерив. Гарус Вакаріан. Шепард, я тут подумав, що ми могли б відпочити на цитаделі в наступний раз. Не можна ж постійно воювати. Якщо що, я буду поруч з завданням СБЦ. У парковки челноків, Гарус. Є ще щось. Міранда Лоусон. Шепард, я дізналась дещо від своєї сестри. Справи погані. Але це ще не все. Я знову на цитаделі. Найду місце для зустрічі і вишлю тобі координати, Міранда. Меморіал. Ешлі Вільямс. Шепард. Моя сестра організувала все в меморіалі цитаделі. Вона показала мені, що збирається повісити на стіну. Мило, хоча б я зробила щось, щоб їй зараз би було проще. Вона просить мене розказати щонебудь про нашу сім'ю. Знаю, у тебе багато справ, але якщо можеш зайти туди, буду дуже вдячна. Ешлі. Да, у будь-якому випадку в цитадель. Так, зараз ми з вами сходимо, подивимось на військові сили, які нам дала Омега якраз таки.
Я не пам'ятаю, скільки Петровський дає військової сили, там або до 50, коротше, очків. О! Саме головне, ми вже з вами мінімум свій отримали. Ось він був мінімум був на 3000. В принципі, вже можна розраховувати на хорошу кінцівку. Не на саму найгіршу, але до хорошої ще далеко. Туріанці нам дають 500 сили між тим. Було 300, стало 500. 6-й турецький флот дає нам 135 сили, нормально. Соларіанці вже 90. Майор Кіраха і отряд гор. І разом 90 сили дають. Не хочу щось. Крогани 785. Клани Кроганів 5 очків додавалось, там було менше. Горн. У Горна в нас 75 сили. А Азарі 295 мощі дають Азарі. Научна група Азарі. 2-й флот і 6-й флот Азарі. Альянс у нас до сих пір попереду. Інженерський корпус. 103-й морський підрозділ. 1-й флот Альянсу 120 сили. І колоністи Надії Джу 30 сили дають. Непогано. Іншопланетяни 818. На хвилиночку. Навіть Крогани скільки сили не дають, скільки дають іншопланетяни. Флот Термінуса загін захисту цитаделі. Запаси нульового елемента з Омеги 300. І флот Омеги 75. Ну і ще був би Петровський, який там давав би 50 сили в ітогі. Зараз я покажу, де воно тут у нас. Адмірал Михайлович, ось він стар. Ось Адмірал Михайлович дає 25 очків нам. От тобі Адмірал Михайлович стар. Мощь, просто мощь. Могуть Альянса. Просто сама справжня могуть Альянса. Так, нам треба далі. Соло, так? Можна вважати, Астер, так. Постараємося, я не знаю, що він від мене хоче, той клятий Гарус, але постараємося. Так, і знову на цитадель, як сказав Астар. Так, стиковочка. Особиста квартира, ні, доки Альянса поки що. Особиста квартира це наступна DLC. Я хочу в посольство. Ти думаєш, що Стар? Та по-любому. Так, зберіг ігру декілька разів. Ну що, так, тут у нас Явік. Hell of a view, isn't it? During our war, this place became a myth to my people. A dream glimpsed only in the memory shards. The Citadel was both the heart of our civilization and its demise. The Reapers hit here first, didn't they? No one I knew had ever seen the Citadel. To be here now, I don't know what to think. Це перемога? It might not seem like much, but a Prothean is standing on the Citadel, alive. That's a victory in itself. Так, Астар, все правильно. Perhaps. When things were at their darkest, we used to tell stories, imagining the wonders of this place. The seat of our empire, the power to sway worlds. The galaxy belonged to us. Nowadays, a lot of races have embassies here. It's true then. You share power with the rest? It's not perfect, but it's kept the peace. Most of the time. Pardon me. This one has been listening. This one suspects you are a Prothean. Він ткнув пальцем в медузу, в Ханара. Hey, Hannah. I remember your kind when you were still minnows in the ocean. This one is unworthy. This one has seen the face of an enkindler. They consider your kind to be their gods. A pity we did not teach them to speak better. You're really a Prothean? I am. But if you lost the last war, what hope do we have? For many, there may be no hope. Зараз піде дизмораль. Trillions in my cycle. The odds of being... I don't think that's gonna work. But you are still alive now. That alone is a miracle. And you still have the power to fight. My people knew your kind when you were young. Turian, Asari, Hana.
There was potential in all of you. Now Да, і you він про це seize говорив that уже, potential коротше. and become the weapon you are meant to be. The weapon that tells the Reapers we are not machines. We are alive, and we will fight back. Thank you. That meant a lot. Так, так, Астер, Commander так. Shepard, Він it любить must це be an робити. honor to have a Prothean fighting alongside you. Він молодець. He's starting to learn his way around. Javik is one of the best soldiers I've ever seen. The commander is a capable warrior as well, for a human. Він завжди когось ображає у своїх розмовах. Thank you, Commander. I've enjoyed my time here, walking among the young. Він, блін, любить принижувати всіх. Back on the Normandy. Страшний чоловік. Мені подобається, як він всіх трохи обсирає. Це просто геніально зроблено розробниками. Наче нічого поганого не каже, а якби обсирає їх. Там говориться про те, що Вільямс стала другим спектром. Непоганий солдатик для людини. Так, так, Астер. Так. Так, ми зараз сходимо до терміналу спектрів, треба поглянути, що там є цікавого. Там щось має бути цікаве, давайте подивимось. Місце знаходження Діна Карлоса. Місце знаходження посла волосів Діна Карлоса зараз невідоме. Біометричні аналізи не знайшли його в жодному місці. Останній раз його бачили в кабінеті, рядом з посольством людей. Комунікаційний термінал, давайте використаємо його. Міранда. Miranda, what's going on? Couldn't meet in person. The Citadel is too dangerous right now. I heard about the attempted coup. Yeah. With Kai Lang's help, Udina nearly seized control. Kai Lang? That slippery bastard's still alive? He's alive, and right in the middle of all this. That complicates things. I'll be on my guard. Look, I don't have much time, but I learned what happened to my sister. Where is she? I don't know that yet, but my father was definitely responsible. If he's done anything to her, I'll kill him. Miranda. Shepard, listen. I'm being hunted by Cerberus assassins. Непогано. A lot of them. I need to stay out of sight. What? Why? I heard a rumor, maybe more, that my father is А, working on навіть так. something for the elusive man. А здавалося, вона нещодавно працювала сама на Цербера, а щось пішло не по плану. Зв'язки з Цербером. Why would your father be working with the elusive man? Especially now. My father is ruthless about preserving his legacy. Legacy? He has an obsession with making his mark in history, ensuring his dynasty lasts forever. And you think the elusive man made him an offer? Exactly. А сьогодні вівторок, так? Да, вівторок. Його треба зупинити. Whatever's going on with your father can't be good. We have to figure this out. I agree, but I need to do this myself. It's time I stopped running from him. You're sure? Yes. I can't think straight until I know Ori is safe. Be careful. I can't promise that, Shepard. Could you? No. I couldn't. Оце вони такі, Астер, так? Ти їх показав, якими вони являються. О, у мене хоч тепер гроші появилися, щоб купити собі чогось. Так, N7 захисник, а що це таке? А, це бронятика, ніфіга сі. Новий різновид броні N7. Урон від зброї плюс 10, щити плюс 10, здоров'я плюс 10, боєзапас плюс 20. Ну таке собі, таке собі. Чакрометр. Чакромет. Що це воно таке взагалі? Це гвинтівка чи що, я не розумію. Давайте заради прикола. Ну чисто заради прикола її купимо. Я хочу подивитися, на що воно здатне взагалі. Ти думаєш, Стар? Астар, ми потихеньку повертаємося в період, власне кажучи, часів Шинобі. З Бейлі можна поговорити чи ні? Hey, Shepard. I have to admit, the place feels safer with you here.
Everyone's walking around in a daze, or in my case, limping. And I wonder if we'll ever be the same. These are dark days for all of us. Удачі, Бейлі. You got your work cut out for you. You and me both, Shepard. Так, ладненько, з цим дядьком поговорили. Думаєш, хороша ідея купити таку штуку? Не знаю, чим це закінчиться. Про Рекса щось говорять. Так. Давайте подумаємо, куди нам далі. Та зараз вирішимо, куди нам далі відправитися. Я зараз подивлюсь, куди мені далі треба відправитися. Посольство. Далі. Так, після посольства тут у нас доки. Тут у нас Гарус. Лікарня. А в лікарні у нас консоль знаходиться. Давайте тоді відправимось в лікарню. В лікарню, в Гуерта. Да. Та ж не ці очманіють, напевно, від такої зброї. Мені так здається. Так, на наступному стрімі я покажу вам, що таке дослідження галактики в Mass Effect 3. Будемо займатися. Тут треба буде дослідити кожну систему. Тут, до речі, прийдеться займатися дослідженнями прям серйозно. Консоль дослідив через скло. Okay, I'll shut it down. Just need to authorize your Spectre status. Someone used this to cut off power to a dozen life support machines in the hospital. Okay, that access code is officially disabled. Can you find any more? Здається, ні, Астар. Я не пам'ятаю, ні, не бачив. Не бачив, Астар, не бачив. Так, в лікарні ми були. До речі, незважаючи на те, що ми звільнили Омегу, Арія до цих пір присутня в нас у віп-зоні чистилища. Це, напевно, розробники так трошки не допрацювали момент цей, ну не знаю, можливо це так і зроблено, що вона і там може бути. На курорти відправляється, такс. Тут у нас Ліара, до речі, вона хотіла поговорити. Тактус, медперсонал, Джеймс, Ешлі. Де клятий... Так. Де клятий, мать його, консолька? В доках Нормандії консолька. Ага. В двічки, окей. Відправляємо сюди. На жаль, Астар, уви. Не в цьому проходженні. Астар, на жаль. Так, нам треба док 24. Так, здається він. Там два квести якраз таки присутні в цих доках. О, перший квест з Гарусом пов'язаний. А другий квест з консолькою. Десь тут має бути консолька. Консолька в двічки знаходиться консолька. Ось вона, консолька наша. Так, консольку активували. Knowles, I found another spot where the Batarian codes were used. Holy crap. These are the remote navigation codes. Last week's crash at the docks, we thought it was an accident. Shepard, there were 117 Alliance soldiers on that ship. All human. Just like the patients at the hospital. So we've got Batarian codes, and someone with a grudge against humans. Looks like... Okay. This code's offline now as well. Should just be one left, Commander. Напевно так, Астра. Так, значить, зараз ми з вами зберігаємось. І на цьому моментику ми з вами, власне кажучи, закінчуємо на сьогодні стрімити Mass Effect 3. Ігра зберіглась. Якраз таки на цьому моменту будемо закінчувати. Зустрінемося вже з вами завтра о 19-й. Завтра стрім буде о 19:00. Бережіть себе, до зустрічі. Всього вам доброго, гарного вам дня і гарного здоров'я. Не хворійте. Гарного відпочинку. Дякую всім, хто сьогодні був присутній на стрімі. Було приємно з вами поспілкуватися. Радий був вас всіх бачити. Сьогодні ми з вами пройшли перше DLC до 3-го Mass Effect. DLC називалося Омега, в честь нього в нас названо Стрім. Власне кажучи. Ось. Так що, з першим покінчено. В нас є ще 2 DLC масштабних. І одне також не масштабне. Ну, ми їх вже пройдемо більш до кінця. Або навіть до середини гри. На цьому моменту хочу сказати всім дякую, до зустрічі. Гарного відпочинку, всім дякую за підтримку. Народ, бережіть здоров'ячко, не хворійте. Тому що здоров'я саме цінне в нашому житті, так що бережіть себе. Всім гарного здоров'я і міцного. Ну, а люди, які хворіють, я вам бажаю одужувати якнайшвидше. І більше не хворіти. До зустрічі, дякую за підтримку. Був радий провести для вас сьогодні цей стрім і пограти сьогодні для вас у Mass Effect. Сподіваюся, вам стрім також сподобався.